Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Журливий заспів. Повість. Чорний острів. Поділля зустріло байкаря першими осінніми дощами. Темні сувої хмар налетіли з півночі, гублячи важкі холодні краплі. Химери квапилися на південь, аби розтанути там під ще теплими променями. Квапився і подорожній. Ховаючись під чорною парасолькою, Глібов Леонід, Іванів син, наближався до Чорного острова. Його доладно скроєну постать облягав добре підігнаний чорний костюм. Сукняний картатий шарф щільно обгорнув шию. Вітер шарпав парасольку, простуджено шарудів пожовклим листям, пробував вирвати з рук подорожнього вельветове пальто. Невдовзі дощ ущух. Леонід Глібов ступив на стежку, що бігла навпрошки, і за пагорком зміїлися через місток до містечка. Люди з цікавістю дивилися на незнайомця. Дехто через низенький паркан вітався з Леонідом Івановичем. Він навіть не зогледівся, як за ним по мокрому піску вже тупотіла юрба малюків. «Добрий день», – кладе Глібов долоню на вицвілу від сонця хлоп'ячу чуприну. «Добрий день, пане. Ви когось шукаєте?» «Я вчитель. Ваш новий вчитель. А ми не вчимося. У наших батьків нема грошей». Хвилювання охопило Глібова. Малюки підходять ближче, оточують його півколом і супроводжують до дворянського училища. На нового вчителя чекали. Високого зросту штатний смотритель училища повільно підвівся з-за столу. Запросив сісти і сам опустився поруч. Їхні погляди стрілися. Округле лице Глібова з голеною бородою, чорними бакенбардами, світлі добрі очі з смішинкою десь на самому дні сподобались Петру Кунашевському. Перше місце самостійної роботи. Як триматися вчителю-початківцю? Як рівному? Чи пригинатися, бо більший меншого тусає та ще й б'є? За тим, що сила є. Як поставляться до прибулого з лівобережжя, адже тут, на Поділлі, поширена не тільки православна, а й римсько-католицька віра. Чи сприймуть учні, де доведеться жити? А чи не заїсть Сум вдалечині від Параски та Лідоньки? Кунашевський длубався тонкими довгими пальцями в документах. Глібова з цікавістю зазирав до офіційного листа куратора учбового округу і свідоцтва про закінчення Ніжинського ліцею князя Безбородька. Із виразу його обличчя неважко було зрозуміти, що папери не справили на нього враження. Воно і не дивно. Ні дворянського роду, ні рекомендаційного листа. «Вельмишановний пане Леоніде Івановичу, будь ласка, складіть на себе формулярний список для порядку», – запропонував Кунашевський. Глібов узяв бланк. Згадав тестя, ніжинського священика Федора Бурдоноса. Розумного, передбачливого. Це він перед від'їздом зятя порадив скласти список ще дома, щоб там не коперсатися. За хвилину подав заповнений бланк. Така діловитість сподобалася смотрителеві. «А де тіє 30 десятин землиці вашої?» Розглядаючи формулярний список, поцікавився Кунашевський. «В Полтавській губернії. Від батька лишилось. Сестри там живуть, то й користуються нею», – відповів Глібов. «А де дружина і донька? Чому не з вами?» «У батьків своїх у Ніжині. А дитина маленька, 3 роки. А вас як сюди доля закинула?» «Саме так. Доля закинула», – з гіркотою у голосі відповів Глібов. Ні в Чернігівській, ні в Полтавській, ні в Київській губерніях не знайшлося вільного місця. Петро Кунашевський замислився. Привернула увагу простота Глібова. «То влаштовуйтесь у нас, Леоніде Івановичу», – припросив уже тепліше. «Я проведу вас до домовласника, може, візьме на постій». «Вельми вам вдячний, пане смотрителю, але спершу б у класи зазирнути».
До кабінету штатного смотрителя війшов учитель. Його невеличкі хитренькі оченята здивовано ковзнули по Глібову. «Знайомі?» – запитав Кунашевський. Глібов піднявся назустріч. «Ліцеїсти». «Так, ліцеїст. Не просто ліцеїст, а Глібов, поет, байкар, улюбленець Тулова, знавець словесності», – зраділо заговорив учитель. «А я Соколов. На 2 роки попереду вчився. Пам'ятаєте?» «Ще б пак! Павло Балакун!» Колишні ліцеїсти обнялися. «А я хотів вас знайомити», – усміхаючись, сказав штатний смотритель. «То хоч відрекомендую, новий вчитель історичних наук». «Історичних?» – зачудовано перепитав Соколов. «Але ж ти великий знавець словесності. Ну нічого, влаштовуйся, будемо разом вчителювати». «Павле», – благально звернувся до нього Глібов, – «прошу тебе, не роздзвонюй про мої вірші». «Добре», – пообіцяв колишній ліцеїст, – «а ти лишився таким, як був. Роки тебе не змінюють. Пишеш і соромися. А поки що оглянь наш храм науки». Невеличкі кімнати в цегляному одноповерховому будинку охайно прибрані, але тхнуло вогкістю. З вікон гарно видно в усі боки. У долині на захід блищить озеро. Над водою снують павутиння стрижі. З північного боку, зовсім поруч, скелею нависав над Південним Бугом 2-поверховий палац, а на південь простяглася коротка вуличка з кріпацькими хатинками. Та сама, по якій він сьогодні прийшов. А на сході, у Ніжині, донька й дружина. Ще далі Чернігів з його губернськими відомостями, де надруковано вже близько 30 байок. Молодий поляк Заремба не зразу взяв постояльця. Виною тому православна віра вчителя. Згоду дав, коли почув соковиту українську мову і про бажання навчитися польської. Чутка про приїзд Леоніда Глібова того ж дня облетіла село. 1 або й 2 вчителі щороку мінялися в Чорноострівському повітовому дворянському училищі. То й не пам'ятають люди, щоб довго обговорювалась така новина. А Леонід Іванович мимоволі привернув до себе увагу, бо сам цікавився життям селян. Бував у їхніх біленьких присадкуватих хатинках, не гребував пройти з косою, розпитати про минувшину. Поміж дорослих про нього говорили як про дуже серйозну людину. Поміж дітьми – як про веселого жартуна. Стоїть Чорний острів справді на острові, що піднімається над річками Південний Буг і Мшанець, які утворюють 3 великих стави з 3 боків цього ж таки острова. З кімнати Глібова видно став, і він любив дивитися, як кожного ранку над водою збирається біле марево, а потім, коли прокинеться вітерець, попливе та прозора хмарка спершу над ставом, далі порветься на шматки, і проколоті соняшним промінням вони піднімаються на береги. Дужчі повзуть на Вовчу гору, що височить над ставом, піднімаються аж до верхівок сосон, блукаючи поміж гіллям, поки не нанижуться на зелені голки. Учитель не може лишатися байдужим до вічної дружби зеленої фати і сонця, ставка і дерев, гори і латаття. «Прийміть і мене», гукає до них і біжить через вузьку кладку над водою на Вовчу гору. Йде кручею, зазираючи у воду, чи не запізнився на побачення. А він ловить у повітрі жмуток білої прозорої хмарки туману і розтягує перед очима. А десь там, на другому березі ставу, стоїть Параска. Вона тримає на руках Лідоньку, що рученятами обняла матір. Їхні обличчя схожі, вони усміхаються йому, і він бачить очі, що кличуть до себе, ямочки на щоках. З-за дерев вихопився промінь, один, другий, зникли дружина і донька.
Містечко постало у незайманій ранковій красі. Забілілі хатки, а над усім піднімається палац князів Волконських. І Леонід Іванович прокидається. Князі багаті, тисячі кріпаків, тисячі десятин землі, що сягають Проскурова. Від Чорного острова до Проскурова 3 години пішки. Кожної неділі, коли нема занять в училищі, можна побачитись із знайомими випускниками ліцею князя Безбородька, які тут працюють. Отож через Проскурів і дійшло до Волконських, що новий учитель історичних наук, поет і байкар. Княгиня у вузькому колі друзів захоплено читає Жуковського, Пушкіна, Шевченка, Гребінку. Стихотворення Леоніда Глебова, видані у Полтаві в 1847-му, майже 10 років тому, також читала. Та хіба могла вона припустити, що автор книжки і новий учитель історичних наук – одна і та ж особа? Та ще й подейкують, що цей молодий вродливий учитель складає байки малоросійською мовою. Одного разу молода княгиня запросила на вечерю гостей. Як завжди, з повітового дворянського училища неодмінно бував і штатний смотритель. На велике здивування Кунашевського серед гостей виявився і Глібов. Вищий світ хоче знати, хто приїхав навчати їхніх дітей, майнув у Кунашевського здогад. Леонід Іванович у призначений час підійшов до палацу. Гомін фонтанних струмочків зливався з шурхотом крил у небі. Набираючи висоту, крижні робили прощальне коло над Чорним островом. Нема повної переваги людини над іншими істотами. Птиця ходить і літає, а людина літати не здатна. А може, не треба людині зверху бачити землю, бо зомліє від болю серденько. Лункий постріл обірвав думку. Нагадав Глібові, що він серед гостей біля палацу. – А ви чимось збентежені, пане вчителю? – почув Леонід Іванович м'який жіночий голос. – А що вас так схвилювало? – Замах на життя. – Добрий день, пані. Простягаючи руку для поцілунку, княгиня усміхалась, приязно зазирала у вічі гостеві. – Дозвольте. Глібов узяв княгиню під руку, жестом запрошуючи обійти навколо фонтану. Дика качка піднялась у небо, і вслід їй ударив постріл. Отак і людина. Тільки-но починає чимось кращим відрізнятися, і в неї зараз же об'являться вороги. Беруть, як то кажуть, на приціл. Філософствує поет, подумала княгиня і відповіла. У тому пострілі замало пороху, щоб збентежити вас. Адже ви піднялися над іншими, а на приціл пана вчителя не беруть. Ну хіба що я, засміялася. Я вже підстрелений, пані. Куля української красуні вразила мене в серце. Паразка принесли мені пташенятко, яке звуть Лідонькою. А літати все-таки хочеться. І не боїтеся пострілів? Ну, якщо всі боятимуться пострілів, то буде не життя, а суцільне боягузтво. І ще я хочу, пані, сказати, що я ніколи над іншими не піднімався. Люди літають, коли у них виростають крила, а мої крила ще ростуть. Пані Волконська не встигла відповісти. До них підходили гості. Попереду, у рожевому шовковому платті з воланами, приємна жінка, років 27. За крок від неї низенький, з пихатим обличчям чоловік. Радіючи гостям, княгиня відрекомендувала. Олександра Свийковська та почесний смотритель дворянського училища, колишній реєстратор Фортунат Гаврилович Свийковський. З-під світлих брів смотрителя у Глібова вп'ялися 2 гострих зелених очей. Фортунат Гаврилович поцілував руку господині і ледь помітно кивнув Глібову. Затим розкрив рота і хотів щось сказати, та його випередила княгиня, зустрічаючи нових гостей. Ізабела Белявська і Петро Прокопійович Кунашевський. Леонід Глібов
зустрічався з подружжям Кунашевських щодня. Тепер йому було приємно бачити їх вбраними у вечірній одяг. Дружина штатного смотрителя, 40-річна сивувата жінка, поруч з Волконською виглядала матір'ю. Петро Прокопійович, років 43, чорнявий, з м'якими рисами довгастого обличчя, елегантний, поруч з Фортунатом Гавриловичем виглядав справжнім красенем. Волконська запросила гостей до палацу. Піднялися на другий поверх, вийшли на балкон. Свіжий вітерець доносив од ставу вечірню прохолоду. Жінки тулилися до чоловіків. Волконська з заздрістю дивилась на них. З балкона другого поверху звисав довгий місток і впирався у вежу, що височила на острівці серед ставу. Вітер стиха порипував ланцюгами мосту, блакить води, дихання очерету манили до себе. Глібов ступив на місток. А в цьому куточку краси і розкоші він мимоволі подумав про тих босоногих селянських дітлахів, які гуртом супроводжували його до училища. А чи доводилось їм коли-небудь, тамуючи подих, розгойдуватись на оцих ланцюгах над водою? Додому повернувся збуджений. Вразила краса палацу, збудованого подільськими майстрами. В самісіньке серце шпигонула зухвалість самозакоханого поміщика Свийковського, порадувала щира зацікавленість княгині його віршами. Довго не міг заснути. Перед очима проходили одна за одною постаті присутніх на вечері. Йому ніби вчувається. Цю зустріч влаштовано для знайомства з поетом Леонідом Глібовим. Княгиня дістає з полиці його книжечку і пускає її по колу. Фортунат Свийковський вогкими пальцями бере книжку і залишає на ній масну пляму. Княгиня ображена, але стримує себе і тільки вираз обличчя виказує її почуття. Почесний смотритель сипав запитаннями. Чи дворянин ви, пане Глібов? А скільки у вас кріпаків? А чи є у вас села? Який вигляд мав би цей благодійник, потрапивши до гурту ліцеїстів храму науки князя Безбородька? Та від нього лишився б тільки горбатий ніс. Навіть дружиною цікавився. А скільки кріпаків прибавила вам дружина? Одне вірноподдане разом придбали. Дочку Лідоньку. Посміялися. А за допомогу училищу йому подяка. 100 карбованців на книжки та 400 на утримання бідних студентів. Це вже допомога. Кілька днів Леонід Іванович згадував розмови під час цієї вечері. А потім нові знайомства з учнями, їх допитливість захопили вчителя. З першого року він почував себе вільно, наче отак все життя тільки викладав історію Еллади та Риму, Єгипту та Росії. А по Прибужжю котилися дві хвилі поголоси. Доброзичлива, з усмішкою, серед трударів і стримана, насторожена серед поміщиків. Новий вчитель із простого люду, тому і стоїть за нас, відлунювала одна. Хто він? І чого сміється з панства? Сичала друга. Новина, що вчитель історичних наук Леонід Глібов, поет та ще й байкар, посіялася між учнями. А я вдома чув про ваші байки, не стримався хлопчина. Прочитайте, пане вчителю, попросив учень. Ну, хоч одненьку, хоч маленьку. Ну, для всіх складаються, то чому ж не прочитати? Задоволено погоджується поет. Ну, то слухайте ж. «Лебідь, щука і рак» називається. У товаристві лад усяк тому радіє. Колись то лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. Ще, по закінченню лунають голоси. Глібов усміхається і продовжує. Чиж та голуб. Весною чижик молоденький, такий співучий, проворненький, в садочку все собі скакав та якось у сельце й попав.
Ще, не вгамовуються діти. І Глібов читає. Вовк та мишеня. На полі вовк овечку взяв, потяг сердешною в діброву. Не на розмову, а щоб їсти. Він бажав м'ясця свіженького давненького. Їв вовчик, їв, аж утомився. А все-таки всього не з'їв. Нехай вже, каже, другим разом. М'ясце травицею прикрив, а сам спочинуть ліг тим часом. Неначе пан який. Лежить, а мишенятко під вербою. Почуло, що м'ясце пахтить, та й крадеться поміж травою. Яке мале, а вже хитрить. От помалесеньку підкралось, взяло м'ясце та у дупло й сховалось. Угледів вовк, дарма що спав, і на весь гай гукать зачав. Ой, ненечко, рятуйте, поможіте, ловіте злодія, держите, добро моє покрав. Дитячий регіт струсонув стіни, вихопився із прочинених вікон і полинув Чорним островом понад ставом, щоб повернутися до них новими думками. Туга. Горбиста подільська земля укрилася сніговими заметами. Засипало вузенький південний буг, що народжується з маленьких джерелиць. У селянських вікнах світяться підсліпуваті каганці. Хуркочуть прядки, перемотуючи волохаті куделі конопель. Діти допомагають батькам. Голодні, схудлі вовки никають з граями понад шляхами і монотонно гомонить гуляє вітер. «Як там учні?» – подумав Глібов. Десь опівночі він відкладає газету, хутко одягається. Сніг-повзун січе обличчя, забивається за комір. Здогадується. Забув одягнути шарф. Дарунок дружини. Забув і рукавички. Теж дарунок дружини. Боже, як мені холодно без моєї милої. Леонід Глібов входить у спільну учнівську квартиру і зупиняється у передпокої. З другої кімнати чути сопіння. Він тихенько проходить по кімнатах, вкриває ковдрами учнів. Заспокоївшись, повертається до передпокою. Минуло кілька місяців, як учителя історичних наук Леоніда Глібова попечитель Київського учбового округу призначив за сумісництвом наглядачем спільної учнівської квартири. Тепер усю добу можна бути з дітьми. Тільки серед дитячого галасу, усмішок і турбот про них він не сумує. Перший день нового 1858 року видався морозним. Леонід Іванович пройшов вузенькою засніженою стежкою саду, що спускався до берега. Замилувався сплячими яблунями. Цур. Сплячими не милуються. Можна зурочити. Яскраві снігурі посідали на одинокий кущ конопель і задирикувато кидали на іскристий сніг лушпиння. Вільні і вдома, усміхнувся. А йшов далі і думав про вірші, про Олександра Лазаревського, про майбутню книгу. За кілька хвилин уже сидів за столом. Начищений мідний самовар відбиває морозяне мережево вікна. А йому здається, що мороз намалював село Горби, де провів босоноге дитинство. Вдалині, ген-ген біля церкви, у натовпі Платон і Порфирій Родзянки. Вони шукають очима його, Льолика, та не можуть угледіти. А він ось тут. Він бачить їх. Зараз гукне. Біля запряжених саней стоїть батько, Іван Назарович. Приготувався вести Порфирія, мабуть, у Полтаву. Матері серед людей нема. Ярина Гаврилівна залишилася вдома з маленькими дітьми, його сестрами. Десь удома і бабуся Дар'я. Льолик дуже любить її теплі руки, що й взимку пахнуть молоком та городньою землею. «Доброго ранку!» До кімнати влетів Соколов. Я відчував, що пузатий самовар Зарембів уже стоїть на столі. Гість повісив кожуха на оленячий ріг,
і, потираючи руки, сів до столу. Погрів би ти мене, Леоніде, якоюсь медовухою чи що? Чаєм, будь ласка. Тільки чаєм, настояним, запашним. Бадьорості надає не менше, ніж горілка. Господар подав 3 чашки, блюдця, поклав яскраві палички цукерки і почав розливати чай. — А хто третій? — запитав Соколов. — Ха, може, якусь красуню чекаєш? — Чекаю. — А хіба ти її не знаєш? З-за повік проглядають смішинки. Чорноброва, караока, струнка, худенька, ніс грецький, горбкуватий, добре володіє польською. Годі, годі, ці прикмети я знаю. До кімнати ввійшов Заремба. Чорнобровий, караокий, стрункий, худий, ніс грецький з горбинкою. Соколов роздивляється Зарембу, наче вперше бачить. Ось, показує Зарембі на Глібова. Назвав мені жартома всі ваші прикмети. Заремба здивовано дивиться на Соколова. Потім звертається до Глібова. Я хочу почути це польською. Не пригощаю медовухою, то хай хоч поезії дасть напитися, усміхається Соколов. А якщо байкою? Запитав господар. О, ще краще, в один голос відповіли Соколов і Заремба. На щуку хтось бумагу в суд подав, широко усміхаючись, почав поет. Що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Доволі зустрічав байкар таких щук серед поміщиків та впливових чиновників. Та якщо вже траплялося так, що правди ніде діти, кінців не можна поховати, тоді об'являлися мудреці, які по-своєму вирішували долю винного, щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити. У річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Напиши, будь ласка, а ми спишемо і впустимо межі людей, попросив Соколов. Ну, ще бракує кількох рядків. Вам, може, і непомітно, а мені видно, відповів автор. Глібов поставив самовар біля печі, дістав з-під ліжка чобіт і, надягши халявку, замість труби, роздмухав вогонь у самоварі. Знову налив чаю. У мене мало часу, пане Глібов, будемо вчити польську. Заремба нагадав про мету свого приходу. Та нащо йому польська? Латинь знає, німецьку знає, та італійську і французьку трохи. Польща – велика держава. Вона такою була, і прийде час, такою буде. Якби пан учитель не мав наміру вивчати польську, я не надав би йому кімнату. Ну, пан Заремба розуміє, я вивчаю польську не тому, що мені надали кімнату. О, так, це ваше бажання. Панове, перебив Соколов. Я тікаю, бо ще натовчете мене. Вибачайте, хто що хоче, те хай і вивчає. Я почав абісінську. Соколов схопив кожуха і подався на двір. Ха, чуєте? Сміється. А я мушу терпіти. Та він жартує, пане Зарембо, не звертаймо уваги. У кожного з нас свій настрій. Урок польської пройшов звично. Заремба не затримався. Новий рік приніс нові думки. На столі тихенько муркотів самовар. Глібов під цей акомпанемент почав писати листа у Чернігів. З редактором неофіційної частини Чернігівських губернських відомостей Олександром Васильовичем Шишацьким Іллічем Глібов знайомий давно. Він цінує і поважає редактора за любов до поезії Шевченка, Пушкіна, за добре ставлення і до його байок. Шишацький і сам поет. Його вірші до вподоби байкареві. Нещодавно Шишацький Ілліч запропонував Глібову видати байки окремою книжкою. Гумористичні твори Леоніда Івановича привернули увагу діячів української культури. Багато для цього зробив Пантелеймон Куліш. Його виступ в «Русском вестнике» про українську поезію
на багатьох літераторів справив сильне враження. Але Шишацькому треба відповідати відмовою. Не можу і не маю права, переконував себе Леонід Іванович. Погодитися на 2 видання одночасно. Перо бігло легко і швидко, залишаючи на папері атраментовий слід. На пропозицію вашу видати мої байки окремою книжкою я, на жаль, ніяк не можу і не смію тепер погодитися з такої причини. Не так давно, в листопаді, я одержав листа з такою ж пропозицією, як і ваша, з Санкт-Петербурга від панів Лазаревського та Григорія Милорадовича. Те, що Шишацький Ілліч писав вірші українською мовою та збирав українські приказки, викликало у Глібова глибоку повагу до нього. Тимто Байкар і запропонував йому листуватися. Зв'язок з чернігівцями Глібову потрібен був і для здійснення свого наміру переїхати до Чернігова. Поки що там у гімназії вільних місць немає, а коли дочекаєшся якого-небудь переміщення, то треба мати підтримку, щоб посісти посаду вчителя. Після Різдвяних свят Глібов послав поштою до Чернігівських губернських відомостей байку «Щука». І знову спокійно кульгають один за одним буденні дні. Спокійне, безбарвне життя. Глібов щодня з нетерпінням чекає пошти. Чернігівські губернські відомості надходять нерегулярно. Інколи він отримує кілька номерів зразу. Наче волами везуть, вихоплюються у Байкаря. Якось відкрив пакет від Шишацького і побачив невелику книжку «Українська квітка». Олександр Васильович навмисне не писав про видання своєї книжки, і сюрприз вдався. Леонід Глібов розгорнув книжку і захопився віршами. Отямився, коли рядки збіглися у суцільне сіре мережево. Тільки зараз побачив, що вже темно. Останні бліді промені згасаючого дня губилися в небі. Леонід Іванович нетерплячими рухами засвітив лампу, розгорнув навмання книжку. Ще раз сходить місяць ясний. Степи задрімали. Задумались ті могили, що в полі стояли. 2 тополі при дорозі листом шамотіли, та 2 пташки серед неба стиха пролетіли. Почав читати поему десь зсередини і не міг уже відірватися. Ліг на ліжко, читав, перечитував і тільки перед світанком відклав книжку. Кілька годин сну були тривожними. Снився Ніжин, родина. Наче його Параска, гірко плачучи, благає батька поїхати до Чернігова і знайти роботу її чоловікові. Адже у батька багато знайомих там. Вона маленькими кулачками витирає сльози, примовляючи: «Я не можу більше жити сама. У мене є чоловік, я не солдатка, щоб бути самотньою». «Бог з тобою, заспокойся, Парасю», – відповідає їй батько і хоче поцілувати доньку в лоба. Але вона затуляється рукою. Та Леонід бачить Паращине обличчя, скорботне і рішуче. «Я сама поїду до Чернігова просити людей. Хай тоді з вас посміються», – кидає в обличчя батькові Параска. «Було ж місце в гімназії. Так не запросили Леоніда, а взяли Страховського. Тобі не жаль, дочки? Тобі не жаль мого молодого життя? Поїдь до Чорного острова, будеш з Леонідом». «Не поїду в провінцію. Вона гірша за Ніжин». «Ну що ж, доведеться їхати до Чернігова, просити за Леоніда», – сумно каже отець Федір. Після цього сну Глібову довго ввижалась Параска. «А чому я не бачив у вісні Лідоньку? Мою 5-літку донечку», – думав. «Може, трапилося що?» Згадав снігурів, що миттю налітають і так само миттєво зникають. Пожалкував, що нема у нього крил. Коли б мав крила, раптово опинився б у Ніжині. Білявенька, кучерява Ліда любила сидіти у батька на руках і гладити його бакенбарди. Такою і пам'ятає свою донечку. У Ліди через 2 тижні день народження. Леонід Іванович написав завчасно додому листа, поздоровив дочку та дружину, а невдовзі послав і подарунок. Ще й букетик
сухого білого рясту поклав у посилку. До квітів у нього пристрасть ще з дитинства. Леонід став нервовим, дратівливим. Нездужання, підсилене сумом і самотністю, поклало в ліжко. Хворів 10 днів. У ці дні не писав і мало читав. Не було сили навіть листа-відповідь написати Шишацькому. Та за будь-яких обставин він залишається байкарем. От і зараз у пам'яті склав байку, назвавши її «Нетутешня билина». В ній відбився його душевний стан. Лежав і повторював. Сказав раз кущ билині: «Билинонько, чого така ти стала, мов рибонька в'яла? Пожовкла, не цвітеш, живеш, як не живеш. Твоя головонька от-от поляже. Ох, кущику, билина каже, я на чужині». У чернігівських губернських відомостях вичитав про приїзд з Петербурга до Чернігова колеського асесора Лазаревського. Який же це Лазаревський, задумався. Чи, бува, не Олександр Матвійович, якому надіслав я рукопис книжки? Глібова починає турбувати доля надісланого до Санкт-Петербурга збірника байок. Ледь зміг тримати перо в руці, а вже прокинулось бажання писати. Ще у ліцеї професор словесності Тулов вчив кожного учня берегти словесне надбання свого народу. Отож і Глібов хоче зробити внесок в українську етнографію. З дитинства чув на Полтавщині прислів'я: «Ти йому стрижене, а він тобі смалене». Давно хотів написати розповідь дослідження з цього приводу, та все не було часу. Не відкладаючи надалі, вивів перших 2 слова. Стрижено, стрижено. Весна прокинулася рано. Більшою дні веселе курликання журавлів, молода зелень і цвітіння садів, гудіння бджіл і солов'їний спів трохи заспокоїли. Та хвороба ще давалася в знаки. Брався кілька разів, поки написав листа Шишацькому. Я інколи сумую за рідними місцями і невимушено повторюю слова Чужбинського. Далеко десь моя сім'я, а тут усім нерідний я. Переписав байку «Нетутешня билина». Якщо ця билинка сподобається вам, спробуйте посадити її на полях більш рідної, на полі неофіційної частини ваших відомостей, там де-небудь проміж іншими статтями. Та чи прийметься вона? Часом підбереться який шкідливий цап, обгризе її бідну, маючи на увазі цензуру. Із закінченням навчального року Глібов мав більше вільного часу. Тепер можна і відпочити. Кінець травня був жарким. Спеку доводиться пересиджувати під яблунями у холодочку. Зате вранці і ввечері можна з насолодою покататися човном на ставку. І є у поета друзі. Метушливі, веселі, дзвінкоголосі. Щодня після сніданку вони приходять у двір Заремби і чекають, поки вийде до них пан учитель. Чекати довго не доводиться, пан добрий. Він забирає дітей і городом Заремби спускається до ставка. «Діти, обережно, не впадіть у воду», повторює материні слова 6-річна Марія Кунашевська і першою сідає у човен. Леонід Іванович переносить її молодшу сестричку Олександру і зовсім маленького 2-річного Івася. Човен тихенько гладить воду. Маленькі рученята тримаються за сидіння. «Дядю, дядю, нарвемо квіток?» – питає Марія. Діти уважно дивляться, як руки дорослого занурюються у прозору воду, підхоплюють зелене стебло. Воно напружується і тягне до себе човен. З оберемком квітів піднімаються вони на Вовчу гору, сідають у пахучу траву. І Марія робить із стебла латаття намисто дітям. А Леонід Іванович задивляється на Марію, і серце його крається. Летить голуб понад полем, спочинку немає, і долини, і діброви, і луги минає. Марія уважно прислухається, уловлюючи в голосі доброго вчителя сум. Поет піймав той допитливий дитячий погляд. «Я присвячу цього вірша Марії», – думає поет.
Таке приємне дитятко, аж душа радіє, коли воно поруч. Леонід Іванович підвівся, став над кручею. Вдивляється у прозору далечінь подільської землі. Дуби, наче гетьман перед військом, стоять велично, спокійно. Липи сокочуть, метушаться, немов жінки на ярмарку. Хиляться до землі м'які зелені трави. Тільки горді червоні маки не вклоняються вітрові. Може, це краплини крові українських козаків, що боронили правобережжя від чужинців. Поет охоплює уявою разом з повітрям і сонцем увесь світ. Мозок напружується донестями, слова складаються в рядочки і раптом, втративши підмурівок, розсипаються. Знову напружується і знову недобудований вірш руйнується. Поет шукає слова, наче голки в сіні. Знаходить. Стоїть гора високая. Зелений гай шумить, пташки співають голосно, і річенька блищить. Як хороше, як весело на білім світі жить. Чого ж у мене серденько і мліє, і болить? Та це тільки початок вірша. У стінах гімназії. Дилижанс прудко котився по вузькому шосе з Києва на Чернігів. Креслаті вікові верби створили над дорогою зелений намет. Попереду з'явилися церкви. Фарбовані та золочені бані, білосніжні стіни сяйно вимальовувалися у яскравому соняшному промінні. Леонід Іванович милувався обрисами міста, і радісна тривога проймала серце. 2 роки чекав він цього часу. Навіть в останньому класі ліцею не раз казав друзям і дружині, що не бажав би нічого кращого, ніж учителювати в Чернігівській гімназії. Пором через Десну ходив рідко, то канат обірветься, і тоді переправа не працює цілий день, то з баркасів, на яких тримається настил, вичерпують воду. Та цього разу кучерові пощастило. «Скоріше, скоріше!» – кричали з порома. «Відчалюємо!» Дилижанс з розгону в'їхав на настил. Змилені коні зупинились, кучер з пасажирами так і лишилися на місцях. Та Глібов не втримався, зіскочив на дубові дошки. Запах свіжого медвяного сіна війнув у лице, примусив глибоко вдихнути запашне повітря. Повільно несла темні хвилі Десна. «А що там, на дні?» – подумав Леонід Іванович. «Чистий гладенький пісок чи каміння? А що в гімназії? Буду бажаним чи незваним гостем? Подивляться на мене, як на ягня, чи буду рівний серед рівних?» Пором м'яко торкнувся берега. Коні нашорошили вуха, перебрали копитами і легко викотили дилижанс. «Сідайте, добродію, рушимо далі», – звернувся кучер до Глібова. «Та тут недалечко, пішки дійду». «О, то так видається, що ніби поряд. А йти не близький світ. Сідайте, гроші все одно заплатили». «Прогуляюся», – відповів Глібов. Леонід Іванович перейшов у затінок під осокорами, тихо попростував до міста. Йому треба було заспокоїтися, зібратися з думками. У канцелярії вже нікого не було. «От і добре», – подумав Леонід Іванович. «Завтра не нервуватиму, спокійніше буду розмовляти». «Добрий день», – почув він знайомий голос і аж здригнувся від несподіванки. Поряд стояв Петропавловський. «День добрий», – вони обнялися. «А ми заждалися тебе. Відтоді, як побував у нас в Чернігові, ти змінився, постарів. Моя старість тільки для мене. А свиня, яку вписав до твого альбома, як вона? Чи не старіє?» «Ні-ні, вона зовсім не старіє», – сміється Федір Михайлович. «Уже не раз тут згадували тебе і твої байки. А оце недавно зустрів пристава. Був на підпитку він, і, знаєш, заздрить учителям. Вони й розумні, і культурні, і все знають, і дітей розуму навчають. Лише одного вчителя він ненавидить». «Кого?» – усміхаючись, запитав Леонід Іванович. «Тебе». «Мене? А за що?» «За твої байки». Каже, байки усі в газетах читає і тепер озирається та бачить себе то вовком, то левом,
або щукою чи свинею. Хотів, щоб я сказав, звідкіля цей Глібов узявся і чому він заважає йому жити на білому світі. Ха, якраз і хочеться мені, щоб кожний, хто підстави має, упізнавав себе. А я радий за тебе, Льоню. Впізнають. А тут уже нікого нема. Тільки я випадково затримався. Так а чого ж ми стовбичимо? До мене ходімо, гостем будеш. Не чекаючи відповіді, Петропавловський узяв збентеженого і зраділого Глібова під руку і попростував до дверей своєї кімнати. Глібов добре знав Петропавловського ще з Ніжина. Розумний, спокійний, юнак був другом сім'ї отця Успенської церкви Федора Бордоноса. Він дружив з Параскою, дочкою Бордоноса. А коли Глібов ще ліцеїстом одружився з Параскою, молодий учитель Ніжинської гімназії Федір Петропавловський першим вітав молоде подружжя. Через рік Федора Михайловича перевели до Чернігівської гімназії. Високий, з красивим худорлявим обличчям, старший учитель російської словесності Федір Петропавловський багато зробив, щоб допомогти Глібову перебратися до Чернігова. Це він повідомив Леоніда Івановича про вільне місце і порадив звернутися до Пирогова. Попечитель Київського учбового округу вже чув про поета Байкаря і вчителя історії Чорноострівського училища, свого прихильника. Це і визначило перехід Глібова з Чорного острова до Чернігова. Після зустрічі з Петропавловським настрій у Глібова став просто чудовим. Директор гімназії Єгор Васильович Гудима прийняв нового вчителя люб'язно. Йому надали години географії. В благородному пансіоні при гімназії відвели кімнатку, і потекло нелегке трудове життя, ніби десна, що в'ється поруч з древнім валом, на якому височить будинок гімназії. Знаючи, що новий учитель географії особисто знайомий з куратором учбового округу, директор гімназії завжди з підкресленою люб'язністю і повагою ставився до поета. Леоніда Івановича це дратувало. Глібов став у гімназії, як кажуть, своєю людиною. Особливо прихильно ставилися до Леоніда Івановича Гліб Успенський, Петро Косач та їхні друзі. Учням полюбилися уроки Глібова. Та й сам Леонід Іванович над усе любив уроки географії. На ці заняття він йшов без конспектів. Учні розвішували на дошці і стінах карти, і клас ставав схожим на виставкову залу. Діти мандрували по Україні та морях, розповідали про побачене. Суперечки між учнями нерідко виникали на уроках латині, словесності. Деякі вчителі скаржилися на Леоніда Івановича, що він аж занадто розпалює пристрасть учнів до географії, і це шкодить іншим урокам. Ведучи заняття за порадами Пирогова, Леонід Іванович порушив традицію Чернігівської гімназії. До того кожен із учителів повинен був зводити незриму стіну між собою та учнями. А тут сталося щось таке, що не вкладалося в звичні рамки. Коли захворів Петро Косач, Леонід Іванович пішов до нього додому провідати вихованця, а з Глібом Успенським подовгу просиджував у парку. Учень розказував про своє захоплення літературою. Поет підтримував його. Дивувалися вчителі. Такого в гімназії ще не було. Морозного січневого ранку в гімназії з'явився середній на зріст, широкий у плечах молодий чоловік. То був новий лікар. «Колись і я збирався стати лікарем», – мовив Глібов, знайомлячися з Лагодою. «Ви любите лікарську справу?» «Навіть вивчав у юнацькі роки. І зараз лікуюся сам». «Лікуватися самому не можна, бувають помилки». Відчувши співзвучні думки та добру душу Івана Миколайовича Лагоди, Леонід Іванович запросив його до себе. З того й почалася між ними велика дружба. Глібов рано закінчував уроки в гімназії. З настанням теплих весняних днів любив пройтися алеєю до урвища валу, постояти там, помилуватися заріччям. Так було і цього разу.
Та біля спуску він зіткнувся з незнайомим чоловіком. Той уважно глянув на Глібова і нерішуче завмер. Та ось усміх торкнувся обличчя. «Ви Леонід Глібов?» «Так». «Будьмо знайомі», – простяг руку чоловік. «Ілля Дорошенко». «Так ви Ілля Петрович?» – здивовано перепитав Глібов, розглядаючи незнайомця. «А чому це вас так здивувало? Хіба я сам на себе не схожий?» – жартома проказав Дорошенко. «А я уявляв вас богатирем-запорожцем», – пожартував і Глібов. Заждіть, але я й не питаю, як ви сюди з Немирова залетіли. Чув про вас та Марковичів і про Наталку Полтавку, що ви поставили. На жаль, лише чув. А земля українська друзями повниться. Живеш в одному місці, нічого не знаєш, а ось зустрів вас і на душі легше стало. Чи думали ми, що наша вистава пробудить десь за Славутичем на Десні думки? Аж бач. А що ж вас закинуло сюди, Ілля Петровичу? До гімназії попросився працювати. О, так це ж чудово. Я тут дещо почав мудрувати, щоб організувати театр. А тепер і підтримка прибула. Є й тут гарні люди. Познайомитесь. А зараз до мене. Житло є, а там побачимо. Спасибі, Леоніде Івановичу, та боюся завдати клопоту, ви ж одружений. А дружина у Ніжині, бо дитина не здужує. Хто його знає, скільки там і пробуде, так що зупиняйтеся у мене. Леонід Іванович узяв Дорошенка під руку, і вони удвох попростували додому. А над ними глибоке блакитне весняне небо, що вже чекало перших жайворів. Тонко вишумовували на вітрі хвиські вербові гілки. Роботи в Чернігівській гімназії багато, учнів більше, ніж у Чорноострівському училищі, та ще додаткові уроки у жіночому пансіоні Карачевської «Вовк», обов'язки вихователя і вчителя у шляхетному при гімназії пансіоні. Зав'язалися нові знайомства, а на байки вже не лишалося часу. Але коли прокинеться в душі новий вірш, то Глібов його аж вихлюпне одразу на папір одним подихом. Та після цього забути не може. Змінює, переставляє слова. Так і вечір писав. Чи згадуєш, дівчинонько моя, як згадую без тебе я, той вечір тихий над водою, як сумували ми з тобою. Туга, що супроводжувала Леоніда Глібова в Полтавській гімназії, Ніжинському ліцеї та Чорному острові, причаїлась у поеті. Вона готова в першу ліпшу хвилину вирватись на волю і тоді сама керує поетом, плете свої думки. Де соловей в садку співав в той вечір тихий над водою, що Бог нам доленьки не дав, неначе там я щастя поховав. Сновеськ. Щось давно я не бачив вас, батечку мій, підводиться назустріч Шишацький Ілліч. Не показуєтеся, забуваєте мене. Ой, так чи можна вас забути, Олександре Васильовичу? Заперечливо піднімає долоні Глібов. Ви зробили для мене дуже багато, якби не підтримка вашої газети, то, може, і байкаря з мене не вийшло б. Ну, виходить так, наче ви не писали байки, сміється Шишацький, а я, силоміць, зробив вас байкарем? Глібов знизав плечима. Новина є, Леоніде Івановичу. Шишацький пильно глянув на нього. Сильні світу сього, та ще й шанувальники мистецтва лизогуби запрошують вас погостювати у Седневі. Як ви дивитесь на це? О, воно б і не завадило побувати там, у тому старовинному Сновеську. Давно збираюся поїхати, та все відкладаю. То на коли вас чекати? Питали лизогуби. Ну, думаю, побувати там десь у теплі дні, повештатися по ярмарку. Ага, ну час підходящий. Згода, поїдемо разом. Коні нетерпляче били копитами землю. Передзвін мідного дзвіночка то вривався у вікна, то завмирав, ніби прислухаючись до поетових думок. Їхали мовчки. Лише зрідка Шишацький кидав кілька фраз про погоду та майбутній врожай. Глібов коротко відповідав йому, і знову залягала тиша. Металеві ободи
розрізали зашерхлу поверхню дороги і мчали подорожніх усе далі й далі. У Седневі на них уже чекали. Хазяїн репрезентував гостям Леоніда Івановича Глібова, потім Олександра Васильовича Шишацького Ілліча. Гостей у палаці було доволі. Охочі до танців пари весело кружляли. Молоденька панночка під акомпанемент клавесина виконувала романс українською мовою. Вже маючи згоду, господар запрошує виступити Леоніда Глібова. Поет віч-навіч зустрівся з присутніми, поволі обводить поглядом гостей. Перед очима блимають коштовні камені, браслети, обручки. «Я пообіцяв люб'язному господареві байку. Виконую своє слово», – широко усміхаючись, каже Глібов. Почулись розпорошені оплески. «Торбина», – назвав байкар і почав читати. Тиша оповила кімнату, тільки на мить її прорізав дзвінкий сміх. «А тепер резюме про торбину і гроші», – сказав Глібов, і далі читав ще повільніше, карбуючи кожне слово. «Велике діло, братця, гроші. З грошима й дурні прихороші. Є в дурня гроші, а він і пан. Є в нього дорогі жупан і розум є. Всі поважають, на покуті його саджають. Той йому сват, той йому брат. Його в бояри, в куми просять і першу чарочку підносять. Сказать би дурням тим, що як капшук у них прорветься, розійдеться їх слава, як той дим, і панство пишне минеться». Олександр Васильович бачив, що де в кого посмішки стали покрученими. Холодна тиша роз'єднала ланцюг взаєморозуміння між гостями та Глібовим. Щоб не допустити повного розриву, Шишацький ляснув у долоні. Його підтримали ще кілька чоловік. Одразу ж всіх запросили до столу. А вже там Глібову сказали, що серед гостей поет, граф Костянтин Толстой та художник Лев Жемчужніков. Тільки засірів світанок, Глібов вийшов у сад. З лугу долітав багатоголосий гул ярмарку, іржання коней, скрип возів, а над усім сумна чумацька пісня. Незабаром вийшли Андрій та Ілля Лизогуби, за ними Шишацький. Швиденько попили чаю, і всі четверо рушили на ярмарок. На розлогому лузі біля снову, скільки сягало око, стояли вози, рухався і галасував людський натовп. Минули відчинені ядки і звернули в Березнинський ряд крамниць. Трохи більше від яток, такі ж відчинені, пофарбовані в червоний колір, вони завжди збирали до себе люд. Крамарі, одягнені в усе червоне, продавали свої червоні товари – єдваб, сукна, парчу. Поряд вишикувались шевці – більші, малі, вищі, нижчі. Столи з розкладеними на них чобітьми, черевиками, топанцями жіночими і чоловічими, свинячими і яловими, хромовими і шевровими приваблювали зір. Протискуючись серед юрмища, всі четверо минули кілька рядів і опинилися біля чумацьких возів. Маж, що забилися сюди аж з дону. На мажах риба, коропи, чабаки, осетри і безліч дрібнорибиці, наче щойно виловленої. На рибу накидано річкової трави, шмаття. Навпроти дончаків вишукувалися гарби з кримською сіллю. Чумаки весело перемовлялися, шкелювали сусідів. Сонце ще не встигло виборсатися із ранкового серпанку, а дехто вже добряче начумакувався і тепер ходив, заплітаючи ногами і чіпляючися до крамарів. Дмухнуло від снову, обвіяло запахом свіжого дьогтю. Молодий чумак припинив горлати веселої хмільної пісні, задер угору носа, гучно шморгнув і потягся до річки. За ним у повітрі лишався пахучий слід сивухи. Білі полотняні шаровари і така ж сорочка, що служили йому верхнім і нижнім одягом, добре виділялися серед решти кольорів. «Щось має бути», – мовив Андрій Лизогуб і потягнув друзів вервечкою за чумаком. Той поблискував виголеною головою, тріпав довгим чубом оселедцем,
Перед цибром із дьогтем товпище людей. Чумак розштовхав усіх і голосно запитав: «Не беруть дьоготь? Ой, кепські справи, братику. Буде мені на горіхи від пана. А дьоготь же, як янтар, хоч пий. О, дьоготь хай п'є твій пан». І мій, закричали з натовпу. «А скільки візьмеш з мене за те, що викупаюся в твоєму дьогті?» примружив очі Чумак. «Хе-хе-хе», розсипав смішиний продавець. Регіт пішов натовпом. Чумак нахилився продавцеві до вуха і шепнув: «Купиш мені нову одежу? Весь дьоготь за годину, як корова язиком злиже. Тільки грошики лічи». А по натовпу з уст в уста побігло, повалувало: «Чумак у дьогті купається! У дьогті купається!» «Ну, то скільки візьмеш, коли в дьогті покупаюсь?» знову загорлав Чумак. «Та купайся, скільки влізе», відмахнувся здивований продавець. Чумак з розгону стрибнув у цибро, аж дьоготь масними краплями пирснув на передніх зівак. Тисячоголосий регіт покотився ярмарком, аж на снові зарябіли злякані хвилі. А Чумак повернувся до люду, перемазаним задом, і вишкірив зуби. «Тю на вас, дурні! Смієтесь, а я від чуми лікуюсь». Сміх ще кілька секунд жив, а потім раптово урвався. «Чума! Чума! Чули? Чума ходить! Треба дьогтем мазати, щоб не померти. Хапай дьоготь, бо не буде!» Натовп з усіх боків навалився на цибер. Черга натискала на чергу, вимагаючи до себе найбільшої уваги. За кілька хвилин у цибрі блиснуло дно, а продавець ніяк не міг надякуватись Чумакові. Надвечір, веселі й потомлені, поверталися лизогуби з гостями до замку. Назустріч їм траплялися підводи, що їхали на другий день ярмарку. Ті, що поярмаркували, поспішали додому. І Глібов з жалем відзначав, що майже всі бідно одягнені та роззуті, а поруч було стільки добра. Куди вона все дінеться з ярмарку? Важко уявити. Наступного дня Глібов із Шишацьким пішли оглянути парк і фортецю. Граф Толстой і Жемчужников бували тут часто і вже добре знали ці місця, а тому не побажали іти разом. Взявши мольберта, Жемчужников зник у гущавині парку. Граф пішов сам. Гостей знову супроводили лизогуби. У дворі до них підійшов хлопчик років 13, русявий, з червоними щічками, гарно вдягнений. Він мав надто серйозний вигляд. «Хрещеник мій, Ілля Шрах». «Розумний хлопчисько», – протягнув Ілля лизогуб, захоплено показуючи на хлопця. Вони рушили алеєю парку. За кілька хвилин зупинилися під розлогою липою. «Сюди я приходжу щодня. У затишку гостинних гілок, – повільно говорив Андрій Лизогуб, – часто відпочивав Тарас Шевченко. Ось на цій лаві він писав». Усі присіли на лаву. Глібов теж доторкнувся до обшмуляної дошки, відчуваючи, як хвилювання напливає гарячою хвилею. Тільки хлопчик лишився стояти. «Наші дружні стосунки з Тарасом і зараз не урвалися. Маємо надію побачити його ще раз у своїй господі», – сказав Андрій Лизогуб. «Хотів би і я зустрітися з Шевченком», – мовив Глібов. Його кобзар глибоко запав мені в душу. Неохоче поверталися до замку. Розрізнені частини земляного валу вирізнялися на довколишній місцевості. «Раніше тут дубовий частокіл стояв», – мовив Лизогуб. «Недавно ми спробували розкопки робити, і таки відкопали дещо. Дід Шишка місце вказав. Його дід пам'ятав рештки споруди, яка будувалася ще за Печенігів, Юр'ївська церква, а поряд стояла ще древніша. Татари знесли з лиця землі. Тепер це все наше», – не без гордощів продовжував він. «Це Лиса гора, як бачите, тут ніщо не росте». «Тому вона Лисою і зветься», – додав Ілля Шрах. «А ти, хлопчику, знаєш історію своїх місць?» – спитав Леонід Іванович. Той промовчав, бо його випередив хрещений батько.
Добре знає. Минувши Лисогору, знову підійшли до валу, за яким простягнувся рів. «А чи була у рові вода?» – спитав Шишацький. «По сусідству є озеро, з якого затоплювали рів, коли підступали вороги». «Немало ворогів тут знайшло свій кінець», – подумав Леонід Глібов. «Багато і наших полягло. Це невивчена історія мого народу». Слухав пояснення хазяїв і лише зрідка виявляв свою увагу усмішкою, коротким словом, жестом. Кам'яна фортеця дихала сирою затхлістю. Гості обійшли її, заглянули всередину, але зайти не наважились. Зупинилися над самим урвищем. Звідтіля, зі сходу, лізли татари на Київську Русь, простяг руку Андрій Лизогуб. Що не кажіть, а багато горя принесли нам татари. Якби Київська Русь не зупинила їх, топтали б вони всю Європу, мовив Глібов, вдивляючись у далечінь. Що так, то так, хитнув головою Шишацький. Хмельницький хотів відродити Україну, а вийшло, що Москва загарбала нас. Ось і Тарас Григорович, коли був тут, багато говорив про це. Ех, Тарасе, друже мій, скрушно тобі доводиться. Де ж бо це видано? Один кріпак супроти царя йде. Ну, не зовсім так. Побігло, повалувало, по-дружньому заперечив Глібов. Тарас не один. У нього доволі однодумців. Серед діячів літератури, театру, та й не тільки на Україні. І вірші його житимуть, коли вже і Тараса не стане. А що ж до кріпаків, то хто знає, що робив би цар, якби їх не було? Не без іронії закінчив Глібов. О, вже цвіте черемшина, показав Ілля Лизогуб на схил гори. Сьогодні ж пошлю служниць по квіти. Ільку, нарви гостям черемшини, сказав Андрій Лизогуб хлопчикові. Хлопчик щодуху помчав вузенькою стежкою під гору. Пішов дощ. Усі заховалися в ажурній альтанці, що стояла край гори. Глібов озирнувся навкруги. Суцільна зелена ковдра укрила гору, а над нею великими білими букетами піднімалися черемхові острівці. За полем, що тягнеться на тому березі, видно темно-зелений ліс. Багато людей захоплювалося цією красою. Навіть важко перелічити письменників, художників, музикантів, які тут побували. І ще не одна велика людина прийде сюди на моє запрошення, говорить радісно Андрій Лизогуб. Запала мовчанка. Знизу долітало солов'їне витьохкування. Дихнув легіт вологою, знову струснулися гілки, обсипаючи краплини. Глібов дивився під гору на широкі зелені луки, посеред яких блищав снов, на лісок, що чорнів за річкою на обрії, згадував Чорний острів, Вовчу гору. Стоїть гора високая, вголос пригадав рядки, складені на Поділлі. Леоніде Івановичу, квіти, простяг букет Ілько. Глібов не чув. Леоніде Івановичу, голосніше покликав Ілько. На обличчі у хлопчика бентега і неспокій. Чому гість не звертає на нього уваги? Задумався поет. Вони завжди пишуть там, де їх застає думка, озвався Андрій. А давайте залишимо його, хай поміркує на самоті, запропонував Шишацький. Ні-ні, стривайте. Послухайте, що на серце лягло. Ще з Поділля задум, сказав Леонід Іванович. Усі обернулися до нього. Заплющивши очі, Глібов важко видобував з пам'яті новонароджені слова і вимовляє їх тихо, плавно. Стоїть гора високая. Попід горою гай. Зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька. Як скло вона блищить. Долиною зеленою кудись вона біжить. Поет важко дихає. Його рядки притягують до себе маленьких гурт слухачів. Здається, весь парк прислухається до народжуваного твору. Чудово! Разом вигукнули присутні. Але минуло ще багато місяців, перш ніж усі слова, і привезені з Чорного острова, і написані тут, вишикувались у чарівний співучий вірш.
курінний отаман. Вітер ганяв на вулицях сухе жовто-червоне листя, крутив каруселі загубленим з возів сіном, піском засипав уїжджені колії. Дедалі частіше збиралися над містом темні осінні хмари. А в цей час прийшов у губернський Чернігів і молодий лікар Степан Данилович Ніс. Вилиняла військова форма, видавала його колишню належність до армії, а медаль свідчила про його участь у військових діях. Кримську війну лікар провів у польових лазаретах. Керівник студентської групи Університету Святого Володимира, що звалася Носівською партією, свою веселу удачу проявив і лікуючи поранених. По закінченню Кримської кампанії за старанну службу одержав винагороду – піврічну платню. Шукаючи місце для постійної роботи, хотів поближче до рідної хати, що була у селі Понорах на кордоні Полтавської і Чернігівської губерній. З 3 ближніх міст – Харкова, Полтави та Чернігова – місце знайшлося у Чернігові. Він став членом-оператором Чернігівської лікарської управи. Безкорисливий козарлюга Степан Ніс прийшов на сіверянську землю з легенд про війну та університетського життя. Йому заздрив сам губернатор Щабельський. Звичайно, він не бажав би брати участь у війні, де рясніше дощу сипалися снаряди в обложений Севастополь, і віддав би обидва вислужені ордени за одну носову медаль та його славу. Степана Даниловича і Івана Лагоду зв'язувало багаторічне товаришування під час навчання у Київському університеті. Гімназичний лікар був членом отієї Носівської партії або куреня, над яким ще витав дух розгромленого та невбитого Кирило-Мефодіївського братства. Набиралося їх там чоловік 20. Жили однією сім'єю. Займали 1,5-поверховий дім біля Хрещатика. Бідніші мешкали у напівпідвальній частині і платили менше, а заможніші – на білетажі. Степан Ніс, дарма що був ватажком, жив унизу. В них все було спільне. І якщо один спізнювався до обіду чи на чай, усі чекали. На дозвіллі кожен знав своє. Вивчав історію, чи музикував, співав, чи писав. Від'їжджаючи з Києва по закінченню курсу медичних наук, Іван Лагода сподівався зайняти в Чернігові посаду оператора лікарської управи. Та в чернігівського губернатора вже було розпорядження міністра внутрішніх справ про призначення на цю посаду військового лікаря Степана Носа. На кого іншого Іван Лагода, може, і сердився б, а на Степана не міг. Зустрілися вони, як і належало, братам, бо називали один одного не інакше. Серед добрих чернігівських друзів, які заслуговують на довіру, Іван Миколайович назвав Леоніда Глібова. «Льолик?» – здивовано вигукнув Степан Данилович. «Та як опинився тут мій полтавський однокашник? Адже ж він учителював на Поділлі». Після Полтавської гімназії вони ще бачилися. Студенти Ніжинського ліцею князя Безбородька листувалися з студентами Київського університету, а час від часу і зустрічалися. Відтоді Леонід Глібов дещо знав про Носівську партію. Глібов і Степан були приємно здивовані зустріччю. Пригадали навчання у Полтавській гімназії, де разом учились довгих 8 років. Згадали своїх учителів – Боровиковського, Бодянського, Шафрановського. Операторові лікарської управи не довелося довго шукати квартиру. Бажаючих узяти досвідченого лікаря і авторитетну особу було багато. Та Степан Данилович найняв стареньку приземкувату хатку за кілька хвилин ходи од валу. Поява Степана Носа і приїзд Івана Лагоди виявився тим ланцюгом, який поєднав усіх 3 новоселів. Так, 1859 року була закладена основа Носівського куреня в Чернігові. На перших сходках були Ніс, Глібов, його дружина Параска, Лагода, Дорошенко. Степан Данилович оголосив, що у курінь вільно приходити всім, будь то мужик, пан чи ремісник. Аби щоб то була чесна людина
і додержувала заведених порядків. На квартирі Носа зупинялися знайомі і незнайомі. Залишали речі, приходили ночувати, і нерідко сам господар довідувався про гостей тільки від прислуги. Розголос про добру людину, до того ж етнографа і письменника, розійшовся по всій губернії. А незабаром уже і в Києві, і в Полтаві, навіть у Москві та Петербурзі серед земляків знали про чернігівський курінь. Завітавши якось до Чернігова, Пантелеймон Куліш, що багато чув про Степана Носа, пішов до нього. Він застав хату відчиненою. Присів відпочити. Не було ні духа. Кілька великих полиць біля стіни прогнулися під тягарем книжок. На табуретці копичилися українські вишиті сорочки, шаровари. Через відчинені вікна впивалася червнева спека. Яскраве розжарене сонце ніби зупинилося в зеніті. Наближалася обідня пора. Човгаючи саморобними шкіряними черевиками, зайшла до світлиці літня жінка. Вона мешкала у Носа і була за свою людину в хаті. Анфіса Іванівна готувала обід на всіх куренівців, прибирала квартиру. Куліш придивився до зігнутої руками постаті. Засмагле, поїдене зморшками привітне лице засвітилося лагідною усмішкою. «Ви вже обідали, батьку?» – скоромовкою запитала у Куліша, ледь переступивши поріг. «Ну, мені, власне, Степана Даниловича хотілося б побачити. Я приїжджий. Ось зараз зберуться всі обідати, і він прийде. І ви з ними. Приїхав, не приїхав, сідай до столу». Куліш звернув увагу на маленькі охайні карнавки, що трималися на стіні поруч з книжковими полицями. Над карнавками на аркуші червонів напис: «Хто куре дудочку селянську, той клади копійку, а хто панську, той 2 копійки для доброго діла». Над кожною карнавкою свій напис: «Хліб-сіль», на стару одежу та зброю, на печатання книжок народних, для розширення бібліотеки. «Добрі тут діла», – відзначив про себе гість. Не залишається Чернігів осторонь громадського життя. «А скільки кидати у карнавки?» – гість показав на скриньки. «А хто заходить, той кидає. Яка заможність, такий і гріш». Незабаром почали збиратися курінівці. «Пугу, пугу!» – кричав хтось за дверима. «А хто там такий? Запорожець з Лугу! Ну, коли запорожець, то йди до куреня». Кожен, лише переступивши поріг, кидав у карнавку гроші і вмощувався за столом. Панько Куліш дістав з кишені срібну і кинув у карнавку на хліб-сіль. Аж ось прийшов і Степан Данилович. Куліш відрекомендувався господарю і відразу став почесним гостем громади. Про себе Пантелеймон Олександрович відзначив, що всі в господі говорять українською мовою і носять вишивані сорочки. «А хто розкаже казочку для настрою чи апетиту?» – звернувся до всіх Степан Ніс. «Господар уміє це добре робити, то хай і розкаже». «Так-так», – погодились усі. «У громаді сила, то мусиш». Степан Данилович підвівся з-за столу. Красивий чоловік з підголеною у кружок головою і пухнастими світлими вусами. Він приваблював щирістю і простотою. «Ось послухайте про мужика та купця», – почав Степан Данилович. Увійшов мужик у крамницю та й гука крамареві: «А подай лишень мені оту баньку з канхветами». Той подав. Мужик понюхав та: «Ні, не такі. Подай оту». Той подав. Мужик знову понюхавши, не вподобав. «Подай он аж оту». Знову гукає. Крамар, уже розсердившись, перемінив і третю. Не донюхався й звідсиль нічого мужик. Поставив банку та й іде з крамниці. Узяло зло крамаря, що дурно возився стільки часу. Той кричить на мужика: «Куди ж ти? Гроші давай». «За що?» – питає мужик. «А за те, що нюхав», – відказує крамар. Мужик вернувся, дістав гроші з кишені та й стука об дзиглик. Постукав, та й сховав. А крамар тоді: «Нащо ж ти сховав гроші?» «А як же?» – відказує той. «Яка купля,
Така й плата. Я понюхав, ти послухав. От і квити. Далі за столом було чути такі думки, від яких, мабуть, частенько гикалося губернаторові. Не життя в Малоросії, а козацьке запорозьке зборисько, відзначив про себе Куліш. А тоді мовив задоволено. У вас тут точнісінько, як на Січі. Пам'ятаєте, як було у козаків? Приїжджай, хто хоче, встроми ратище в землю, а сам сідай, їж, пий, хоч трісни. І ніхто тобі ложкою очей не вибиватиме. Шкода, що сьогодні друзів наших нема, Леоніда Глібова і його чарівної дружини, пожалкував Степан Ніс. Нічого, ми ще побачимося з ними. А за очі ми вже давно і добряче знаємося. Та й хто не знає Глібова байкописа? Ну, інакше й бути не може. Не так уже й багато українських справжніх письменників, щоб не чули один одного, підтакнув Ніс. По обіді почали розходитися. Кожен дякував по-своєму. Панько Куліш важко підвівся з-за столу, крекнув так, що всі обернулися. Спасибі Богу та мені, а господареві ні. А він не нагодує, то другий нагодує, а з голоду не вмру. І пішов до другої кімнати, не мовивши більше ні слова. Господар залився густим баритоном, зареготали й інші. Всім припали до душі нові слова, привезені Кулішем. А він і сам загопився господарем хати. Широка натура, добряча душа, веселун. Лише запорозького оселедця на голові нема. Та не любив Степан Ніс довго воловодитися з гістьми. Дав притулок і добре. А час береже. У вільну годину все пише, а писати він мав що? Ще від рідного прадіда Григорія Антоновича Носа, що із знищеної Січі Запорізької 1775 року прийшов у своє село в чині полкового хорунжого. Дійшло до нього чимало історичних паперів. Та й сам Степан Данилович доклав зусиль і не шкодував копійку, щоб придбати старовинні рукописи. Була у лікаря вдача етнографа, бо страшенно любив минуле України. Не робив з цього якоїсь короткочасної розваги для себе, а носив ту думку з собою, наче мати свою дитину. Тож тільки-но з'явився у Чернігові, зразу ж і подав етнографічний допис до Чернігівських губернських відомостей. Дійшла чутка про журнал «Основа» Білозерського, що має виходити у Петербурзі, а Степан Данилович уже пише: «Откликаємося до братії, хто поважає старінні мури, будинки і старинну оселю нашої прежньої країни». Під цим поняттям «прежня країна» Степан Ніс мав на увазі самостійну державність України часів Запорозької Січі. Етнограф ніколи не забував, що він лікар, і намагався поєднувати ці дві науки. Степана Даниловича цікавила доля самобутньої медичної культури. Ця культура складалася віками, і лікар-етнограф примножує її. Саме йому належить опис лікування водяної хвороби горицвітом. А сталося це так. Вмирав пан від водянки. Ніхто нічим не міг допомогти. Вже й труна чекала на покійника. Прочув пан, що якась стара знахарка береться вилікувати його. Дав пан грошей і послав слугу. Взяла гроші й каже: «Це для тих, у кого їх нема». Прийшла, заварила у горщику зілля і стала напувати пана. А хворий ще більше роздувся. Лежить, наче пухир з водою. Вже й рухатися перестав. Вода з того зілля гірка, як полин. А пан п'є, бо гроші ж заплатив. На 9-й день полегшало панові. Почав потом сходити, аж перина наскрізь промокла. Та кінчилось у старої зілля. Забідувала вона, що не росте таке зілля в цих краях. Збирається в гори шукати його. Послали люди дівчинку теля пасти та й придивитись, що збирає стара. А того горицвіту з жовтими квіточками на схилах хоч греблю гати. Почув таке Степан Данилович, перевірив на хворих. Переконався,
у цілющій силі горецвіту і написав у газеті, щоб збереглося для нащадків. У вступі сказав: «Ми, учені лікарі, прийнявши мистецтво інших країн, не будемо зневажати і своїм рідним, тому що воно рідне і воно йде нам. Будемо зближатися з народом, викажемо йому свою прихильність, тоді він з відкритою душею відкриє нам тайни предків, якими він дорожить і береже біля самого серця». Вечорами у хатині Носа чулись народні пісні, але часто тут точилися і серйозні розмови. Тоді ніхто із сторонніх не повинен був їх чути. Тема заборонена, кріпаччина. Говорили про необхідність навчання дітей рідною мовою, складання букварів, продаж книжок, створення українського театру. І неодмінно в усіх розмовах брали участь Леонід Глібов та його дружина. Випробування. Тривожна звістка надійшла увечері. Синенький клаптик паперу з ледве помітними широкими лініями лежав на столі. Папірець тремтів від легкого протягу, а Леоніду Івановичу здавалося, що то тремтять його руки. Руки й насправді дрижали. У нього було таке відчуття, ніби камінь тисне зверху, аж спина боліла. Ще мить, і той камінь зігне його, зламає, і тоді все скінчиться. Він виразно відчуває все це, але не розуміє. Забуття довго не приходить. З грудей раптом вихоплюється глухе ридання. Зігнута, скарлючена людина сидить на канапі. Підійшов Дорошенко, обняв, пригорнув до себе. «Тримайся, Леоніде Івановичу. Хто здається, той і програє, а в нас попереду боротьба». Леонід Іванович ледь здригнувся, розплющив очі. На якусь мить забув усе, що скоїлося. «Лідонько», – жалібно простогнав. «А ось слізьми горю не зарадиш. Ну, пишуть, що вмирає, а може ще й житиме. Уже вмерла. Інакше Парася не передавала б. Маленька донечко, Лідонько моя», – тихо крізь сльози говорить Глібов. «Сьогодні не поїдете, бо вже пізно, а завтра на світанку першими кіньми на Ніжин». Дівчинка померла за кілька годин до Нового року. 3 дні, як і вимагав того закон, лежала покійниця. 3 дні, наче біла лебідонька, побивалася мати над дитиною. Леонід Іванович перший удар цього лиха прийняв ще у Чернігові. Приїхавши до Ніжина, він або тихо плакав, не соромлячись сліз, або заспокоював дружину. Поховавши дочку, Глібов через 2 тижні повернувся до Чернігова. Вицвілі очі розгублено дивилися навкруги. Жвавішав тільки на уроках. З дітьми забував власне горе. Батько сумував за донькою. У потойбічне життя не вірив, а на вишневій землі їм уже не побачитись. Дивився на зірочку, а згадувалась донечка, маленька, весела. І зірочка, наче дитина, вабила миготінням оченят, грою у піжмурки. Леонід Іванович розмовляв з нею, зізнавався їй у щирій дружбі й коханні, як рідній дитині. Задля цієї дружби почав складати вірша. Як тільки ясний день погасне, і ніч покриє Божий мир, і наше лихо трохи згасне, і стихне людський поговір, я йду до берега крутого, і довго там дивлюся я, як із-за лісу з-за густого зіходить зіронька моя. Як води Десни, повільно і могутньо текли думки. Була у мене молодого ще ясна зіронька одна, та вже од вітру, од лихого погасла ясна вона. Весняне квітування повернуло до життя Леоніда Івановича. Оце у Степана Носа почув приємну новину. На початку червня до Чернігова приїде Панько Куліш. Зрадів. Ще б пак. Адже це відомий український письменник, людина, яка насмілилася голосно сказати про існування української літератури. Письменник, ім'я якого стоїть поруч з самим Тарасом Шевченком. Його ім'я з шанобою вимовляють
літератори України, знавець, ледве не законодавець української мови. Ще в Чорному острові Леонід Глібов вивчав мову за творами Куліша. Чув він про Куліша і інше. Гордовитий, самолюбивий, не терпить заперечень, здатен принизити людину, яка думає інакше. Як усе це уживається в одній людині? Чи не забагато? Питав у себе Леонід Іванович. Може, заздрять? Може, не вірять у талановитість? Не поспішаючи, пройшов по валу. Ніби з пташиного польоту подивився на Десну. Великий плід повільно плив униз по річці. Два маленькі курені з зеленого гілля прихилилися до води. На кормі плотар повільно працював величезним веслом. Хороше б проїхатися разом з Парасею. Тільки коли плід зник за рогом річки, пішов додому. «Де тебе носить, любий мій брате?» Назустріч вийшов Степан Ніс. Уже хотів кидати гостя і тікати. Вранці я лікую, мені ніколи марнувати час, уже грізно казав Степан Данилович. Але за цими словами Глібов уловлював той веселий настрій, який завжди супроводить лікаря. Ну, ви лікуєте не тільки вранці, а й темними вечорами, коли жодна миша боїться підступитися до вашої хати, відповів йому Глібов. Ну, це ви кажете правду. Жодна миша. А ось полісмейстер навідується, коли схоче і вдень, і вночі. Глібов побачив у кімнаті незнайомого чоловіка. Він сидів біля вікна. Параска з увагою слухала його розповідь. «Добрий день», – голосно привітався Глібов. Незнайомець здригнувся, принаймні так здалося господареві, і підвівся. Був середнього зросту, очі маленькі, світлі, чорне волосся. Леоніда Івановича вразив одяг гостя. Широчезні з червоного атласного шовку шаровари і біла сорочка, вишита широким українським орнаментом. «Куліш, Пантелеймон Олександрович», – назвав гостя Степан Ніс. У Глібова миттю з'явилася приязна усмішка. Посідали круг столу, і Куліш довго розповідав про життя української громади в Петербурзі, про літературну працю, про свої зустрічі і суперечки з Тарасом Григоровичем Шевченком. Не проминув розповісти і про полтавське громадське життя, з яким він перед тим знайомився. Віршем і протицарськими виступами Шевченко хоче кріпакам волю здобути, ніби сперечаючись, майже кричав гість. Треба розуму людям дати, бо вільні будуть та не здатні тією волею користуватися. Глібов і Ніс мовчали. Вони не насмілювалися в першій розмові виступати проти самого Куліша, але всією душею були на боці Тараса Шевченка. Тільки Параска раз у раз вставляла «так-так», захоплюючись ерудицією гостя. Степан Данилович пішов, а панько Куліш ще довго був у Глібових. Якось через кілька днів уранці Леонід Іванович випровадив друзів і дружину за Десну, а сам залишився на кілька годин у гімназії. Пізніше знайшов усіх в умовленому місці за річкою на березі Магістратського озера. В затінку густо посаджених осокорів сиділи Степан Ніс та Петро Єфименко. Вітер доносив запах сіна, палили самокрутки, спокійно розмовляли. Глібов опустився на траву, лежачи дивився вдалечінь блакитного неба. Білі хмаринки, неначе одинокі лебеді, пливли на схід. Долинув гучний сміх, і за хвилину надійшли Куліш та Параска Глібова. «А що ви сумуєте, козаки?» – вигукнув Куліш. «Годі ляси-баляси точити, наче жінки. Гей, заходимося сало смажити». І почав розкладати багаття. Йому допомагала Параска. З появою Куліша все прийшло в рух. «Степане Даниловичу, прошу, дайте сюди сало», – наказував Куліш. «Леоніде Івановичу, готуйте гострі палички, щоб сало смажити. А кашу, хто кашу варитиме?» «Ну, це вже пані буде готувати». Всі корились вимогам гостя. «Ох, і весело ми живемо. Так весело, що я такого і не пам'ятаю», – далі мовив панько Куліш.
В Чернігові люди живуть так гарно, як тільки можна бажати од невеличкого провінційного міста. Це ж не Чернігів, а справжня тобі Січ Запорозька. Сало смажимо, пісень співаємо, козачка танцюємо, кашу варимо, купаємося, катаємося. Куліш поклав огірка на листя. Гоп-гоп, вдарив навприсядки двічі. Ось і скоки, ось і викрутаси. Оце б ще пощастило на найпривабливіше, на кохання. Ну, це так серед учителів та лікарів, відповів Глібов. А попали б до селян та міщан на злидні? Там про Січ забули. Усі дивилися на 40-літнього Куліша, що здавався ще зовсім молодим. Гість здмухнув полум'я із сала, що загорілося у нього на паличці, потім порізав огірки, розхвалюючи їх. Ніс дістав пляшку. Навіть коли Куліш їв, не всі встигали за ним щось сказати. «Я балакучий, Пантелеймоне Олександровичу, та за вами не вженуся», посміхаючись, сказав Степан Данилович. Всі засміялися, тільки Параска не зрозуміла, а може й не почула того жарту. Вона зачаровано стежила за гостем. Не знаю, чи були на Січі поети, може й були, бо нема життя без поезії. А ось у Чернігові є поети. Ви чуєте, Леоніде Івановичу? В Чернігові є поети. Ви пам'ятаєте мій виступ в «Русском вєсніке»? Я і зараз такої ж думки про ваші вірші. Куліш замовк, але тільки на хвилинку. Недарма вся Україна знає, що в Чернігові є поет, підтвердив Єфименко. Ось-ось, я й кажу. Послухайте, продовжив Куліш. Доле моя, нене моя, де ти, озовися? Ой, нащо ж ми любилися, нащо ж розійшлися? У вас високе призначення, Леоніде Івановичу. Ви незрівнянний ліричний поет. Але життя у всіх у нас гниле. Наше панське суспільство губить поетів. І ви вже руїна. Але й вона прекрасна. Зозуленько, ти зіронька моя, виводиш гарно, так і жалібно, аж плачу я, зіронізував Леонід Глібов на слова Куліша. А я знаю відповідь. Відповідь Зозулі. Та навряд чи мені потрібна її хвала, знайшовся Куліш. А може, заспіваймо? Запитав Ніс. Ні, я ще не виговорився. Стривайте, відповів гість. Глібов з Єфименком, Ніс із Глібовою стиха переговорювалися, а Куліш продовжував. Ось Степан Данилович, дуже приємна людина. Це ім'я буде в нас безсмертне. Вищого за нього етнографа немає. Ну, це вже занадто, запротестував Ніс. Не для похвали ми робимо. Давайте поговоримо про справи. Треба ширити українську мову. Адже вона фактично заборонена. Шевченка забороняють. Чого доброго скоро і байки Глібова будуть заборонені. Є така думка в Петербурзькій громаді, щоб започаткувати періодичне видання, повідомив Куліш. О, так це ж чудово, підтримав Ніс. Ніякої тобі офіційної частини, друкуй, що хочеш. Помиляєтесь, козаче, ой, помиляєтесь. Ви забули, що є цензура. Не що хочеш, а що дозволять. Та куди нам, бідолашним, до того Петербурга, мрійливо додав Глібов. А навіщо мріяти, коли навкруги така краса, підхопив Куліш. Треба жити, жити. Чи так я кажу, Парасочко? Так, підтримала його Параска Федорівна. Кажете, жити сьогоднішньою красою? А чи маємо ми на це право, коли розтинають покріпачених селян? Коли все підкорено панам та жадармам? От би і нам якусь газетку, щоб людям очі розкривати, гнівно сказав Леонід Іванович. Чи то вразили всіх останні слова Глібова, чи стомилися від спеки та чарки, але серйозної розмови про справи куренівців не вийшло. Поверталися додому надвечір, втомлені, засмаглі. Обминаючи свіжі покоси сіна, попереду йшли Глібов, Ніс та Єфименко. Куліш і Глібова трохи отдалік. Здається, трохи Парасочка моя розважилась, бо після смерті Ліди вона зовсім була духом занепала. Я радію за неї, задоволено мовив Леонід Іванович. А мені здається, що ви сумували більше, ніж Параска.
Вибачайте, але ви маєте не менше права на спокій, зауважив Степан Ніс. Глібов хотів заперечити, але підійшли дружина і Куліш. Попереду блищала у передвечірньому сонячному промінні Десна. Знову плід плив до Дніпра. Оце мрію пропливти на плоті, тихо проказав Леонід Іванович. То я вам буду за компанію, вихопився Куліш. Степан заспівав пісню. Всі підхопили, і полилась козача пісня над Задесенням. Після цієї прогулянки Леонід Іванович бачив панька Куліша мало, але його присутність відчував. Він радів зміні паращеного настрою на краще. Я не маю права, думав Глібов, силою чи якось інакше впливати на життя дружини. Жінка має право на особисте, тільки їй відчутне почуття. Врешті, не повинно бути різниці між чоловіком і жінкою. Сучасний стан жінки неприродний. Він викликаний хибною рисою людського характеру – владарювати. А навчання? Чого воно не рівне для хлопчиків і дівчаток? Чого не знаходить широку підтримку думка Пирогова про однакове навчання? Треба надрукувати статтю на підтримку Пирогова. Добросердна Анфіса Іванівна здогадувалась про інтимні стосунки Параски Федорівни з Кулішем. Якщо Куліш не міг з'явитися сам до Параски, він надсилав листа з Анфісою Іванівною. Так було й цього вечора. Він зайшов на кухню, поклав аркуш паперу край столу і почав швидко писати. Дійсно, був веселий вечір у Цвіта. Однієї вас мені не вистачало. Тільки у мене на грудях були ваші квіти, а в серці ваші слова. Я не міг сумувати у вашу відсутність. Музика зачарувала мене сильніше звичайного, тому що ви зробили мене юним. Я бачив вас іграшкою людей, які не знали вам ціни, як нерозумні діти, але досить, я багато вже говорив про це. Все, що ви витримали, все, що ви втратили, так яскраво привиділось мені при читанні Катерини, що я перервав його і вибіг у другу кімнату. Упав на софу, давши волю сльозам своїм. Тут-то я й переконався, як ніжно та глибоко я вас кохаю. Якщо вже ніколи ми не побачимось після нашої розлуки, я завжди буду любити вас і з подякою згадуватиму журливі й разом чарівні години, які пройшли з вами наодинці. Якщо бажаєте сьогодні їхати зі мною в сад коло 11 годин, то відповідайте посланому тільки добре. А якщо не бажаєте, то відірвіть клаптик від цього листа і напишіть, в якому часу приїхати посидіти до вас перед обідом, який буде у Милорадовича. Я не хочу озабочувати вас довгою відповіддю. Я знаю, що ви мене любите більше, ніж може сказати записка. Весь ваш П.К. Леонід Глібов почув біль у скронях. Галас, щинений коренівцями у Степана Носа, мабуть, був тому причиною. Поглядом дав зрозуміти господареві, що залишить друзів, і, не сказавши нікому ні слова, обережно вийшов. Через кілька хвилин був уже вдома. Слідом за ним, цією ж дорогою, несла записку Анфіса Іванівна. На слабкий стук у двері вийшов Леонід Іванович. «Ось вам», – зраділо сказала стара, втиснула йому в руку папірця і швидко пішла геть. Не зрозуміла, пане Куліш. Віддала Леоніду Івановичу, повторювала собі Анфіса Іванівна. Леонід Глібов підійшов до світла і розгорнув папірця. Пізнав почерк Куліша. З перших слів зрозумів, кому адресований папірець. Вибачився і віддав записку дружині. Параска змочила рушника холодною водою і притулила чоловікові до лоба. Сама сіла поруч. Веселі півні, вишиті Параскою на рушнику, задирикувато настовбурчили пір'я, ніби готові були кинутися один на одного. Леонід Іванович посміхнувся. «Хіба я можу, – подумав він, – уподібнитися півню і так принизити себе, дружину, Куліша?» Параска побачила ту посмішку і зраділа їй. «Тобі полегшало? Вже добре.
Тоді я піду погуляю. Йди, мені добре. А в кімнаті одразу стало тихо. Глібов відчув пустку. Думки шматували мозок. Лихо одне не йде. Воно веде за собою інше. Але чи буде моя дружина щасливіша? Я не знаю, де моє щастя. Мені гарно з тобою, і я покохала панька. Ви обидва для мене ріднесенькі. І що робити, бідній голівонці? Я бачу перед собою двох неврівноважених людей. Дружина моя хоче надмірної уваги. У них, я так бачу, однакові смаки. Хто ж поступиться? Та, мабуть, ніхто. Навряд чи вони зможуть бути разом. А все ж він настирливий, як горобець. Має дружину, то чого відбивати чужу? Якби з Параски все почалося, жінці можна й перевагу віддати. Вона ж як горлиця. З цього дня Глібов почав називати Параску Федорівну горлицею. Для горлиці складаю баєчку, признався згодом Леонід Іванович дружині і почав декламувати рядки. Підлабузнивсь до горлиці горобець, наче справді запорозький молодець. Ой, послухай, голубонько, не журись. Ти на мене, молодчика, подивись. Чи є в світі де такі молодці, як ми, славні та веселі горобці? А горлиця відповідає: не до пари, голубонці, горобець, хоч який він прехороший молодець. Та й скажу обов'язково: дівчинонька, як квіточка, з нею рай, а чужої молодиці не займай. Недільна школа. Шумить, клекоче вся Росія, Леоніде Івановичу. Оті червоні півні, що здіймаються по селах над панськими будівлями, розмови поміж люду про скасування Кріпаччини, рішучість селянина, бодай силою взяти хоч клаптик їхнім потом политої землі, повинні відгукнутися у самому лютому серці, навіть якщо воно царське. Розпалившись від попередньої розмови, басить Ілля Петрович Дорошенко. А що, як цар не відмінить Кріпаччини? Скоріш у себе, ніж у Дорошенка, запитав Глібов. Не скасує, кажеш, брате? Перепитав Дорошенко. Помовчавши, додав. Та невже у нього зовсім нема клепок? А міністри, губернатори, недремлюче око, жандарми, барони, графи, поміщики, не повилазило ж їм усім зразу. Якщо не скасує, тоді не тільки по лісах розведуться кармалюки, вони будуть по всіх усюдах, там, де є пани, відповів Леонід Іванович і вже тихіше продовжував. То хай краще міністри старем скасують Кріпаччину та дадуть людям спокій. Еге, Леоніде, не всі так думають. Пам'ятаєш, ти мені розказував про поміщика, полковника Дмитра Ширая, котрий, вмираючи, відпустив на волю 200 кріпаків, артистів свого театру. Але якою ціною? Ага, осоромивши дівчат, нагадав Глібов. Отож, поки сонце зійде, роса очі виїсть. Знову загоркотів вітер, зашамотіло густе гілля на старому осокорі, що, як вічний охоронець, беріг стару межу. Леонід Іванович прислухався. Прислухався і Дорошенко. Оце моя відповідь, Ілля Петровичу. Дорошенко допитливо подивився на приятеля, не зовсім його розуміючи. А що ти хотів сказати цим? Якби вітер не нагадав нам про своє існування, то хіба ми подумали б зараз про нього? У нас є свої турботи і нема діла до цього вітру. Отак і цареві та міністрам. Не нагадай, то вони за мисливством, вином та картами забувають, що людям їсти потрібно. Отже, мовчати не можна, перебив Дорошенко. Тож ми і не мовчимо. Гомонимо про кріпацтво, вже і язики болять. А йому кінця не видно. От домоглися навчати дітей без розподілу на стани, адже це перемога і неабияка, розмахуючи рукою, стверджував Дорошенко. Про перемогу скажемо, коли діти сядуть за парти. Дозвіл – це навіть не півсправи, застеріг Глібов. Поки що ми зробили дуже мало, щоб цей дозвіл куратора Пирогова став дійсністю. Наступного дня Глібов, Федір Петропавловський
Ілля Дорошенко та Іван Лагода, домовившись між собою, прийшли до директора гімназії Єгора Гудими. Кімната, яку займав він під кабінет, виблискувала в сонячних променях. Величезний портрет царя Олександра II, що висів навпроти дверей, впадав у вічі кожному, хто переступав поріг. За письмовим столом із струганих дубових дощок, натертих воском, у великому кріслі сидів директор. Гудима підвів від паперів худе стомлене обличчя, витер гусяче перо об волосся, над скронею від частого дотику пера, сивіюче волосся, поруділо. Що трапилося? Учителі перезирнулися. Нічого? А тоді якого дідька занесло вас разом? Може, хочете медової сивухи, то я не терплю її і вам не раджу. Це зовсім не по-пироговськи, Єгоре Васильовичу. Всі ми учні і визнаємо тільки метод переконливості, напівжартома відповів директорові Петропавловський. Ну, тоді переконуйте мене, Гудима обвів поглядом присутніх. Переконуйте, що ви випадково зустрілися у моїй кімнаті. Ми прийшли з приводу недільної школи, почав Дорошенко. Вказівка куратора Київської округи, шановного Миколи Івановича Пирогова, є. Але вона не виконується. Ми знаємо вас як послідовника Пирогова, і тому незрозуміло, чому ви зволікаєте з цією справою, втрутився у розмову Глібов. А мені зрозуміло, наче жартуючи, відповів директор. Зрозуміло, чого ви прийшли, мовив Гудима і, дивлячись в обличчя учителям, подумав. Хто ж з вас заводіяка? Ми хочемо допомогти вам виконати вказівку куратора, шукаючи компромісу, сказав Глібов. Що ми повинні зробити? Так, це дуже добре, підтримав Гудима. Треба поширити серед чернігівців звістку про прийом учнів, запропонував Іван Лагода. А це вже зроблено. Жінками на базарі, з усмішкою сказав Гудима. По місту пішли чутки, буцімто тільки на початку не братимуть грошей, а потім примусять за все заплатити. Люди повірять цьому і до нас дітей не приведуть. Умови прийому розповсюдити просто, спокійно відповів Глібов. Одне оголошення у губернських відомостях, і в той же день усе місто знатиме. На це потрібні гроші, а недільні школи повністю на громадському утриманні. Жодної копійки немає зараз. Леонід Іванович друкує в газеті байки та вірші, а він і оголошення опублікує. Згода? Леоніде Івановичу, я прошу вас написати оголошення. Все, що стосується газети, краще за вас ніхто не зробить, сказав директор. А збір коштів ми доручимо Іллі Петровичу. Всі погодилися з ним. У вчителів зник задирикуватий настрій, і вони мовчки повиходили. Кожний був зі своїми думками на самоті. Глібов в уяві складав оголошення. Дорошенко вибирав, до кого краще звернутися по фінансову допомогу. Лагода запевнив себе – моє діло лікувати. Ще кілька дітей вперше в житті зустрінуться з лікарем. Зима лютувала. Великі кучугури снігу перемили вулиці, з дахів пообвисали снігові брили. По місту наче пробігли морські хвилі та так і застигли. Все скрипіло, сердилось, настовбурчувалось. Морози схопили велетенськими лабетами дерева, будівлі, десну. Тільки небо сперечалося з морозом, злило його. То м'яким снігом на відлигу, то яскравим сонцем. Натруджені очі Леоніда Івановича сльозилися. 2 дні тому він одержав від Куліша з Санкт-Петербургу український альманах «Хата» і тепер читав його. Прочитав 10 віршів Тараса Шевченка, які надруковано вперше. Кожний вірш викликав захоплення. Дочитавши вірші, прикипів до повісті Марка Вовчка «Чари». Надвечір Глібов вийшов на вал. Сльозились очі, але він довго дивився на білі луки Задесення, туди, де на сході обрій у сутінках ставав одноманітним, і тільки наступний схід рожевого сонячного диска міг розлучити землю і небо.
До публікації оголошення доклав зусиль і Федір Петропавловський, який за сумісництвом цензурував Чернігівські губернські відомості. Вчителі гімназії розповідали дітям на уроках про недільну школу, щоб ті несли цю новину всім, хто не вчиться. Та батьки записували дітей неохоче. Тільки у травні набралося 15 учнів, і тоді ж школу відкрили. Але тільки-но почалися заняття, учнів стало більше, і до кінця року вже було 90 школярів. Пожертвуваних грошей не вистачало навіть на невеликі витрати недільної школи. Глібов раз у раз нагадував про це друзям, аби підтримати школу. Особливо давалася в знаки нестача грошей на придбання підручників. Погожого весняного дня Глібов і Дорошенко зустрілись у коридорі гімназії. Раптом Глібов побачив, як до гімназії під'їхали коні. З фаєтона вийшов голова громадської палати Роман Тризна. З пакунком під рукою він пішов до входу. Слідом такий же пакунок ніс кучер. Друзі зійшли на перший поверх. У кімнаті директора гімназії чулися голоси. «Дарунок від Тараса Шевченка», – повідомив директор. «Буквар», – уголос прочитав Ілля Дорошенко. «Любий Тарасе Григоровичу, і нам такий подарунок, як київській школі». Глібов узяв книжку. 50 букварів з Петербурга передав наш поет Шевченко. А в кімнату зійшлися вчителі, дехто із старших учнів, і пішли ті книжки по руках. Кожен роздивлявся, дякуючи поетові. Саме такої книжки для початкової грамоти не вистачало недільній школі. Глібов хвилювався. Йому було добре відоме важке життя поета, утиски його творів, людяність після всього пережитого, синівська любов до свого народу найбільше вражала Байкаря. Щойно почалися заняття в хлоп'ячій недільній школі, а в Чернігівському Курині вже радилися про навчання дівчаток. Тепер уже всі вірили, що батьки приведуть дітей. Та головною перешкодою був брак грошей. Без букварів, євангелій, класних дощок, рахівниць, розрізних блоків нічого було й думати про відкриття навчального закладу для дівчат. Губернське управління і учбовий округ грошей не давали. Де взяти грошей? Це питання не сходило з порядку денного. У Карнавці, що висіла у носовій хаті, куди кидали куренівці свої лишки, були копійки. На них школу не відкриєш. У носа було доволі виручки за продані книжки, але то гроші чужі. Більше 70 назв видань має він у продажу. В багатьох повітах від Переяслава та Борисполя до Новгорода-Сіверського і Городні відкрив він у своїх знайомих пункти продажу книг. Були майже всі видання Данила Каменецького та Панька Куліша. На останній сторінці більшості видань є адреси, де продаються такі книжки. Серед цих адрес і Носова у Чернігові. Книжками обіцяв допомогти Степан Данилович. Грошима – ні. Якось пізнього вечора між куренівцями виникла розмова. «Ілля Петровичу», – звернувся Глібов до Дорошенка, – «ви мало нам розповідали про немирів». «Так уже й мало», – розсердився Дорошенко. «Еге ж, мало», – не вгамовувався Глібов. «Розкажіть ще нам, як ви ставили там Наталку-Полтавку». «Розкажіть», – підхопило враз кілька голосів. «Ну, якщо вже заколот проти мене, то що ж зробиш?» – змирився Ілля Петрович і заходився розповідати. Тричі ставилась Наталка-Полтавка в Немирові, і кожного разу йшла при переповненій залі. Інтерес був величезний. Приїжджали з усієї округи. Знаходились аматори з заможних людей, що давали по 10 карбованців сріблом за те, щоб постояти у залі. Ось і все. А чи варто розказувати подробиці? «Добродії», – звернувся Глібов до присутніх. Ілля Петрович не сказав, що він особисто виконав усю режисерську роботу. Цей вид діяльності Дорошенка був для багатьох новиною. Взагалі, небалакучий старший викладач фізики і арифметики хлоп'ячої гімназії та жіночого пансіону пані Лазаренкової
був як ерудованою, так і загадковою особою. Це він просив автора народних оповідань Марка Вовчка, з якою особисто знайомий, надіслати йому французькі підручники з диференціального та інтегрального числення. Він має зв'язок з тими, які притягуються до слідства у справі політичного гуртка Зайчневського і Аргіропуло за придбання нелегальної літератури. Він же і чудовий знавець української мови. Та чи не від Дорошенка одержував Герцен повідомлення про заворушення селян на Чернігівщині? Вгадуючи думки Глібова, Дорошенко відповів: «Тож у Немирові режисера тут ніщо?» «Ось до цього я й веду», – перебив Глібов. «Треба запитати з Немирова партитуру. Тоді й допомогу подамо бідним учням і недільну школу підтримаємо. І ще одну вже для дівчаток відкриємо». Всі підтримали пропозицію Глібова. І оскільки кожен з них читав і знав Наталку Полтавку, то розподіл ролей почався негайно. Галина Шрамченко взялася виконувати роль Наталки. Степан Ніс – Миколи. Параска Глібова погодилась на роль Терпелихи. Грицького Паливода – Петра. Ще заздалегідь редакція неофіційної частини Чернігівських губернських відомостей замовила Леоніду Глібову новорічну статтю для першого 1861 року номера газети. Сама стаття не становила інтересу для Леоніда Івановича, та чи міг він відмовитись від нагоди сказати слово в газеті. Автор новорічної статті зичив чернігівській театральній трупі, що виникла 2 роками раніше від аматорського гуртка шанувальників своєї мови, уникати пустих французьких водевілів, а ставити більше оригінальних творів Островського та Гоголя. Глібов висловився із приводу відкриття книгарні в Чернігові, вважаючи, що публічна бібліотека з читальною залою дасть більше користі громадськості міста. Не минуло й кількох днів, як газета знову замовляє Глібову нову роботу. Цього разу треба перекласти з польської календар під назвою «Замітки про погоду та врожай» на 1861 рік. І тут поет виявив свої знання польської мови, набуті в Чорному острові. Він написав також вступ до календаря, який надрукувала газета. Незабаром у Чернігові відкрили книгарню. Глібов прийшов переглянути книги і залишився надзвичайно задоволений. У продажі були «Кобзар» Шевченка, альманах «Хата», перший номер «Основи», який щойно вийшов, записки Южної Русі, повісті «Квітки», Пушкін, Державін, Куліш та багато інших авторів. Польські, німецькі, французькі книжки. На прощання Глібов потиснув руку Маргусу Кранцу, власникові книгарні. Розійшлися, як добрі знайомі, бажаючи один одному успіху в своїх клопотах. Дозвіл. Глібов зайшов з морозу, на смушевій шапці та на кожушку біліли клапті снігу. В кімнаті повіяло холодом, а йому в лице дмухнуло жаром натопленої печі, живицею і вареною картоплею. «Поїж», – гукнула дружина. «Я від Степана Носа там і поїв у гурті». Параска Федорівна побачила, що чоловік схвильований, і хоч таке бувало часто після повернення з куреня, та вдома Глібов швидко заспокоювався, бо завжди щось пригадував і записував. То слово чи рядочок для байки, то строфу вірша. Сьогодні піднесений настрій не полишав його. Так, школа для дітей. Це чудово, міркував собі, кроками міряючи кімнату. Але ж це завтрашній день. А яка освіта у людей сьогодні? Яка? Батьки цих учнів не вміють читати. То вже хоч діти, навчившись, читатимуть їм. А що? Що дати людині у руки, щоб душу її зачепило? Оті офіційні губернські відомості, що віце-губернатор підписує? Ні, не на простолюдина вони розраховані. Нудота і темнота. «А що ти шепочеш?» – запитала Параска Федорівна. «Нову баєчку складаєш?» «Ні,
Хоч байка ясну правду чеше, а здається, наче бреше. Хочеться зробити щось більше, переконливіше, без алегорій. А чуєш? Перші півні співають. Час відпочивати. Глібов промовчав. Знову заглибився в роздуми, опустивши голову. Він зрідка поглядав на книги та газети, що лежали на полиці. В очах задирикувато блищали вогники. Куліш, Костомаров, Білозерський. Вся українська громада Петербурга підтримує мій намір. А я, ніяк не наважусь. І чого? Що я зробив для загального добра? Байки? Так, байки. Але ж чи залишили вони слід у громадській думці? Це ще хто зна. А для поширення освіти? А для взаєморозуміння між різними містами? А для вивчення рідного краю? Ні. Нічого ще не зробив. У Петербурзі видається «Основа», а на Україні жодного видання рідною мовою. Київ має газету. Кониський ось-ось почне видавати газету у Полтаві. Невже Чернігів гірше місто? Заперечуючи собі, відповідав. А гроші? А папір? А друкарня? А співробітники? Обіцяє підтримку чернігівський курінь, та яка вона буде? І знову повертались попередні думки. Так, газета. Треба просити дозвіл на видання газети. Та без програми нічого і звертатися. З цензурного комітету напишуть «Подавайте програми». Запитають, а що ви там хочете друкувати? Ой, тільки час втратиш. Він поклав перед собою аркуш паперу і почав складати програму щотижневої газети, яку назвав «Чернігівський листок». На його думку, першим і головним мав бути літературний відділ. Тут повинні друкуватися невеликі оповідання, вірші російською та українською мовами, дорожні записки, нариси з народного побуту, анекдоти, сцени, гумористичні замітки, епізоди з мисливського життя. На думку редактора і видавця, тут будуть друкуватися, крім нього, ще Панько Куліш, Олександр Кониський, Михайло Симонов, Олександр Лазаревський, Петро Єфименко, Петро Кузьменко, Опанас Маркович, Олександр Тищинський та інші. Не кожне видання могло мати таку авторитетну та досвідчену автору. А другий відділ назвав «Новості, вєсті і слухи». Сюди мав включати фейлетони і замітки про міські новини, театр, концерти, повідомлення з повітів, а також з інших губерній. Третій – загальнокорисні відомості з сільського господарства, домоводства, промисловості й торгівлі, популярної медицини. Четвертий – бібліографія про книжки. У п'ятому відділі мали міститися різні оголошення, запити і відгуки, а також офіційні відомості. На противагу губернським відомостям, Леонід Іванович у своїй газеті офіційним матеріалам відводив дуже мало місця. Мету видання редактор і видавець визначив коротко – мати свій друкований орган для висвітлення громадського життя. Для Глібова ніч була як місяць, для Параски Федорівни – коротка. Прокинувшись, побачила чоловіка за столом, саме щось переписував. «Леоніде», – погукала вона, – «а чого ти не спиш?» Жаль стало чоловіка. Опустила з ліжка ноги, сіла, прикриваючись узорчатим рядном. Зашаріле обличчя з чорними широкими бровами і вогкуватими губами кликало до себе. Їх погляди зустрілись. Вранці, прийшовши на роботу, він сів до столу і почав писати. В Киевский цензурный комитет младшего учителя Черниговской губернской гимназии Леонида Глебова. Прошение. Желая издавать в городе Чернигове с мая месяца текущего года еженедельную газету под названием «Черниговский листок», программа коего при сём прилагается, имею честь покорнейше просить Киевский цензурный комитет разрешить мне издание упомянутой газеты. Младший учитель Черниговской губернской гимназии Леонид Глебов. 1861 года, марта 12 дня
город Чернігов. Леонід Іванович подав прошення по інстанції директорові гімназії Єгору Васильовичу Гудимі. Того ж дня папір Глібова був адресований до Києва. Директор гімназії писав на ім'я його превосходительства господина куратора Київського учбового округу, таємного радника і кавалера Миколи Івановича Пирогова, що надсилає на його розгляд прохання молодшого вчителя Глібова про дозвіл видавати з травня цього року в Чернігові газету «Чернігівський листок». Газету готували до видання за складних обставин. Щойно було обнародовано положення 19 лютого про скасування Кріпаччини. Абсолютна більшість людей ще не розуміла, які зміни внесе це положення в життя. Під час дискусій, що спалахувала у курені, Глібов висловлював свої думки так: селянин вільний, але без землі. Селянин без землі, що лебідь без води. Нікуди сісти, нічого їсти. Землю треба викупити, та нічим. Заробляй у пана на викуп. Сам землі не викупиш, ще діти відроблятимуть. Про скасування кріпацтва говорили всі, і дорослі, і діти. Ширилися найрізноманітніші чутки, від добрих до страшних. Якийсь час Росія з краю в край жила розмовами про царські реформи. Чиновники міністерських канцелярій створювали видимість зміну в громадському житті. Відмова друкованого органу справила б негативне враження навіть на прихильників трону. А між тим офіційні органи освіти все ще продовжували заперечувати існування української мови. За цих обставин клопотання через 21 день після положення 19 лютого на одержання дозволу видавати українсько-російську газету, докорінно відмінну від губернських відомостей, було неабиякою мужністю. Видавця-редактора підтримувала присутність Пирогова, який мав дати висновок про доцільність видання. Принагідно сталася і зміна губернатора. Князь Сергій Голіцин, який щойно зайняв посаду чернігівського цивільного губернатора, мав славу ліберальної освіченої людини. Після оголошення маніфесту губернатор Щебельський, захисник Кріпаччини, став непідходящою особою, а Голіцин і сам написав трактат про звільнення селян. Після оголошення маніфесту пост губернатора повинна посідати людина, яка б вірно розуміла куцу волю і мала хист дипломата. Кожного ранку Глібов поспішав подивитись на Десну. Вже 3-й рік живе в Чернігові, а ще не довелося бачити льодохід. Першу весну крига за ніч зійшла, другу виїздив з міста. Здалеку кілька разів почув різкий тріск, наче 2 постріли злилися в один. Луна відбилася за Десною. Темна крижана вода віддалила від обох берегів суцільну льодову ковдру. Здавалося, ніби велетенська сила хоче роздерти це голубе покривало і здобути волю. Раптом саме проти Глібова лід випнувся, піднявся, пролунав розкотистий постріл, і від берега до берега побігла змія-щілина, щохвилини розширюючись. А ліворуч, трохи вище по воді, зламані крижини лізли одна на одну. Більш підгортали під себе менші і виривалися на простір. Тут їх підхоплювала течія, вгамовувала і невдовзі перетворювала на білих одиноких птахів. Ніхто і ніщо не терпить утисків. Ні природа, ні люди, подумав Глібов. Перші дні чекання тяглися довго. Дадуть чи не дадуть дозвіл? Невідомість сковувала його життя. Не писалось. А через 10 днів з Київського цензурного комітету повернули програму газети, вимагаючи повідомити, якого формату і на скількох аркушах планує видавець газету. Объемом от половины до 1 печатного листа, в 1/4 долю середньої величини, дописав Глібов. Тепер з'явилась надія на успіх. Леонід Іванович більше не гаяв часу.
Він складає приглашення, повідомлення про нову газету з надією надрукувати його в інших виданнях і тим привернути увагу читачів. Надсилає запрошення кореспондентам взяти участь у виданні, готує матеріали до газети. А навколо дозволу на газету закрутився вир запитів і відповідей. Київський цензурний комітет листом запитав чернігівського цивільного губернатора, чи нема з його боку перешкод до видання Чернігівського листка. На це знову пішло 2 тижні. Тільки наприкінці квітня той же цензурний комітет надіслав прохання Глібова і свій позитивний висновок до Міністерства освіти. Заява Глібова від станції до станції на перепряжних мчала до Петербурга. А в цей час зі столиці на Україну в останню путь везли тіло Тараса Григоровича Шевченка. Тужила Україна. Вже другий день Глібов проситься виїхати до Ніжина, щоб там зустріти, попрощатися і провести в останню путь рідного Кобзаря. Та старше начальство не відпускало. Нарешті, напередодні провозу труни через Ніжин, одержує дозвіл на 1 вихідний день. Схопився разом з першими півнями і першою поштовою каретою виїхав до Ніжина. Мокра ще ненаїжджена весняна колія зі стогоном лягала під колеса. Залізні ободи в'їдалися у пісок, і Леонід Іванович відчував, як важко коням тягти карету. Довго не розвиднялося. Темна важка хмара полонила небо. Ледь почало сіріти. Уламки тієї хмари вже тікали від теплого південного вітру. Плачучи, вона губила останні сльози, що ними вітер барабанив по даху карети. Глібову стало жарко. Він відчинив дверцята, ковтнув свіжого мокрого повітря. Холодні краплі вдарили в лице. «Скоріше, скоріше, батьку! До Кобзаря запізнимось. Цього разу хай коні простять нам», – благав кучера. Той ляскав у повітрі батогом, дзвінок під дугою голосніше співав сумну пісню. Нестерпно довго тяглись 80 верст. Після обіду дістались до Ніжина. Проїжджаючи повз Успенську церкву, Глібов вистрибнув, не зупиняючи коней. Церква вщерть заповнена людьми. І довкола море людських голів. Леонід Іванович трохи протиснувся, поки побачив на амвоні отця Федора, тестя свого. «Царство небесне Тарасу Григоровичу», – почув він співучий голос отця Федора, «мученику і герою, святому, що як Ісус вийшов з народу і піднявся над ним, а тепер поїхав на вічний покій до Дніпра. Спізнився», – майнула думка у Глібова. Він упав на коліна і заплакав. Цього ж дня запит про дозвіл Леоніду Глібову видавати часопис було одержано в Петербурзі, у Міністерстві освіти, якому підлягала цензура. У Ніжині Леонід Іванович довго не затримувався. Захопивши листа від Олександра Кониського з Полтави, що надійшов на адресу тестя, він повернувся до Чернігова. Ще взимку чув про підготовку періодичного видання в Полтаві за участю письменника Олександра Яковича Кониського. Це його цікавило. Тим той просив Куліша, коли той їхав з Чернігова до Полтави, поцікавитися задумом полтавців і передати вітання Кониському. І ось лист. Відписуючи, надіслав до Полтави програму свого листка, таку, якою вона пішла на розгляд цензурному відомству. Просив копію з широкої програми полтавського видання, а також щось свіженьке для літературного відділу своєї газети, або ж аркушик з хроніки полтавського життя. Вибачився за недбале писання, посилаючись на поганий зір. Прохаючи у Кониського щось для газети, не знав Глібов, що наступного дня головне управління цензури запитуватиме головного начальника відділу власної його імператорської величності канцелярії, чи нема у справах відділу
яких-небудь заперечень на видачу дозволу вчителю Чернігівської гімназії видавати газету. Через приятелів з канцелярії чернігівського цивільного губернатора дійшла звістка, що заперечень на видання нема. Затримка тільки за офіційним папером. Ще до одержання дозволу Глібов друкує у губернській газеті «Приглашення», сповіщаючи, що з липня почне виходити щотижнева газета «Чернігівський листок». Таке ж приглашення він друкує і в «Основі». Після глібовського тексту редакція «Основи» додала від себе, що вона від усього серця зичить успіху цьому чудовому ділу і впевнена, що під редакцією Леоніда Івановича Глібова часопис заслужить підтримку громадськості та знайде собі наслідувачів в інших містах. Редакція «Основи», навколо якої групувалися видатні письменники, цією післямовою націлювала діячів України на розширення громадської діяльності. Це радувало і надихало Леоніда Івановича. Пройшли перші травневі дощі. Де-не-де на полях ще зустрічалися сівачі. В місті збиралися юрби молоді, походжали по валу. Молода зелень радувала око. Молодий землемір, який щойно приїхав з Москви, радів і фронтуватій молоді, і першій зелені, і чарівній десні. Темне підмащене волосся в нього причесане набік. Лице було ще не займане весняним сонцем. Формений кітель з маленьким стоячим коміром та блискучими гудзиками надавав юнакові привабливості. Зупинившись у готелі «Царьград» та пообідавши в ресторації, Прибулий пішов до вчителя Іллі Дорошенка. Зустріччю гість залишився задоволений. Ні, не помилився їхній спільний московський знайомий, даючи адресу Іллі Петровича. Студент Московського університету Леонід Несторович Ященко, рекомендуючи землемірові, своїй людині в колах таємних політичних гуртків, звернутись до старшого викладача Чернігівської гімназії, розраховував на його допомогу. Перше ж знайомство з Дорошенком переконало Андрущенка, що Ященко не помилявся. Він передав згорток паперів. Не при ньому Ященко заклеював, і без нього Дорошенко відкриє, але Андрущенко був впевнений, що то літографовані заборонені твори. Тепер Іван Андрущенко не почував себе в Чернігові самотнім. Він був проінформований Іллею Петровичем про чернігівське життя. Знав, кого і як берегтися, а до кого придивлятися, щоб залучити до гурту своїх однодумців. Про поета Леоніда Глібова Андрущенкові розповіли ще в Москві. Викривальні байки свідчили про демократизм їх автора. Тож з байкарем мав знайомитися якнайскоріше. І, певна річ, Андрущенко зрадів, коли довідався про дружні взаємини між Глібовим і Дорошенком. Ілля Петрович погодився познайомити їх, але не радив квапитися з відвіданими Глібова. На прибулого будь-хто звертає увагу, повчав Дорошенко. Хай думають, що вас ніхто в Чернігові не цікавить. Кілька днів для Івана Олексійовича тяглися наче тижні. Ледве дочекався суботи. Леонід Іванович був радий гостям. Рада була й Параска Федорівна новому знайомству. Вона заходилася накривати на стіл. Розмова почалася зразу з відомої усьому Чернігову новини Чернігівського листка. Леонід Іванович справив враження на гостя з Москви, а Іван Андрущенко вразив господаря знанням нашумілої справи Герцена Огарьова, сумнівами щодо справжніх причин розкріпачення селян. Всі сходилися на тому, що селянське питання остаточно не вирішено. Народ ще скаже своє слово. Я став би з сокирою поруч повсталих, запевняв Іван Андрущенко. Ну, може, і я став би. Не знаю, сказав Дорошенко. А я до сокири хворий. Якби байки вражали панів, то я усіх побив би. Чекаючи призначення, Іван Андрущенко щодня бував у Глібових. Леонід Іванович узяв слово з гостя, що, перебуваючи в повіті,
Він вестиме пам'ятну книжку. Ці записи мали прислужитися новій газеті. Якщо землемір виконує обіцянку, то це буде один з кращих кореспондентів, думав Глібов. Тільки перед від'їздом Іван Андрущенко завітав у Курінь. Переступивши поріг, кинув грошенята на друкування книжок народних і присів на лавку. Обізнаний з усіма звичаями, гість почував себе вільно, та на нього ніхто не звернув уваги. Воно так і завжди було. Приходь і почувай себе як удома. А тут ще й мова господаря така приваблива. Бачив я, братця, як у Ромнах на Іллінськім ярмарку кріпацьку дівчину продавали. Ще хлопчиком був, а все життя пам'ятатиму. Не забуду ніколи. Доводилося кому ще бачити, як продають людину? Запитав курінний отаман. Чув. І я чув. Усі чули, а бачити ні. Бо таке відкрито не роблять. На той час, продовжував Ніс, було вже заборонено продаж окремих душ без сімейства. Та поміщики вміли обходити цей закон. Вони домовлялись про довготерміновий найм кріпака, підписували договір і квит. І ніякий тобі суд нічого не зробить. І ту вродливу дівчину, і той двір у Ромнах пізнав би я одразу. Її звали Мелашкою, кріпачка пані Реченої. Купив дівчину купець з Кавказу для гарему. Ні, вона не плакала, дивилась божевільними очима і несвідомо посміхалася до всіх. Посміхнулася мені. Досі бачу я ту посмішку. Завмерли усі. Чутно тільки тяжкі подихи. Тут Іван Андрущенко вже ближче познайомився з Носом, а через кілька днів виїхав до Городні. Тільки всередині червня прийшов дозвіл видавати чернігівський листок. Того ж дня Глібов зустрівся в гімназії з Федором Михайловичем. Той показав папірця, де значилося, що старшому вчителеві Чернігівської гімназії Петропавловському доручено цензуру нового часопису с припровождением программы и с предписанием о соблюдении в оной точностей и притом следить, чтобы каждый номер газеты вслед за выходом был представляем в одном экземпляре в дирекцию для отсылки оного в Главное управління цензури. А незабаром редактор відповів Олександру Кониському та ще й надіслав програму своєї газети і умови передплати для бодянського редактора Полтавських губернських відомостей, щоб той надрукував у себе. З Чернігова, а також Ніжина, Городні, Борзни й інших повітів губернії почали надходити гроші за передплату чернігівського листка. Та видавець ще не був готовий видати газету. Після одержання Глібовим дозволу наглядач друкарні губернського управління, посилаючись на перевантаженість, відмовився друкувати газету, дарма що раніше обіцяв. Свою відмову наглядач мотивував тим, що 2 тижнями раніше Чернігівська єпархія почала видавати єпархіальне «Ізвістія», які теж друкувалися в губернській друкарні. Довелося Леоніду Глібову звернутися до друкарні Шапіри, а тому власнику аби робота. Він і дружину, і дітей примусить працювати, а замовлення прийме. Та от гроші візьме більші, ніж у громадській друкарні. А з грошима у видавця було сутужно. Спочатку за все доводилося платити зі свого жалування. У вирі. Після всіх клопотів редактор узявся за підготовку першого номера. Вже й чимало набралося літературних матеріалів. Поставив свій вірш «Поезія». Прочитав строфу, задоволено усміхнувся. «Сошлись мы в полях родной Украины, и в жизни все мы делим пополам. О, наш союз исполнен чудной тайны, неведомой другим, понятной только нам». Доволі погортав паперів, поки дібрав необхідне. Ось вірш Петра Кузьменка. «Ой, вийду я, вийду, погляну на воду, на річку биструю,
да на свою вроду, річенька бистренька, водиченька мутна, доля ж моя доля невесела, смутна. Надрукувати вирішив і бібліографічну замітку Олександра Кониського на підручник для українських шкіл «Азбука по методі Золотова», видано у Полтаві. У такий спосіб Глібов оповіщав учнів недільних шкіл, щоб по можливості придбали це видання. Відібрав для друку оповідання, оголошення, сів за передовицю. Це був головний матеріал першого номера. Ми вправі думати, що поява чернігівського листка у Чернігові новина досі не бувала. Незважаючи на всі труднощі, якими супроводжується наш захід, ми вирішили створити місцевий орган життя і діяльності, надіючись, що освічені люди, співчутливі загальній користі, допоможуть нам в цій важкій справі. А Парасці казав, так, хай думають, що це буде місцевий орган. Та ось уже листи йдуть з півдня України, Криму, Кавказу, Петербурга, Москви. Лісток понесе правдиві звістки не тільки про байдужість до людини і утиски властей щодо розвинення краю, а по змозі газета буде клопотатися про людські долі. Сповіщаючи в передовій про мету видання, Леонід Глібов викладав власні міркування про недільні школи. Висловлював жаль, що безплатні недільні школи ще мало поширені, хоча вони є чи не єдиним засобом навчання грамоти простого люду. Не забув при цьому наголосити у поті лиця добуваючого собі насущний хліб. Закликав громадськість сприяти таким школам та допомагати пожертвуваннями. Саме в повідомленні про недільні школи була вся складність. Він знав, що власті пильнують за недільними школами, де насмілились навчати дітей простого люду, міщан та ще й українською. Тим більше, кожне слово нової газети буде обсмоктане чиновниками. І автор пише, що недільні школи могли б послужити зближенню станів, навіть любові та довірі між ними. А чи то я дійсно так вважаю, думав Глібов. Хай кому треба згадають байки, що були вміщені у чернігівських губернських відомостях. Хвилювання не полишало Леоніда Івановича. Він ретельно вичитав перший відбиток і дав дозвіл друкувати газету. Гарячого липневого дня повертався з друкарні. Стрілась однісінька людина. Місто наче спало. Інколи цей денний сон тривожила за чиїмись ворітьми собака. Липень відрізнявся від усіх місяців. Ще в другій половині червня відбулися вечори у хлоп'ячій гімназії та жіночих пансіонах, і діти поміщиків, що навчалися тут, роз'їхалися у свої маєтки. Вслід за ними повиїжджали на села вчителі, повтікали від липневої спеки канцеляристи губернських установ. Віруючі об'єдналися у невеликі групи і йшли пішки до Києва, в Домницькі або Рихлівські монастирі. З 15-тисячного населення лишалась у місті, може, тільки третина. Це були ті, хто з якихось причин не міг його покинути. Ці обставини трохи заспокоювали Глібова. Менше буде галасу навколо нової газети. Кожний в іншому місці почує про подію, той наговориться досхочу, а по приїзді в Чернігів пристрастей буде менше. Радість видавця-редактора з приводу виходу першого номера чернігівського листка була дуже короткою. Приймаючи поздоровлення від своїх прихильників, він запрошував подавати вісті та дописи до газети, бо найпекучіша проблема – це коли нема інформації з різних повітів губернії. Без такої інформації не могло бути газети. Адже саме лише літературний матеріал, вірші, оповідання, етнографічні статті зробив би чернігівський листок літературним альманахом, і це призвело б до різкого зменшення кількості передплатників, яких і так поки що було не густо. Ще заздалегідь Глібов готував передову статтю до другого номера газети. Навчання жінок
Хвилює його так само, як і розкріпачення селян, як недільні школи. Що міг зробити він, рядовий вчитель, для освіти жінок всієї України, чи хоча б однієї губернії? Кому він скаже про незгоду з існуючим станом в цій справі? Хто його послухає? Ще 2 роки тому колишній попечитель Київського учбового округу Микола Пирогов оголосив правила заміни існуючого на той час порядку навчання дівчаток. Нові правила вимагали запровадження освіти для дівчат в усіх місцевостях і надання переваги загальноосвітнім знанням. Та Пирогову не довелося запровадити у життя ці правила. І хай його усунули саме за розуміння відсталості Росії, за бажання вивести народ зі стану неосвіченості, але у нього є продовжувач. Такі ж самовіддані, такі ж сміливі, як і сам Пирогов. Редактор Чернігівського листка і себе вважав винним за ганебний стан освіти. Але тепер у нього є сильний голос. Він рознесе по всій Україні думку редактора, яка відбиває бажання прогресивної інтелігенції. Так, саме прогресивної. Якщо цензура пропустить, треба сказати просто і зрозуміло. Коли у нас до цього часу ще нема жіночої гімназії, за прикладом інших міст, через розбіжність поглядів на суть освіти різних верств суспільства, то існування пансіонів на рівні гімназії ясно вказує як на потребу виконання, так і на готовність суспільства сприяти цьому. Дай Боже, щоб це повело до тієї великої і благородної думки, що виховання дівчат усіх станів, багатих і бідних, знатних і незнатних, однаково важливе для добробуту суспільства, як і виховання хлопчиків. Редактор виклав тільки одну думку, а їх багато. Ось хоч би про те зло, що криється у звичці навчати дівчаток тільки французької мови, музики, танців, з розрахунком лише на зовнішню ефектність поведінки. Наукова освіта, продовжував писати редактор, якщо не заперечується, то визнається розкішшю. Так що дівчина, яка відзначається деякими науковими знаннями, вважається рідкістю. А в теперішній, зрештою, час такий погляд вже починає хитатись. І, можливо, недалеко той час, коли він зовсім впаде, і жінка буде вважати для себе образою поблажливі з нею розмови освічених людей про погоду, убрання, плітки. Вимога часу зробити освіту більш серйозною знайшла у колишньому попечителеві округу Миколі Пирогові запопадливого прихильника. Між іншим, збільшивши кількість років перебування в пансіоні, він хотів цим досягти того, щоб знань давалося більше, і щоб западали вони глибше в розум вихованок. Жіночим учбовим закладам залишалося тільки глибше перейнятися цими необхідними для суспільства вимогами і поруч із знанням французької мови, музики і танців, зрештою теж дійсно необхідними для життя, звернути більше уваги і на наукову освіту. Так, це реформа жіночої освіти. Про неї розмови ведуться вже давно, і ось тепер йому, байкареві і поетові, який з одержанням дозволу на видання часопису став ще й громадським діячем, випало продовжити боротьбу за цю громадську справу. Редактор прагне звільнення жінки від залежності від чоловіка. Це випливає із статті, але прямо про це писати не можна. Такою відвертістю наживеш для газети занадто багато ворогів серед впливових осіб, які живуть застарілими поняттями. Але найкраще знається редактор на проблемах освіти дітей. Ці статті Глібов писав з піднесенням, бажаючи сприяти розповсюдженню шкільного виховання. Про життя багатьох повітів губернії і губернського міста редактор прагнув розповісти у передовій статті кожного нового номера, яку назвав «Новості, вєсті і слухи». Як правило,
Передовиця доповнювалась різного роду вістями та чутками, скажімо, про навалу сарани, вбивства, удари блискавки, пожежі. Редактор мав прихильників серед службовців губернської канцелярії, і деякі відомості діставав звідти. Щотижня надходили вісті з Ніжина від тестя Федора Бурдоноса, який, на відміну від своєї дочки, палко підтримував газету. З Полтави писав Олександр Кониський, з Конотопа надіслав лист Маркевич, і кожний вимагав відповіді. А редактор не встигав відписувати всім. Довелося відповідати через газету. І потяглися нитки з повітів до редакції і назад. Радів Глібов статті, одержані з Городні від Івана Андрущенка. Написана кваліфіковано, що не часто траплялося. До того ж стаття про стан освіти у цьому повітовому містечку. Викликали великий інтерес думки про городницьке різнохарактерне незлагоджене населення і про те, що чиновництво стоїть осторонь народного життя і живе власними інтересами. Після видрукування першого номера газети редактор почав працювати ще більше. Тільки забрав першу газету з друкарні, а вже треба задавати до набору наступний номер. Кожну статтю у газету треба було самому переглянути і відредагувати. Вимогливість редактора до своєї газети примушувала не подавати без перевірки навіть таких авторів, як письменник Олександр Кониський. Видавець не мав коректора, на це не було грошей. Не було діловода, який би відповідав на листи. Ще готуючись до видання газети, Глібов любив говорити: «Хочеш одержувати листи? Пиши сам». А листи редакторові потрібні були з усіх повітів. Глібов перетворював їх на статті, повідомлення, інформації. Щодня до пізнього вечора читав коректуру, обробляв чиїсь дописи, писав сам. А наступного дня все починалося спочатку. Добре, що в гімназії у цей час були літні канікули. Параска Федорівна сварилася. Звична до уваги, вона ненавиділа газету, котра стала між нею і чоловіком. Забирала у нього всі сили, відбилась на його очах, захопила всі його думки і добру лагідну душу. За грішми, які чоловік витратив на оплату друкарні та придбання паперу для газети, Параска не шкодувала. Гроші вона могла взяти у батька, хоч і робила це дуже рідко. Та труднощі, пов'язані з виданням часопису, і перенапруга фізичних сил були не єдиними супутниками видавця-редактора Чернігівського листка. Від'їзд старшого викладача російської мови і словесності, цензора газети Федора Петропавловського до Харківської гімназії, стурбував Глібова. Давній приятель не тільки не прискіпувався до газети, а й завжди, Глібов у цьому був певен, прийшов би на допомогу. Цензором став старший викладач загальної і російської історії Іван Яценко. Чвенькуватий, гонористий, він любив, щоб йому вклонялися. Красивий, чорнявий чоловік, трохи насуплений, дивився з-під лоба темними колючими очима. Спершу на підозрінні у нього були байки Глібова, а з виходом газети і сам редактор. Тільки 2 номери підписав до друку Федір Петропавловський. 3-й номер газети Леонід Іванович поніс новому цензорові Івану Яценкові. Саме в цьому номері було вміщено лист із Канева про впорядкування могили Тараса Шевченка. На газетній шпальті повідомлялось, що могила вже насипана сажнів на 2, а передбачається насипати високу гору, подібно до тих, які насипалися в пору козацтва над знаменитими героями України. І добре, що не поховали у Києві. У Каневі багато людей з навколишніх сіл відвідують могилу і споруджують насип. Та ця інформація не сподобалася цензору. Він заперечував популярність великого поета. Леонід Іванович таки умовив пропустити це повідомлення, та Яценко все одно залишився незадоволеним. З цього часу
Кожна стаття газети ретельно перечитувалась, і червоний цензорський олівець безжально нівечив працю редактора. У наступному номері листка об'єктом причіпки стала кореспонденція у ТРКН, з якої цензор Іван Яценко вилучив кінцівку з критикою станового пристава Михайлова, що знущався з розсильного черв'яка. Губернська друкарня все більше завантажувалась роботою від губернського у селянських справах присутствія. Інші термінові замовлення офіційних установ переходили до приватної друкарні. За цих умов найважче було з друкуванням газети. До півночі просиджував редактор над складанням газети. А щоб не зірвати вихід номера, сам прилаштовувався поруч зі складачами і набирав газету. Відпочивав кілька годин на добу. Відлиті з свинцю маленькі літери нон-парелі ховалися одна за одну, зливалися в один суцільний рядок. Леонід Іванович погано бачив літери, примружував очі, протирав їх хусточкою, висушував сльозу, що як гарячий метал пекла щоку, підносив свинцевий рядок майже до ока і продовжував роботу. Повертаючись додому, він знову брався за гусяче перо. Так тривало 9 тижнів. До того ж виникали різні обставини, що вимагали особистого серйозного втручання. Так, до написаного епізоду з міщанського життя під назвою «Заметки простодушного» Леонід Глібов прищепив закінчення кореспонденції у ТРНН з повітової Городнії, яку раніше вирвав цензор. Звірюка становий був розвінчаний. За цю кореспонденцію довелося виправдовуватися через газету, щоб не допустити скарг і не привернути ще більшу увагу начальства. Та Глібов з нетерпінням чекав наступного листа з Городні. І він прийшов. Розповідь про стосунки поміщиків і селян була настільки відверта, що Іван Яценко у цю мить забув про скасування півроку тому кріпосного права і проголошення рівності між усіма людьми. З приводу цієї статті з хроніки одного повітового містечка, підписаної І. А. Ко, чулось обурення. Панський кравець Петро покінчив життя самогубством. Після одруження покоївки бариня примушує молоду ночувати в себе. Штабс-ротмістр не розлучається зі старими порядками. Для сільських дівчат, в аристократів, як і раніше, одне ім'я – дура. Над дівочим приданим по-старому хазяйнує поміщиця. Душа обурюється, коли шукаєш психологічні причини. Кріпосне право скасовано формально. Селян вважають рабами. Дійшли ці чутки і до цензора. Іван Яценко перелякався. Ці хвилювання стосувались його особистого життя. А редактор та кореспондент після виступу газети чекали на якесь полегшення для селян, найбільш пригнобленого шару, приниженого, закатованого, але не скореного. Літо 1861 року минуло в напруженій праці. Не вдалося відпочити разом з дружиною у тестя, як це було щоліта. Інколи Леонід Іванович виривався в Ніжин на суботу та неділю. Цим трохи підтримував свої слабнучі сили. Напередодні цієї поїздки прибіг Дорошенко. «Ти ще не поїхав?» – з порога закричав, огледівши господаря. «Ну, як бачиш, тут...» Ілля Петрович попросив Леоніда Івановича розпитати про повстання селян у селі Безуглівці, що недалеко від Ніжина. Отець Федір неодмінно знає, бо його парафія у самій гущі життя, подумав кожний із них, сподіваючись через нього взнати подробиці повстання. За 2 місяці надмірної роботи, клопотів і біганини Леонід Іванович страшенно схуд. Запалі очі почервоніли, рухи стали нервові, почалося безсоння. Та газета не давала відпочити.
Глібов розумів, що якогось дня передплатники, не одержавши чергового номера газети, залишаться невдоволені, а почекавши день-два, запитають видавця. Вони не приймуть пояснення і не зрозуміють ускладнень редактора. Після перегляду цензором 9-го номера газети редактор написав оголошення для бажаючих передплатити чернігівський листок, де повідомляв, що тільки з вересня можлива передплата. Попередні номери газети всі розійшлися. Без погодження з цензором набрав оголошення і заверстав у номер. Наступного дня газета друкувалася. Напередодні Леонід Іванович не міг заснути всю ніч. Посеред ночі відчув біль у голові. Він відчував такий біль і раніше, ще коли був підлітком, важко хворів. Ні припарки з трав, ні компреси із жовчі, ні столичні мазі не допомогли. Хвороба припинилася сама собою. Тоді Леонід майже втрачав зір, та з одужанням зір повернувся. І ось знову неймовірний біль. Леонід Іванович підводиться з ліжка, ходить по кімнаті, і тоді біль трохи вгамовується. Але ж він розуміє, що то тільки так здається. Вийшов на двір. Здивувався. Ще з вечора ніщо не віщувало захмарення. Тиха, тепла вереснева ніч. Погожі осінні дні не показували на зміни. І раптом жодної зірки на небі. Йому стало холодно. Вранці піднялась температура. Леонід Іванович не вийшов на уроки в гімназії. Передчуваючи лихо, першим прибіг гімназичний лікар Іван Лагода. Вже кілька разів він попереджував друга, що не можна виснажувати себе, що він кволий і треба берегтися. Та Глібов не слухав. За порадою Івана Миколайовича Параска Федорівна покликала Степана Носа. «Як ви можете заборонити мені працювати, коли передплатники чекають газету?» – доводив Лагоді Носові Дорошенкові. «Так ви ж не бачите білого світу, Леоніде Івановичу». «Скільки пальців показую?» – запитав Дорошенко. «Ніскільки», – відповів Глібов. «2. Підтвердіть, добродії». «Ну, це тому, що хмарний день і в кімнаті темно. Сонце таке, як і вчора. Ні скілечки не змінилося», – спробував посміхнутися Іван Лагода. «А, так ось чому я не бачив зірок», – подумав Глібов. Кореспонденти. Страшенно довго тягнувся перший місяць хвороби. Степан Ніс та Іван Лагода заборонили Глібову читати і писати. Йому загрожувала сліпота. Поки стояли теплі осінні дні, він виходив на подвір'я гімназії. Вчителя оточували учні. Але так тривало недовго. Рання холодня осінь принесла важкі дощі, в розгрузлій землі глибоко тонули чоботи і витягувати їх доводилося з брилами грязюки. Це було не під силу хворій людині. Тепер Леонід Іванович виходив з хати рідко. У нього щодня бували друзі, навідувались учні, хворому читали вірші з газет, які одержував. Тоді хвороба наче відступала. Відряджений до Городні землемір довго не знав, чому перестала виходити Глібовська газета. Різні були думки, та головна кружляла навколо заборони цензурою. Іван Андрущенко знав чимало прикладів зі столичних видань, коли арештовували газети, тимчасово закривали їх, штрафували редакторів. Така доля могла спіткати і чернігівський листок. На останню кореспонденцію відповіді не одержав. Мовчав Дорошенко. Мовчав Чернігів. Доля газети – це доля Глібова. Неприємності редактора обов'язково зачепили б і Іллю Дорошенка. Землемір не наважувався навідатись у Чернігів. Настанови керівництва політичної організації «Земля і воля» і власний досвід нелегальної роботи стримували Івана Андрущенка від дій, що могли викликати підозру у всевидячого ока. Іван Олексійович у Городні шукав зустрічей з приїжджими з Чернігова, сподіваючись хоч краєчком вуха почути щось про газету. І таки почув. Глібов хворий. Полишивши всі справи, землемір виїхав до Чернігова.
Глібов ще раз переконався, що перед ним щирий друг. На прохання Дорошенка Леонід Іванович узнав через свого тестя подробиці Ніжинської справи. Селянський бунт, як цю справу називали офіційні власті, був найбільшим селянським повстанням Лівобережної України після скасування кріпацтва. Розмови про цю подію, а тим більше кореспонденції, суворо заборонялись. Подробиці повстання офіційними колами приховувалися. Одержані відомості від Федора Бордоноса, який зустрічається у парафії з селянами всіх сіл, були найдостовірнішими. Ілля Дорошенко вже поділився знаним про повстання з Іваном Олексійовичем. Та Андрущенкові хотілося почути від самого Глібова. Тишу в кімнаті порушував слабкий стогін Леоніда Глібова. Він раз у раз згадував безуглівське повстання і мучився, що був безсилий що-небудь вдіяти. «Доволі пролилося крові», – мовив Леонід Іванович. «А що для них селянська кров?» Андрущенко та Дорошенко переглянулися. «А це ви про що?» – спитав Андрущенко. У Глібова до болю напружилися нерви. Він прислухався, вгадуючи знайомий голос. Хворобливо посміхнувся. «А хіба для того звільнили людей з рабства, щоб вільну кров проливати? А що вам відомо?» «Ось я й кажу, що відомо», – перебив Леонід Іванович. Не повірили селяни в царський маніфест. Знову брехня, кажуть. Скільки нас дуритимуть. І заходилися ділити землю. Почалося все у Безуглівці. Понад 3000 селян навколишніх сіл озброїлися вилами та сокирами. Перелякалися сановиті. А більше од усіх князь Голіцин, докинув слово Андрущенко. А ще пак. Читали його об'яву в губернських відомостях? Запитав Ілля Петрович. Ось, нагадаю. Ілля Петрович узяв газету і почав читати. Доручення, дане мною Ніжинському 3-ї гільдії купцю Мартину Романченку на управління маєтком моїм, який складається в Ніжинському повіті з сіл Дівиці, Данина та Шатури, мною ліквідоване. Князь Голіцин. Пам'ятаю, читав, підтвердив Андрущенко. Отож перелякалися, вів далі Леонід Іванович, і відрядили на придушення селян штабс-офіцера корпусу жандармів Шульговського з військом. О, десь я вже чув це прізвище, згадав Андрущенко. А бодай його ніколи не чути і не бачити, з душевним болем сказав Глібов і мовив далі. За ним помчав контр-адмірал царського почту Унковський. Потім і сам Голіцин пожалував з 3 батальйонами війська. У гнізді непокорності почались екзекуції. Багато селян закували в кайдани і кинули у в'язниці, а ще більше покарано різками. Це мене болить більше, ніж очі. Такий матеріал надрукувати я зміг би і сліпий. Не хвилюйтесь, Леоніде Івановичу, заспокоював Дорошенко. Хтось та надрукує. Не на всі ж газети поширюються свавілля цензури. Обличчя Глібова відбивало задоволення. Коли друзі почали збиратися, Леонід Іванович захотів хоч у напівтемряві подивитися на них. Він нервовим рухом зняв з очей пов'язку і закричав: «Бачу, бачу! Все бачу!» Хоч не повністю, але зір до поета повернувся. Дарма що лікарі й друзі Ніс та Лагода і через 1,5 місяця хвороби не дозволили Байкареві працювати. Він, як редактор, потроху брався до роботи. Головне зараз відновити зв'язки зі своїми кореспондентами. Багато я винен перед вами, але що вдієш? Така доля моя. Хворобливі очі мої у всьому винні. Так починав листи кореспондентам і вибачався за затримку з відповіддю. «Дайте руку на мир», – дописав Олександру Кониському в Полтаву. Тільки зараз Глібов на прохання Кониського докладно розповів, як він домагався дозволу на видання газети і водночас нетерпляче чекав нових вістей з Полтави, що почала там виходити Нива та хто така Злигостева, яка хоче бути редактором.
Написавши всім кореспондентам, а їх було доволі, редактор заходився готувати наступний номер Чернігівського листка. Зразу ж звернувся і до друкарні. Губернська, як і раніше, була перевантажена роботою. Приватна взяла рукописи, та текст не набирала. На вимогу Глібова Шапира відповідав, що складач не встигає. Дозволяв самому редакторові набирати свою газету. І складач потребує допомоги, та для роботи з шрифтами тепер у Глібова слабкий зір. «Мучите душу мою», – вилаявся Леонід Іванович і вирішив чекати, поки вивільниться губернська друкарня. Вже кілька разів навідувався до Глібова Опанас Маркович, який недавно приїхав до Чернігова. Його дружина, Марко Вовчок, жила в Парижі. Чоловік сумував без неї і нерідко виливав душу Леонідові Івановичу. А оце приніс рукопис збірочки приказок та прислів'їв, щоб порадитися з поетом, почути його думку. Глібову сподобалась робота Марковича. Дуже потрібне таке видання для української культури. Підтримав поет етнографа, ще й порадив, як цікаво оформити книжечку. Після Опанаса Марковича прибіг Степан Ніс. За кілька хвилин він устигав довідатись про стан хворого, посміятися, заспівати пісню. З піснею заходив, а з нею ж і виходив. Якось прийшов з Данилом Каменецьким, помічником Пантелеймона Куліша, відомим у друкарських колах в Україні своїм вільнодумством. Пан Каменецький їде у гниле болото, що зветься Потрибух. Потрибухи, Петербухи, гримав Степан Ніс. Кинув метелики розпродувати та навчається пісень, вже спокійніше розповідав Глібову. Ось слухайте. Ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Чого мовчите? Штурхнув Степан Данилович Каменецького вбік. Підтягуйте. Леонід Іванович і Параска Федорівна засміялись. Їм дуже подобалась весела козацька вдача корінного отамана. Згодом прийшов Олександр Лазаревський. Він приніс отрывки із путівих записок старца Леонтія. 1700 год. Поруч з підписом ще й особисту печатку поставив Лазаревський із Конотопа. Олександр Матвійович заходив до Глібова в кінці травня, після повернення з Канева, куди проводив від самого Петербурга труну з тілом поета, що волю писав. Тоді він приніс свого козака Мигаля з староукраїнського побуту. Відтоді жив у рідній Гирявці за 15 верст від Конотопа. Допомагав старенькій матері, яку залишили сини Василь, Михайло і Федір самотньою, і чекав обіцяної з Петербурга посади чиновника мирових посередників Конотопського, Кролевецького, Сосницького та Борзнянського повітів. Таки дочекався посади. Її дали восени. Їдучи до міста знайомитися з губернським у селянських справах присутствієм, Олександр Матвійович не міг обминути хворого байкаря. Теплою і зворушливою була зустріч. Користуючись першоджерелами, розповів Глібову і про вивчення історії України та своє бажання присвятити цьому життя, і про роботу, повну неприємностей. У з'їздах мирових посередників, головних виконавців проведення в життя реформи про скасування кріпацтва. Говорив, що селяни, як і раніше, лишаються без землі, і що їм знову доведеться йти у найми, бо нічого буде жити. І про 14 мирових посередників, 4 повітів, з яких тільки один щиро співчував селянам. Розмови про поетику та історичні наукові праці затяглися до глибокої ночі. Ця зустріч надала кожному з них упевненості в своїх діях. Після одужання Глібов написав до газети передовицю про необхідність театру в Чернігові. В статті фігурували осінні барви з довгими й темними вечорами, коли нікуди людям дітись. Та поки чекав друкарні, минула осінь. Коли після 3-місячної перерви газета вийшла, уже почалася зима. Однак редактор не зняв цієї передовиці, дарма що в ній бриніли осінні мотиви. Цей виступ був необхідний. Параска Федорівна розсилала газети передплатникам,
а Леонід Іванович уже готував новий номер. Тільки через 2 тижні пощастило надрукувати в губернській друкарні ще один номер чернігівського листка. Може, зважаючи на хворобу редактора з напівутраченим зором, цензор Іван Яценко прискіпувався до газети менше, і стаття Тищинського зійшла за передову. Новий кореспондент подобався Глібову, хоч про нього розпускали багато пліток. А правда була така. Олександра Амфіяновича Тищинського виключали з 3 університетів – Харківського, Київського та Дербського – за участь у таємних політичних гуртках і розповсюдження забороненої літератури. Після Дербта йому заборонили навчатися в будь-якому університеті і запропонували жити на Чернігівщині, біля батьків. Поліція таємно наглядала за ним. Цю правду знали губернатор та шеф корпусу жандармів. Знали її Дорошенко, Глібов, Андрущенко, його приятелі. Тищинський писав про школу в селі Голубичах. Це був перший виступ газети з приводу навчання сільських хлопчиків священниками. У Голубичицькій школі Тищинський побачив, що діток навчають церковно-слов'янською мовою і старою буквенною системою, яка дуже сповільнює навчання і вже зовсім не застосовується в житті. Та ще гірше, що священник ввів муштру для діток, а також використовує учнів як свою прислугу. Вони обробляють священникові городи, збирають листя, возять для нього у діжці воду. Цей наставник навчає дітей брати вдома, без відома батьків, по жмені жита і годувати його свиню. З цих фактів читач бачить, як іде освіта народу у нашому селі. Може, в інших вона йде краще. Бажано б послухати, закінчував автор. 2 номери газети важко дались редакторові. Губернська друкарня знову відмовилась виконати замовлення Глібова, а приватна, за своїм звичаєм, мучила душу. У редактора не вистачало сил боротися за кожний номер. Змучений і виснажений, він до весни припинив видання чернігівського листка. Позбувшись важких клопотів, Глібов віддається театральній справі. Докладає багато зусиль, щоб репетиції Наталки Полтавки проводились кілька разів на тиждень. Організовує оркестр, сам ходить на всі репетиції. Перебрав на себе режисуру. Пожвавішала робота гурту людей, кохаючих рідну мову. А зразу ж після свята Різдва чернігівські аматори почали готуватись до постанови кількох спектаклів. Вистави «Дагеротип», «Розбита чашка» та «Раніш скінчалась, потім повінчалась» мали успіх, але всі ставились в один вечір. Виручені кошти йшли на користь дитячого притулку. Але Глібов не був у захопленні. «Все легко і добре», – казав він своїм друзям, – «поки сидиш у театрі. Весело. Вийшов з театру і забув. Не виносиш ніякого враження. Не кожна п'єса, зшита на французький лад, зараз придатна». Через місяць знову в один вечір ішло 3 п'єси: «Харківський жених», «Перший день свадьби» та «Москаль-чарівник». Глядачам особливо сподобався «Москаль-чарівник». Добра гра Тетяни і Финтика прийшлась їм до душі. Тепер аматори наполегливо готували Наталку Полтавку. Наталка Полтавка з її драматичним лібретто – добра вистава, що йде від самого життя. Та народ у коренівському гурті все молодий, веселий, і глядачі здебільшого молодь. Люблять сміх, жарти. Вони все шукали веселої комедії, та так і не знайшли. «Напишіть ви, Леоніде Івановичу», – просили друзі. Глібов і сам захопився театральною справою. У нього вже давно визріла думка написати комедію. Довго обмірковував, як скласти комедійну п'єсу. Йому аж ввижалися персонажі колись прочитаного твору про 2 сусідів. Пани-сусіди посварилися. А вже ж, з кого бідним людям посміятися, як не з панів? Отож і з'явилися в автора Пундик та Дереза, які полаялись за жменю жита, що свині з'їли. Свині свиньми, а вони один одного вважають собаками. Мировий суддя
повинен був їх помирити. Так і виникла назва «До мирового». Помирились за чаркою. Все влаштувала Ганна Голубиха, вродлива і весела жінка, яка подарувала глядачам кілька народних пісень. Любить гурт кохаючих рідну мову народні українські пісні. Любить їх і Глібов. З його комедії пішли поміж люди в Чернігові веселі задирикуваті рядки. Ой, казали вражі люди, що я заміж не піду. Насіяла Василички у зеленому саду. Оце ж тії чоботи, що зять дав, а за сії чоботи дочку взяв. Чоботи, чоботи ви мої, наробили клопоти ви мені. Ганна Голубиха полюбилася глядачам. Її дотепні жарти та вислови довго жили у Чернігові. Минеться молодість, прийде старість, тоді вже не до того буде. Їж, кажуть, поки рот свіж, бо як зав'яне, ніщо не загляне. Розійшлася чутка про веселий глібовський жарт далеко за межі губернії. З багатьох місць просили текст. Хто на домашній сцені поставити, хто для театру. Просили і для Катеринославського театру. Та переписувати комедію автор не мав сили. Поки йшли репетиції до мирового, автор створив другу комедію і теж на одну дію – «Хуторяночка». В ній Вакула Кіндратович Гармата, український панок, зустрівся з московським купцем Гаврилом Сапожковим на заїжджому дворі. На всі жарти Гармата каже «Казус потішний». Подобався Гармата авторові, але ставити виставу було нікому. Барвисте слово. Заклопотаний Глібов не одразу відповів на вітання. «Добрий день», – повторив Ілля Дорошенко. Він прийшов провідати друга, і йому боляче було дивитись, як важко редакторові читати. «Добрий. Якщо ви не вірите, що я так подумав, то ось...» І Глібов поцілував гостя. «От тепер я відчуваю, що ви привіталися», – іронізував Дорошенко. «Переглядаєте свіжу пошту?» «А що в цьому листі?» Глібов узяв інший конверт і підніс до самісіньких очей, розглядаючи адресу. «Отак і читаєте?» Чи то жартома, чи серйозно, проказав Дорошенко. «Читаю», – відповів господар, – «і навіть відчуваю запах свіжого повітря». Глібову справді здалося, що конверт пропах свіжим весняним повітрям. Миттю промайнули думки про те, що він зовсім не має часу походити в лісі з мисливською рушницею, як це бувало раніше, посидіти на березі Десни. «Отже, повітря, кажете?» Дорошенко взяв конверта. «Так, відчуваю. То десь на пахучому сіні лежала пошта в дорозі. А ще сосновий цвіт відчувається». Так, погодився Дорошенко. «А чи не відчуваєте ви краплинок деснянських хвиль, які вітер кидає на берег?» «Відчуваю. І дуже виразно», – відповів Глібов. «Мені навіть здається, що і сонячні теплі промені затримались на конверті». «А я переконаний, що затримались. А ще переконаний у тому, що ви чудовий лірик, Леоніде Івановичу. А як ото вже на похвалу йде, то розкриваємо конверта». Глібов відрізав ножицями смужку паперу. «Хто тут підписав?» «О, Номис». «Матвій?» – спитав Дорошенко. «Написано М. Номис. Матвій. Це ж автор уривків з автобіографії Білокопитенка. Матвій Терентійович Симонов». «А, і автор діда Мини та баби Минихи», – додав Глібов. «Ви мені кажете так про Матвія Симонова, наче я його не знаю. Ми разом до Полтавської гімназії вступали і вчились 4 роки, аж поки він перебіг до університету Святого Володимира». «І я його добре знаю», – підхопив Дорошенко, «бо викладали разом у Немирівській гімназії. Ще до Немирівської він викладав у Ніжинській гімназії. Тоді ж там викладав і Федір Петропавловський. От ми товаришували. Тож добре, що ми не тільки по працях знайомі з їх автором, а й особисто». «Ну, то що ж він пише на стількох сторінках?» – запитав Ілля Петрович. «Дещо про українське писання і про словозбір Шийковського. Лист до редактора». Глібов перегорнув сторінки, подивився на останню. «О, Санкт-Петербург. Так, Матвій Симонов у Петербурзі. Там він і співробітничає в основі Білозерського і Куліша.
Мені легше читати, Леоніде Івановичу, дайте листа. Дорошенко швидко перебіг очима аркуші, то морщачись, то задоволено усміхаючись. Симонов пише про болюче питання української мови, про її правопис. Ставить на обговорення, де й коли пишуться буквосполучення «дз» та «дж», м'який і твердий знаки. Петербурзька громада обговорювала там і вирішили звернутись до вашого листка. Ось слухайте, що він пише. Знаючи вашу щирість і прихильність до словесного діла, пишу це, певно, і ви забажаєте доложить тут рук. Оголосіть у своєму листкові раду нашої громади і потім odчините двері в газету кожному, хто забажає війти і погуторити об громадській справі. А що ж, я не проти такого обговорення у нашій газеті. І для мене мова ніколи не була на другому плані, то і я приєднуюсь до вас. Вже потім друзі остаточно простудіювали статтю, і за повною згодою Іллі Дорошенка Глібов вирішив, як тільки відновить видання газети, друкуватиме матеріал Симонова без будь-яких редагувань. Правда, їх обох дивувала ворожнеча між Кулішем і Шейковським, що виявилась у передмові до словника Шейковського. Вважали зайвими у статті слова Симонова на захист Куліша, щоб не втручатись в особисті стосунки. 35 років від народження. Вік людини і не вельми великий, та Леонід Глібов уже добряче знайомий з літературним життям. З 15 років він вивчає поезію і пише вірші, а в 20 уже видав книжку. І хай у тих 50 російських віршах наслідування Пушкіна, Лермонтова, Жуковського, але ж там чимало і власних думок. А найголовніше те, що молодий поет вклав у ті перші рядки свої почуття, зробивши ліричний заспів. Звичайно, без допомоги пана Родзянка, у якого служив Леонідів батько, йому не вдалося б видати книжку. Родзянко на свої кошти утримував Леоніда у Полтавській гімназії і привчав свого підопічного тільки до російської мови. Але Шевченків кобзар і грабінчині вірші та байки полонили молодого поета народною українською мовою. Поет вже зробив свій внесок, записавши 36 байок, що друкувалися у Чернігівській губернській газеті та в журналі «Основа». Кілька пропозицій на видання байок вже одержав поет. Одну з них прийняв. Та не відбулось видання. Так мимоволі Глібов познайомився з неписаними правилами ставлення авторів один до одного, чи письменника до читача. Та найбільшою школою стала редагована газета. А з листів, що надходили, він відчував, мов натягнуті струни, стосунки редактора з читачами. Якщо вони натягнуті міцно цікавим матеріалом, тоді листи йдуть гарні, і їх мелодія створює гарний настрій. А якщо Іван Яценко повикидає матеріали, які найбільше потрібні читачеві, тоді струни пообвисають, і замість рівної чарівної мелодії з'являється какофонія, яка спотворює ставлення редактора до навколишніх подій. Але те, що довелося прочитати в передмові до українського словника, якого видав у Києві Шейковський, вразило Глібова. Досі ще не було випадку, щоб передмову до якоїсь праці автор використав для зведення рахунків з іншим. А Шейковський по-справжньому поплюжив панька Куліша. Складалось враження, що автор цього видання з більшим захопленням писав саме виступ проти Куліша, ніж словник. Подумавши, Глібов вирішив, що зрештою з Кулішем нічого не трапиться, якщо Шейковський сказав про нього свою думку. Хоча самолюбство Куліша і не дасть йому спокійно реагувати на подібні випадки. До того ж і форму для цього вибрано невідповідно. Однак найголовніше те, що нарешті з'явився словник. Відсутність такого видання відчувалась гостро. Це призводило до різних мовних непорозумінь, і зарадити цьому міг саме такий словник. Багато діалектів – київський, подільський, харківський, полтавський, чернігівський – ділились на різні виголошення.
Та крім діалектів, була ще мова Тараса Шевченка, Пантелеймона Куліша, Енеїди Котляревського. І кожна людина дотримувалася тих правил, які вважала найкращими. Необхідність словника української мови відчували всі, хто вважав себе відповідальним за культуру народу, хто вболівав за єдину граматику рідної мови. Глібов дотримувався Кулішевої граматики. Відколи у листах Шишацькому Іллічу з Чорного острова розтлумачував правопис українських слів і забороняв робити мовні зміни у байках, він лишився з тими ж переконаннями. Поет радів виданню словника Чайковського. Як і над кожним явищем у суспільному житті, так і над цим виданням задумувався Глібов, шукаючи вірної оцінки подій. Такого ставлення до подій вимагало становище редактора, який мусить казати людям правду. Може, нарешті словник видадуть повністю, не покидала мрія Леоніда Івановича. Він хотів би цього, незважаючи на явні недоліки в побудові словника. Адже такої праці досі ще не було зовсім. 7 років тому Афанасів Чужбинський взявся за складання подібного видання, та його праця закінчилась на літері «З». Минулого року Закревський видав у Москві словарь малоросійських ідіомів, для якого вибрав 11 тисяч слів. Та він непридатний для користування, бо автор погано знає українську мову. А це Чайковський. Багатообіцяюче видання у 4 томах. Та поки що вийшов перший випуск від А до Б. Усього він має видрукувати 36 тисяч слів. Це ж чудово. Одночасно з Чайковським і Пантелеймон Куліш мав почати друкувати свій словник української мови. Та, довідавшись, що у Києві словник вже друкується, Куліш відкинув свій намір. Саме за це й обурювався Чайковський, звинувачуючи його в боягузтві. Проте головна причина була в іншому. Чайковський добре знав крутий норов і самолюбство Куліша. Тимто був упевнений, що той не промине можливості знайти в цьому виданні недоліки і скористатися тим для критики. Тож і напав першим. Однак переборщив. Образив Куліша, приписавши йому, що він погано знає українську мову. А тих, хто додержується мови творів Куліша, назвав Кулішівською компанією. Велику статтю Симонову довелось друкувати в газеті 2 подачами. Сам редактор, хоч і вболівав за рідну мову, та мав заклик від петербурзької громади, не втручався в цю дискусію. Глібов не мав змоги щовечора палити кілька стеаринових свічок або газову лампу, а в кімнаті блимала тоненька свічечка, що навіювала смуток. В таку пору він не ходив до друзів, бо в темряві зовсім нічого не бачив. Трохи принишкла і Параска. Виконувала просту роботу в газеті. А підсліпувата свічечка завжди викликає спогади. Леонід Іванович у підсиненій полотняній сорочці та білих штанях, що були тільки для хати, лежить на канапі і дивиться на вогник. Маленька світла пляма у затьмарених очах розливається у бліде багаття. Навкруги того полум'я сидять пастухи, гріються у нічному холодному кременчуцькому степу, печуть картоплю, пасуть табуни родзянківських коней. До них підходить батько, Іван Назарович. Сідає до гурту, закурює. До Льолика, так змалку звали Леоніда вдома, не долітають батькові слова. Він виразно чує іржання коней, тупіт копит. Усі занепокоєно піднімають голови, підводяться, озираються. Далеко в степу чути вовче виття. Один голос, другий, ціла зграя. 3 пастухів закидають на спини рушниці, сідають на вихоплених коней і мчать на вовче виття. Усі чекають мовчки, напружено. За кілька хвилин крізь тупіт копит чути постріли. Все стихає. «Важка буде ніч», – каже старий пастух, погладжуючи сиву борідку. «Тільки стемніло, а вовча тічка вже біля табору. От тепер чекає другої».
з іншого боку. «Стережіть, прошу вас, добрі люди», – у відповідь Сивобородому каже Іван Назарович. «Ну, ви ж знаєте, як буває, коли пан Родзянко довідується про загублене лоша». «Не турбуйтеся, добродію, стережемо», – відповідають йому. «Пан нічого не знатиме. Ми й самі перелічити коней не можемо». Леонід побачив затаєну усмішку старого, зиркнув на батька, а батько й собі усміхається. І приголубила така усмішка серце Льолика. Йому завжди подобалось, що батько усміхається до пастухів, не гримає на них, як інші. «Їдьмо додому, сину». «Я залишусь, тату, дозвольте», – благає хлопчик. «Ні-ні, голубе», – втрутився старий пастух. «Ночував і ще ночуватимеш з нами, а сьогодні не можна. Чув? Вовки будуть», – і показав рукою на степ. Леонід знехотя сів попереду батька, і кінь підтюпцем затрюхикав додому. Їх супроводили озброєні вершники. Глібов виразно відчував себе верхи, але розплющив очі і бачить поруч Параску. «Мені здалося, що я верхи їду», – вижався батько, село Горби, де я зріс, пастухи, які вчили мене картоплю пекти і нічний гомін степу розуміти. У такі вечірні години Глібов нерідко сумував. Незадоволений сьогоденням, він без радощів чекав невідомого майбутнього. Настрій навіював віршовані рядки. І якщо перші рядки нового вірша народжувалися російською мовою, то це вже буде російський вірш. Перша строфа зблиснула просто и легко. «С надеждой об руку по жизненной дороге стремлюсь я доверчиво вперед. Порой трепещет грудь в неведомой тревоге, болит душа и все чего-то ждет». Повторив, запам'ятав. Склав далі рядки і знову запам'ятав. Да, тяжело подчас становится, ей-богу, в своем углу, на родине святой. Вот так бы, кажется, помчался бы в дорогу, в чужую даль, за море, в край иной. Но вот вопрос опять. Все так ли было прежде? Уедешь ли от горя далеко? Наступного вечора також віршував без паперу. Назву віршеві дав так, як і народжувався він – «Роздум'є». Наталку Полтавку ставили весною на Масницю. Чутка про гарний спектакль і добру гру акторів привернула увагу не тільки шанувальників театру в Чернігові, а й з навколишніх сіл. Великі афіші сповістили, що в понеділок гуртком аматорів, кохаючих рідну мову, на допомогу бідним студентам нашої губернії буде показана п'єса Котляревського з музикою Ляндвера. За годину до спектаклю всі місця у залі були зайняті. Хвилюються актори, Глібов за кулісами. Перші ряди у залі зайняли губернські аристократи. Тут сам губернатор, князь Голіцин, голова дворянських зборів, голови повітових дворянських зборів, службовці канцелярії губернатора, поміщики, всі пихаті, чванькуваті, а далі худенькі, маленькі, голені обличчя. Де-не-де і тут зустрічались вуса, та й вони бідні, як їх хазяї. Люди все підходять і підходять, вже зайняті проходи поміж стільцями. Глядачі стоять уздовж стін. Дітлахи примостились у матерів на руках, а за дверима ще стільки ж люду. Піднялася завіса, і в залі настала тиша. Перший акт пройшов ніби знайомство акторів і глядачів. Іде остання сцена другого акту. Терпелиха з Виборним пішли зі сцени. Наталка, залишившись одна, співає «Чого вода каламутна». В залі тиша. Пісня у виконанні Олени Шрамченко хвилює душі. В багатьох навертаються сльози. Тільки згасла чарівна мелодія, як зала вибухнула оплесками, вигуками захоплення. Аплодували всі, стоячи. Ляскав у долоні стоячи і губернатор. В цю мить вираз його обличчя став простим, людяним. А у відповідь
бриніли театральні віконця. З цієї хвилини і до кінця спектаклю глядачі разом з акторами плакали і сміялися, співали і сперечалися. Так було і під час тихої родинної розмови, коли Терпелиха, роль якої виконувала Параска Федорівна, умовляла свою доньку Наталку подумати про своє гірке сирітське життя і не вередувати, не перебирати женихами. Їхній дует «Чи я тобі, донько, не добра бажаю» сумною тишею віддавався у залі. Терпелиха добре передала ту роздратованість, коли діло, скоєне з Возним, захиталось через повернення Петра. На запитання Возного «Петро, куди ти тепер, те й то як його, помандруєш?» Зал відповів голосним зітханням. Петра грав Грицько Паливода. Роль Миколи, істинно козацької душі, парубка бродягу, грав Степан Ніс. Після спектаклю пісні з Наталки Полтавки розійшлися по хатах. Їх співали діти, йдучи до гімназії, співали дорослі, гуляючи на валу. Вимога повторити оперу була природною. Спектакль довелося повторити у четвер, через 3 дні. Продовження подвигу. Вже після першої вистави Наталки Полтавки Глібов спохмурнів, замислився. Треба було й далі видавати газету, і його, як редактора, непокоїли суворі цензурні утиски. За таких умов не можна висловити вільну думку, а отже і привернути увагу читачів. Закінчувалася весна, та вона не радувала поета. Він був розчарований тим, як запроваджується в життя селянська реформа. Обіцянки Олександра II виявились пустопорожніми словами. Весна сподівань. А в селянській долі за цей рік ніщо не змінювалося на краще. Сум поета трансформувався у вірш. І знов прийшла весна красна. Чого ж така, як і торік? Ідеш похила, невесела, мов подорожній чоловік через чужі долини й села. Потім ще додав кілька ліричних рядків і надіслав до основи. Цієї ж весни «Моя веснянка» з'явилась у журналі. 2 тижні тому Глібов відхилив пропозицію Олександра Лазаревського взяти участь працею і грошима у виданні Чернігівського листка. Він знав, що тоді було б те саме, що і у Василя Білозерського з Пантелеймоном Кулішем в основі, які то сваряться, то миряться. Древній, як і сама слов'янська земля, губернський Чернігів уже мав 3 газети. В друкарнях не вистачало шрифтів. За газетним папером доводиться посилати у далекі чужі землі. Та це не стримало старшого вчителя Чернігівської гімназії Петра Кизимовського, члена мирових посередників Олександра Лазаревського і секретаря губернського статистичного комітету Павла Маєвського просити дозволу на видання нової щотижневої газети під назвою «Десна». У проханні діячі вказували мету видання – ознайомлення місцевої громадськості з усіма чудовими явищами у сучасному житті краю. Губернатор, князь Голіцин, підтримав їхнє клопотання. Стримано поставився Глібов до цієї звістки. Хай, мовляв, кожний робить, як розуміє, аби людям від цього не було гірше. Леонід Іванович мав намір припинити своє видання, бо конкурувати з 3 дужими видавцями у нього не було сил. Однак міністр внутрішніх справ не дозволив видання нового часопису в Чернігові. А тим часом на адресу Глібова надходили гроші за передплату газети, хоч він і не друкував оголошень. Надходили з Кавказу, Казані, Симбірська, Херсона, Криму, Царства Польського, з усіх повітів Чернігівської губернії. Поки був зайнятий театральними справами, рідко навідувався до друкарень. Та бажання сприяти розвиткові культури і обов'язок перед передплатниками вимагали діяти. Готуючи перший номер після 3-місячної перерви, Глібов приховував свою роботу від дружини. Параска Федорівна, аби вберегти здоров'я чоловіка, забороняла багато працювати. Задовольняв усі її вимоги.
Хай думає, що чоловік слухняний, а насправді ж робив своє, бо дуже не любив жінчиного галасу. А сваритись? Параска Федорівна мала хист. У цьому їй позаздрила б не одна сварлива жінка. І слово знайде дошкульне, і час викроїть. Щоб уникнути зайвого клопоту, газету готував у книгарні Кранца. Книгар поставив редакторові старий помитий стіл, 2 табуретки. Малесенька кімната перетворилася на редакцію. Тепер тут буде готуватися газета. Сюди надходитиме пошта, провадитиметься передплата і продаватиметься чернігівський листок. Сховавшись у цій кімнаті, щоб ніхто не заважав, редактор готував передову статтю. Для нього це був відповідальний виступ. Адже після вимушеної перерви треба виправдатися перед передплатниками. Хай кожен зрозуміє, що газета видається не для якихось вигод видавця, а заради громадської потреби. При всьому бажанні та турботах наших, писав Леонід Іванович, почати друкувати чернігівський листок з початку року, ми тільки тепер, тобто з квітня, знайшли можливим приступити до справи. Не будемо розводитися про ті важкі ускладнення, які зустріли ми при виданні нашої газети в минулому році, і через які, можливо, піддавалися різним докорам. Між тим, як у заході нашому, крім широкого бажання служити на користь суспільству, нічого не було. Ніяких матеріальних розрахунків і вигід. Хто ближче знайомий з нашою редакцією, і з нашими діями, і з нашими стараннями, той дуже добре знає, що ми вели нашу справу навіть зі збитками для себе. Нас можна тільки звинуватити в тому, що ми взялися за здійснення дуже сміливої думки – створити свій друкований орган у такому скромному місті, яким є наш Чернігів. Але і така смілива думка все-таки можлива, на нашу думку, при більш сприятливих обставинах. Ще довго сидів редактор, розповідаючи в передовиці про газету, про чернігівські театральні новини. 3,5 колонки зайняла в номері ця стаття. Губернська друкарня не бралась робити газету. І знову довелося звернутися до Шапіри. Цього разу власник виділив робітників. Редактор здав до набору передовицю оповідання скрипацького побуту Федора Кир'янова, «Не щодня брехня, деколи й правда», вірш «Роздум'я». Та як підписати вірша? Минулого року редактор підписував свої вірші ініціалами Л.Г. Читачам набридли ті 2 літери, думав Леонід Іванович. Думка якось по-іншому підписувати свої твори у нього виникала і раніше. Ще в липні минулого року Нарис Ніжин з шляхових нотаток підписав Ів Кеннер. Може і справді взяти це прізвище за постійний псевдонім? Тим більше, що воно нагадувало Байкареві про миле дитинство, про далекі радощі і печалі в батьківській оселі. Поет пригадав батька, його любов до пташок, особливо до канарок. Любив крилатих щебетух і льолик, а всі хлопчаки з хутора збирались до Леоніда послухати веселий спів пташок. О, це була велика насолода для хлопця – прийти з кріпацькими дітьми додому і слухати пташиний спів. Раділа і мати щирій дружбі сина з хутірськими хлопчиками. Батька завжди звали на селі Кеннером. Те прізвисько перейшло і до Леоніда. І не ображалися Глібови, ні батько, ні син за таке прізвисько, бо була в цьому свята людяність, любов до прекрасного на землі. Хай буде те ім'я, як пам'ять про батька, дитинство, про рідні села, веселий Поділ, де народився, та Горби, де зріс, вирішив поет і підписав вірш «Роздум'я» Ів Кеннер. Перший номер Чернігівського листка 1862 року побачив світ 8 квітня. Іван Андрущенко, який розмежовував землі вже в Козелецькому повіті, примчав до Глібова, як тільки одержав газету, і привіз 2 статті. «Ця не піде»,
Та я старатимуся щось зробити, показав Глібов на аркуш, де йшлося про виступи селян проти куцої волі. Цензор не пропустить. Я знаю, що не пропустить, спокійно відповів Андрушенко. Іван Олексійович у Глібових пообідав, Параска Федорівна прийняла його щиро, гостинно, так само і Леонід Іванович. Переночувавши тут, Андрушенко вранці виїхав до Козельця. У наступний номер Глібов планував поставити Андрушенкову статтю, та на столі її не було. Всі шухляди, все на столі, на стільцях перебрав, а потрібного паперу не знайшов. Пропав, шепотів Леонід Іванович. Пропав матеріальчик. Допоможи знайти, звернувся до Параски Федорівни. Та не допомогли і її розшуки. Підчебрикав, мовила дружина, видумане слово, яке означало «забрав». Мабуть, через моє зауваження, що цензура не пропустить, погодився Леонід Іванович. І зараз же дістав аркуш паперу і написав: «Добрий Іван Олексійович, записку через фурмана одержав, а стаття ваша як у воду пропала. Признавайтесь, не ви її заграбастали. Редакторша каже на вас. Новенького такого, щоб в листа, а не в лісток, нема нічого. Приїжджайте. Знову наговоримося досхочу». Параска Федорівна від себе додала на цьому аркушику: «Мені скучно». На статтю Матвія Симонова відгукнувся Шейковський. Зараз він більш тверезо і, мабуть, відповідальніше почав дивитися на мовні справи. Можливо, зрозумів, що одній людині, хай хоч які в неї знання, не подолати розрізненість мови цілого народу. У листі до Глібова, що призначався до друку, він просив усіх бажаючих допомогти йому в тлумаченні українських слів. Ще й додав: якщо редакція журналу «Основа» хоче, то може передрукувати цього листа. Глібов був задоволений, адже газета веде справді наукову розмову про український правопис, який фактично існує, але не може здобути громадянство, і радів ще більше, коли Симонов знову надіслав цілу низку статей, назвавши їх «Замітки про збірослов Шейковського», які довелось давати аж у 8 номерах газети. Симонов дійшов до висновку, що всі суперечливі питання українського правопису слід розглядати колективно, з оголошенням наслідків у пресі. Глібов підкреслив для себе слова: «Коли сего діла не занехають, і з щирою хіттю за його візьмуться, це буде початком інших звичаїв у нашій словесності, ніж до сего часу бували». Причіпок цензора до газети було доволі. Пропустивши статтю Матвія Симонова, він зажадав вилучити вірш «Даша» Соніна. Під цим псевдонімом писав до газети Павло Олександрович Зелений з Одеси. У 4 місцях по кілька рядків довелося викреслити. Тільки після цього Яценко погодився на публікацію. «У нас цензура з голубиною невинністю», – кинув редактор у вічі своєму колезі по гімназії. «Кожний рядок, де що-небудь не голубине, виганяється». Іван Яценко промовчав. Та й що мав сказати, коли за нього говорили губернатор і 3-й відділ? Цензурне управління пильно стежило за чернігівським листком. Вже багато разів у Леоніда Глібова брали підписки на отих паперах, що надходили від високого начальства. За вказівкою губернатора це робив директор шкіл Чернігівської губернії, даючи редакторові підписувати витяги з відношень пана міністра внутрішніх справ з приводу цензурних недоглядів у періодичних виданнях. Ще й досі у нього перед очима останній папірець. Я, нижче підписаний, даюсь у підписку в тому, що обставини відносно друкування статей про право начебто власності селян на землю, що знаходиться тільки в їх користуванні, викладене у відношенні чернігівського цивільного губернатора, об'явлено мені, і я до уваги і виконання приймаю. Тільки перші 2 номери чернігівського листка пощастило видати без перешкод.
а третій вийшов з запізненням на цілий тиждень. Причина тому – відмова робітників працювати у приватній друкарні за малу платню. Не гаючи часу, Глібов подався до губернської друкарні і домігся свого. Через такі обставини третій і четвертий номери газети вийшли одночасно. Майже щотижня приїздив Іван Андрущенко до Чернігова і кожного разу привозив кілька примірників «Колокола» та «Полярної звізди», які доставив Олександр Тищинський з Москви від брата Івана Олексійовича Євгена. Ці журнали читали Ілля Дорошенко, Степан Ніс, Олександр Лазаревський, Олександр Тищинський, який, як і Андрущенко, тільки навідувався з повіту до Чернігова. Побували герценівські видання і в городнянського землеміра Івана Маслаковця. Андрущенко заборонив без нього будь-кому передавати ці видання. Цього наказу суворо додержувались, адже журнали були заборонені в Росії. Навідуючись до Чернігова, Андрущенко кожного разу бував у Глібових. Тепер між ними встановилися дружні, відверті стосунки. Говорили і про особисте життя, і про навколишні політичні події, та чи не найчастіше згадували Герцена і Огарьова, які там у Лондоні вдарили в колокол з такою силою, що луна досягла Росії. І ось уже кілька років будить прогресивних діячів та їхніх запеклих ворогів. Третій відділ. Знову і знову радились, як у Чернігівському лістке, розказати про цих двох революціонерів, чиї імена в Росії були заборонені. На свято Миколая, згідно з домовленістю, Іван Андрущенко приїхав погостювати в Глібових. Він узяв зі столу кілька свіжих журналів, поцікавився. «А що новенького тут?» «Ще не дивився, не встиг», – відповів Глібов. Якусь хвилину стояла тиша. «Чудо! Неймовірно!» – раптом вигукнув Андрущенко. Він підсів до Глібова, поклав перед ним журнал «Книжний вєснік». «Читайте, Леоніду Івановичу, хтось замахується на ім'я Герцена. Та мені здається, що від цього воно стане ще легендарнішим». Глібов читав. «Недавно напечатана за границей и допущена к продаже в России очень интересная брошюра под названием «Письмо А.И. Герцена к русскому послу в Лондоне» с ответом и некоторыми примечаниями Шедо Ферроти. «Колокол», издаваемый в Англии русским писателем Герценом, «Искандер», судя по словам господина Шедо Ферроти, занимает видное место в европейской прессе и с жадностью читается в России, так как он посвящен исключительно обличению преступных действий частных лиц и сановников в нашем Отечестве. Виды издателя были сначала очень умеренные. Он ограничивался требованием освобождения слова от цензуры, крестьян от помещиков и податного сословия от побоев. Но мало-помалу у него появилась мысль, что правительство не годится для осуществления этой цели, что оно отжило свой век и должно быть опрокинуто насильственным образом. Появилась уверенность стать во главе политического переворота, долженствующего произойти помимо правительства. Так, мовив Андрущенко. Це якраз те, чого ми ніяк не могли надрукувати про Герцена. Нічогісінько не розумію, знизав плечима Леонід Іванович, поквапно переглядаючи журнал. У брошурі 2 статті Герцена, додав Андрущенко. Брути і Кассії третього відділення. Відповідь на намір убити Герцена та по поводу Брутов і Кассіїв третього відділення відповідь на лист Шедо Ферроті. 2 статті Герцена дозволені у Росії. Це не зовсім зрозуміло. Але ж в книжці ще 2 матеріали. Лист до Герцена та вступна стаття Шедо Ферроті. А хто він? Запитав Глібов. Не знаю. Напишу зараз листа в Москву, запитаю в друзів. А цю статтю з книжного вісника треба передрукувати у листку. Надрукуємо. Цим привернемо увагу до Герцена. І хай люди знають, що боротьба триває, додав Андрущенко. А від себе що дамо?
Глібо замислився. Відтак сказав: напишемо, що це цікаво, дамо адресу, де можна придбати видання, Санкт-Петербург, Невський, магазин Кожанчикова. Хай якнайбільше читачів знає про Герцена. Яценкові редактор показав журнал «Книжний вєснік», повідомивши, що це передрук. Цензор передрук не став вичитувати. Після вистави «Наталка Полтавка» не тільки українські пісні розійшлися по всій окрузі, але багато молоді в Чернігові почало розмовляти українською мовою. Мова Наталки, Терпелихи та Виборного стала модною, а багатьом і насправді полюбилася. Так доповідали губернаторові. І так було в дійсності. Довідавшись про це, князь Голіцин занепокоївся. Негайно були викликані на нараду всі жандарми, пристави, офіцери корпусу жандармів, урядники. Губернатор заборонив носити колоритний український національний одяг. Про наказ губернатора на другий день знало все населення міста. Та не такі були хлопці з куреня та гуртка, кохаючих рідну мову. Свитка поверх вишитої сорочки та широкі однокольорові шаровари стали традиційними. Першим на неприємність наразився аматор, чиновник акцизного відомства Грицько Паливода. Проїжджаючи містом, губернатор побачив яскравий одяг, покликав до фаетона хлопця і кричав на нього, що було сили: «Вам місця не буде не тільки в акцизному відомстві, а й ніде в губернії». Чернігів готувався до ярмарку, відомого під назвою «На 10-ту п'ятницю». Привернув до себе увагу мешканців губернського міста. Підмітали дерев'яні тротуари, паркани фарбували вапном, вдень і вночі на базарі горіли маленькі горна у чорних задимлених кузнях. То працювали ремісники, готуючи товари до продажу. Натомившись за довгий літній день, люди спали. Притулившись одна до одної, спали й старенькі дерев'яні будівлі, а над усім базарним майданом, за дощатими лавками, височила церква-велетень П'ятницька. Нічну тишу раптом розірвав самотній жіночий вереск. «Пожежа! Рятуйте!» Завили, забрехали собаки, вдарили дзвони. П'ятницький, Спаський, Катерининський. За ними загупотіли менші дзвіночки. Застогнала мідь. Глібов прокинувся від того галасу дзвону, подивився у вікно. «Небо горить! Пожежа!» – сказав дружині і вийшов на подвір'я. Вулицею бігли люди, хто з відром, хто з сокирою, хто так. Запряжені у діжки мчали перелякані коні. Від пожежі долинав плач жінок і дітей. Великий стовп білого вогню і чорного диму злетів над будівлями і завис у повітрі. Церква П'ятницька немов дрижала у яскравих променях, а над нею кружляли зграї голубів. Вони, мов почаділи, носились у повітрі, поки якийсь кидався у страшне вогненне пекло. І знов кружляли. Маленькі одноповерхові будиночки падали один на одного. У дворах горіли сараї. Не витримуючи вогненної напруги, займалися дерева. Горіли дерев'яні тротуари. До вогню не можна було наблизитися і на квартал. Коні з пожежними діжками відступали від вогню, бо шерсть на них починала диміти. Люди все прибували і прибували, задні штовхали передніх, щинилася бійка. І тоді пожежники націлили воду, що виявилась безсилою проти моря вогню, на людей. З'явився губернатор, підпрезаний ременем з шаблею, але на нього не звертали уваги. Ненаситний вогонь з'їдав усе. Зайнялася дерев'яна баня церкви. Страшенний крик віруючих рвав душу. Перекриття П'ятницької швидко впало, поховавши в руїнах церковне золото й срібло. 2 дні горів Чернігів. 2 дні біля хат стояли з іконами люди, просячи в Бога милості. Від центру і базарного майдану вогонь дійшов до Стрижня, що тече до Десни через місто, і тільки тут зупинився, не в силі подолати водну перешкоду.
Однак ні сльози, ні сморід пожежі не завадили зібратись ярмаркові. Першими з'явилися сільські дівчата, потім хлібороби. Як завжди, цигани почали торгівлю кіньми. Глібов щодня знаходив годину або й дві пройтися, подивитись на приїжджий люд, на чоловіче й жіноче убрання. На ярмарку добрі трудівники-хлібороби вельми купують рибу, писав Андрущенкові, щоб було чим посолонцювати у Петрівку. Звичайна сіль набагато смачніша тої солі, яку насолювали їм у недалеко минулі роки, натякаючи на Кріпаччину. А в голові вже складалися нові рядки. Як індик той всюди ходить, богатир спісивий. Що захоче, все купує вередун щасливий. Біля яток дідок сивий на бандурі грає і про свою скупу долю тихенько співає. Доле моя, чом ти не такая? Ой, чом же ти не такая, як доля чужая? На той час ім'я Глібова серед громадських діячів у старому губернському місті було найпопулярнішим. Цьому сприяли і давня слава байкарів, і визнання поета, і видання газети, і постановка спектаклів за його участю, і вчителювання. Звернувся до нього також архієпископ Чернігівський та Ніжинський, високопреосвящений Філарет, з проханням написати слова нової молитви, заради чого й покликав до себе Глібова. Незважаючи на зайнятість, Леонід Іванович не міг і не хотів відмовити церкві. Погодився написати слова молитви. Скориставшися зустріччю, Глібов попросив єпископа підтримати його газету, а той розпорядився вписати у циркуляр, щоб усі парафії передплатили чернігівський листок. Слова молитви архієпископ Філарет надрукував у чернігівських єпархіальних ізвістіях. Неспокій. Чернігів активно готувався до свята тисячоліття Росії. Не хотілося відстати ні від Києва, ні від Новгорода, бо разом стояли ще біля колиски Русі. Вже кілька місяців не проходило жодного молебня, щоб святі отці не закликали віруючих готуватися до цієї події. І люди готувалися, але кожний по-своєму. Цар збирався святкувати у Новгороді. До його персони мають бути прикуті погляди всього бідного люду, щоб відвернути його увагу від бурхливих подій, котрі почалися в Росії після скасування кріпацтва. Священники Троїцького та Єлецького монастирів, розташованих у Чернігові, закликали ченців до покірності. У Катерининській та Іллінській церквах нагадували про Божу кару за розпалювання пристрастей між бідними і багатими. У Спаському соборі сам Філарет приймав від парафіян покаяння і відпускав гріхи, щоб людина починала нове, благопристойне життя. Миряни пекли хліб. Для святкового столу готували кращий обід. Готувався і редактор Чернігівського листка. Треба було давати звіт про святкування тисячоліття в Чернігові. Ще напередодні свята вітер гарненько підмів небо, не залишивши ні хмаринки. Сонце обігріло місто, приголубило людей, потеплішало. Після сніданку пролетіли в піднебесі білі лебеді. Птахи кидали на землю жмутки м'якого лебединого пуху, що падав на землю бабиним літом. Той пух чіплявся за дерева, прилипав до одягу. Дехто обережно брав біле павутиння, щоб підкинути в повітря, а воно скручувалось, м'ялось і зникало. Біля гімназії зібрались учні, вчителі, сходилися люди подивитись і послухати торжество, що мало відбутися поруч з гімназією у Спаському соборі. Вийшли з гімназії Ілля Дорошенко та Степан Ніс. Глібов разом з дружиною і друзями почав пробиратися серед великого натовпу до фасаду собору. Звідти долинула музика. Люди заметушились, кинулися вперед, перекривши всі проходи.
Юрби народу, що прибули з навколишніх сіл і самого Чернігова, чекали виходу архієрея. Жупани, білі полотняні сорочки, підперезані вузенькими саморобними поясками, де-не-де видніються свитки. Поміж людей сюди-туди снують збирачі. В лахмітті, згорблені, з мідним кухлем у простягнутій руці вони забирали останні грошенята, час від часу висипаючи їх у торбу. Вийшов протоїрей, вклонився людям, усі стали на коліна. Протоїрея Симеона любили за його м'який і сильний голос, високий зріст і красиве обличчя. Він збирав велику кількість народу, а тому почути улюбленця віруючих було нелегко. Та ось долинув його співучий голос. «Правда Божия должна быть в нас неразлучна с правдою к царю, ибо заповедано: Бога бойтеся, царя чтите. Вот две равносильные одна другой заповеди. Тот есть исполнитель правды Божьей, кто свято соблюдает закон царев, кто, безусловно, повинуется воле царя, которая утверждается особым предопределением и благословением Божиим, назначается к исполнению великих планов верховного правителя, через которого, как избранное орудие свое, сам Бог изрекает суд и правду, дабы уготовить себе люди совершенні». «Оце і все свято», – озвався Ілля Петрович. «Скучно, і не це зараз людям потрібно», – погодився Глібов. Зустрівся гурточок учнів. Вони познімали шапки і виструнчилися, пропускаючи вчителів. Друзі йшли по валу. «А чи то правда, що ви їдете на село одружуватися?» – запитав Глібов у носа. «Не бува диму без вогню», – весело відповів Степан Данилович. «Ілля Петрович теж скоро Лізочку Рашевську візьме. Виведуться холостяки». «О, як не втече Іван Андрушенко до Москви, то й він одружиться», – сказала Параска Федорівна. «Жаль. Гарний хлопець». «А чого жаль, Ілля Петрович?» – запитав Глібов. «Що одружиться чи що втече до Москви?» «Що втече, звичайно». «Так, втече невчасно», – погодився Глібов. «Чи не найкращий мій кореспондент? Розумна людина і до душі мені прийшовся. Як обабитесь, то хай жінки ваші до мене на виучку йдуть. Навчу пригортати чоловіків», – не без гордощів пожартувала Параска Федорівна. «Ну, це ми й самі можемо. Хай спершу навчаться борщ варити». І по валу рознісся дзвінкий сміх друзів. «Ну хіба це свято?» – звернувся Глібов до друзів. «Сама політика. От мені скоро бути на весіллі, от там буде свято». Цього разу таки довелося випити, бо що за весілля без чарки? А ще й заради молодих, адже вони до того куреня щовечора приходять гуляти. Усіх куренівців запросили на весілля. Леоніда Івановича зробили посадженим батьком. Любив поет такі вечори. А ще поважав Миколу Борсука за його веселу вдачу і допитливість. Весільний батько добре справлявся зі своїми обов'язками. Забував весь навколишній неспокій. Він наче молодів серед юного гурту. Та не часто таке траплялося. А цього року щастить. Ще гуляти у Іллі Дорошенка на весіллі. Кінчалося скупе на тепло літо. Ще б треба сонцю наливати променями кукурудзяні качани та соняшникові зернятка, сушити картопляну гичку та рум'янути яблука, а його вже затулили хмари. Інколи вогняні мечі рвали їх на шматки, та після короткого двобою знову все лишалось, як і раніше. Набрякла земля засмутилась без соняшної ласки. Пам'ятають учні, що у такі осінні похмурі дні у старших класах гімназії бувало не густо, а цієї осені біжать усі. І поміщицькі в добрих шкіряних пальтах та новенькому взутті, і міщанські у пальтичках з рядин пошитих та у материних чоботях. Найщасливіші ті, у кого перші уроки проводить Леонід Іванович.
Густі осінні тумани похмуро висять за вікнами. Свічки запалювати ще не дозволено, і в кімнатах стоїть напівтемрява. Діти уважно слухають свого вчителя. У класі запанувала тиша. Така любов до вчителя географії встановили ще не з перших його уроків у Чернігові. А з початком видання чернігівського листка вона потроїлась. Взаємне довір'я особливо зміцніло, коли редактор на прохання учнів почав розповідати про газетні новини. Старші учні так раділи, а діти добре вчать географію, поспішають відповідати. Адже треба заощадити кілька хвилин, і тоді редактор газети розповість, що буде в наступному номері чернігівського листка. А номер і справді цікавий має вийти. У передовій «Новості, вісті і слухи», що складається з кількох кореспонденцій, є замітка про випадок у повітовому містечку Городні. В ній йдеться про двох осіб – пані і служницю. Пані любить жити під голубим небом за 3-9 земель від городницького затишку, там, де море хлюпається, і приїжджає додому тільки для того, щоб узяти грошей. Пані найняла служницю за кордоном, читає Леонід Іванович з друкарського відбитка на папері. Коли пані привезла служницю в свій, хоч може бути і не зовсім свій маєток, моторошно здалося бідній служниці від ведмежих пестощів. Пані виявилася настільки жорстокою, читав далі Леонід Іванович, що почала відпускати бідній служниці щоденно по кілька сильних ляпасів. Дівча не могло терпіти більше такі образи, зібрала свої речі у вузлик і утекло. Правильно, добре зробило, підтримали діти. Читав учитель-редактор і листа з Полтави від переходовця. Давно вже не писав я до вас, високоповажний добродію. Не до того, знаєте, було. Така трусениця, така хуртовина увесь цей час була у нас, що й сказати не можна. А від чого та трусениця була у дядька? Кого він злякався, Леоніде Івановичу? Снігу ще нема. Яка ж у Полтаві хуртовина? Та ще й увесь час, питали учні. Ну, про це хай кожен сам подумає, а ми читатимемо далі. Про кого ж або про що до вас тепер не писати? Чи про панів, чи про людей? А хіба пани не люди? Тепер уже не витримав Ілля Шарах. Ну, звичайні люди, тільки пани, загадково відповів учитель. Нема серед панів людей, виразно промовив учень з останнього ряду. А прошу тихше, ми домовлялись, щоб усе було без зайвих розмов, нагадав Глібов. Хай розуміє кожен як хоче і мовчить. Я доручу читати Шрагу, а сам подивлюсь на вас. Ілля взяв той відбиток газети і читав далі. Одна біда, кажуть, кличе другу. То сарана, то засуха. Отаке то лихо людям. Інше діло панам. Пани живуть, хліб-сіль жують, гомонять, у карти грають, кумедії справляють. Ось слухайте, приїхав у Полтаву якийсь штукар. На конях штуки виробляє, бореться, по мотузку ходить. Цілих 2 місяці показував усякі штуки. Да, видно, мало народу ходило дивитися його штуки, бо вже недаром отпалив він на останній раз таку штукерію. Випустив, знаєте, таку оповістку, намалював зверху на вірьовочці осла і підписав, що з дозволення начальства осел ходитиме по мотузку аршинів 15 від землі. Не витримав Шрах, засміявся. Засміялися й інші. Пролунав дзвоник, і читання відбитка газети перенесли на наступний день. «А хто то переходовець?» – на перерві запитав у Леоніда Івановича Шрах. «Кониський, Олександр Якович», – відповів редактор. Читання газети у класі давало насолоду не тільки учням, а й учителю-редакторові. Вивертаючи солдатськими чобітьми брили грязюки, Степан Ніс поспішав до Глібова. Стурбований вигляд лікаря ховали вечірні сутінки. Поли розстебнутого жупана шамотіли від зустрічного вітру, каракулеву шапку насунуто низько на самі вуха. Переступивши поріг, він не прокричав щось веселе замість вітання, як робив завжди, а мовчки сів на ослін, зняв шапку.
Подружжя Глібових стривожилось, чекало. У Полтаві нещастя. Нарешті ледве вимовив ніс. Прийшла звістка, що арештовано Олександра Яковича. Чого ви мовчите? Чи чуєте, що я кажу? Того й мовчимо, що чуємо. Розказуйте далі, озвався Глібов. Кажуть, у Києві знову якась таємна організація існує, і до неї причетний наш Кониський. Які то воно люди. Кирило-Мефодієве братство розбили, Харківське таємне товариство розбили, а вони знов. А хіба ви, Степане Даниловичу, не наслідували Кирило-Мефодіївців, навчаючись в університеті? Так, було таке. Та то ж я молодший був. Усе хотів пізнати, молодь вів за собою. Було цікаво тоді. Мав цілий гурт хлопців, готових у вогонь і воду, за моїм словом. А зараз, мабуть, постарів, бо боюся всякої напасті. Я вважав вас сміливою людиною, докинув Глібов. А де тут та сміливість буде, коли беруть і беруть людей ні за що? Окрім Кониського, заарештували Лободу, Строніна, Шиманова і ще кількох. А що мені казати? Хворій людині без зору, задумливо мовив Глібов. Мене як заарештують, то хоч жінку з собою у буцегарню бери. Хай Бог милує, перехрестилась Параска Федорівна. А ще, кажуть, знову заговорив ніс, що полтавських братчиків звинувачують у розповсюдженні українського письменства та антиурядових думок серед учнів недільних шкіл. Ну, то хай кажуть. Хіба мало теревенять про чернігівський курінь? Про нього слава йде від Одеси до Петербурга, і хто що хоче говорить. Звичайно, мені дуже шкода Олександра Яковича. Своя людина. Може, ще й минеться, висловив припущення Глібов. Ага, нашого уряду та наших порядків не знаєте? Підхопив ніс. Як уже спіймані на гачок, то щонайменше вишлють на північ. На гачок. Це ви вірно кажете. Але скрізь не поодинці саджають, групами. Харків, потім Київ, тепер Полтава. Так, дивись, і до Чернігова доберуться, висловив побоювання Глібов. Та чекати всього можна. Державні циркуляри йдуть швидко, надломленим голосом сказав Степан Данилович. Після того, як ніс попрощався і пішов, Глібов приклав лінійку до паперу, притулив лупу до ока і почав писати. З-під гусячого пера бігла тоненька хвиляста рисочка, закручуючись у літери і слова. Зупинилась, відпочиває. Писав одне, а думав інше. Арешти у Полтаві. Так, це погано. У Олександра Кониського є листи мої, а в них викладені думки і плани. Чи, бува, не зачеплять мене? Треба подумати, що є у мене, не для стороннього ока. А чи нема у тебе такого, чим може цікавитись третій відділ? Ні, Пашо, немає. Але газета весь час під підозрою, це тобі відомо. Отже, слід бути обережнішим, відповів Леонід Іванович і подумав, треба попередити Тищинського, коли приїде. Він притягався у харківській справі, і стежка може вести до нього. Та й Іллі Петровичу треба сказати. Самому також обережнішим бути. Але як це зробити, коли не знаєш, що завтра крамолою назвуть? Кожного дня можна чекати звинувачення газети. У неділю з Козельця приїхав на один день Андрущенко. Відвідавши носа, прийшов до Леоніда Івановича. Молоді очі видавали його поганий настрій. Замість звичайної охайності розхристаний комір, на обличчі багрові плями. Землемір не знаходив собі місця. То пересідав зі стільця на стілець, то ходив по кімнаті. Різким рухом брав книжку і, не заглянувши в неї, клав на місце. «А що трапилося?» – запитав Леонід Іванович. «Нічого», – відповів гість. «Ну, як нічого, то розказуйте, як там новини у столицях та повітах». Параска Федорівна подала самовар, Іван Олексійович налив півчашки з маленького чайника, доповнив із самовара, взяв цукерку. Запах липового цвіту розлився по кімнаті, нагадуючи про тривожне літо.
Смачний липовий чай, похвалив Андрущенко. Сама сушила, задоволено відповіла Параска Федорівна. Підливайте ще. Іван Олексійович від того сімейного спокою, гарячого чаю і малюсіньких іскор, що падали під самовар, заспокоївся, став стриманим. Я одержав листа від друзів, звернувся до Леоніда Івановича так, щоб не все розуміла Параска. Шедо Феротті, запроданець. Он як? Студент Московського університету Дмитро Писарєв написав памфлет про брошуру Шедо Феротті. Памфлет розійшовся у списках в обох столицях, а Писарєва за це запроторили на 4 роки до Петропавлівської фортеці. Так, зрозумів. Ви все розумієте. Вам вірші, байки, памфлети. А ось у карти не хочете? У підкидного. Параска ображено закопилила губи, чекаючи відповіді. Трошки пізніше, відповів Іван Олексійович. Дай відпочити людині, Пашо, стримав дружину Леонід Іванович і, вже звертаючись до гостя, запитав. А чому ви з пакунком та торбою? Може, зовсім від носа? Так, зовсім. Залишайте тут? Адже ви щоразу у нас буваєте. Дякую, та, на жаль, не можу. Заберу з собою. Ніс розказував мені про полтавські події. Став обережним. Боїться. Каже, що не хоче зберігати в себе ці видання. Нахилившись до Леоніда Івановича, додав. Колокол, полярна звізда. Ніс хвилюється, каже, не заберете, викину геть. Ну, то приймайте нашу пропозицію, залишайте. Ні, не можу. Не маю права ризикувати вами і вашою газетою. За дверима почувся шурхіт. Андрущенко злякано озирнувся, глянув на господаря. У Глібова теж потягло холодком по спині. Двері відчинились, і на порозі з'явився чоловік у жандармському мундирі. Але в ту ж мить вони впізнали Олександра Білозерського. «Проходьте, добродію, сідайте», – тремтячим голосом запрошує господар, подаючи стільця. «Пашо, налий гостеві чаю». Олександр Матвійович пройшов до столу, потис руку Глібову, обнявся з Андрущенком, поцілував руку Парасці Федорівні. «Бач, обнімається з Іваном Олексійовичем, як з братом. А я гадав, що треба вас знайомити. Якими стежками ходить оцей землемір, що він про все і всіх знає, а про нього тільки земля, яку він розмежовує між панами та селянами», – пожартував господар. «Ні, Леоніде Івановичу, і багатостраждальна земля не знає, що я думаю», – усміхнувся Андрущенко. «Ви перебільшуєте здібність нашого друга», – вставив Олександр Матвійович. «Не знаєте, яку звістку я щойно одержав?» У голосі Білозерського звучало співчуття. Тенькнуло серце в Глібова. Знову щось неприємне, майнула думка. Олександр Матвійович подивився у допитливі очі Андрущенка і, не маючи сил стримувати себе, сказав: «Закрили основу». «У мене аж у оці кольнуло», – признався Глібов. «А що з редактором?» «Про арешти поки що нічого не чути. Але я боюся за брата. Адже Василь Матвійович притягався у справі Кирило-Мефодіївського братства. Тоді йому довелось покинути Київ і оселитися у Петрозаводську. А що тепер на нього чекає? Може, і нічого. Хіба мало закривають видання, але ж не всіх саджають у фортецю. Кожного дня я чекав, що мого листка можуть заборонити. Підстави для цього кожна стаття. Та не обов'язково ж зачиняти в тюрмі редактора», – заспокоював Глібов Олександра Білозерського. «Та й я гадаю, що нема підстав для побоювань. Основа ж не современник. І Василь Білозерський не Микола Чернишевський. Василь Матвійович сам не пише, свого не друкує, себто і думок його ніхто не знає. Чернишевського ув'язнили в Олексіївський револін за його писання. Гадаю, що турбуватися нема підстав». Слова Глібова та Андрущенка трохи заспокоїли Олександра Матвійовича. Він посидів ще трохи, прощаючись, запросив до себе в гості Івана Олексійовича і пішов з кімнати. А тим часом, ніби вітром, якому немає перешкоди кордонів, звідусіль приносило нові
безрадісні вісті. Серед друзів. Параска Федорівна застудилася. 10 днів довелося лежати. Леонід Іванович ходив біля дружини, як голуб біля голубки. Грів сковорідку, кутав її у рушники і клав до паращених ніг. Напував малиновим чаєм і топив піч, аби скоріше його Парася одужала. Дружина, як ніколи раніше, була до нього лагідна та поштива. Вона навіть не сердилась за те, що Леонід Іванович віддав всі сили листку, але як тільки стала на ноги, то знову пішло по-старому. «Рибонька моя, ти хоч і дуже, але полежиш ще кілька днів. Я й наварю, і подам, заберу, помию. Мені так приємно доглядати тебе». «А, то ти хочеш, редакторе, щоб я лежала?» – зрозуміла Параска Федорівна, до чого той жарт. «Та ні, Бог з тобою. Я хочу, аби ти ще помовчала хоч кілька днів. І листок буде вдячний тобі, що ти його не зачіпатимеш». Він обняв дружину, пригорнув до себе. «А її газета, як більмо на оці», – думав Леонід Іванович. «Гуде й гуде, кидай та кидай. До Ніжина не їжджу. Ну то й що? Ну, був час, їздили на кожне свято. А зараз не можу. Туди день їхати, назад день. І тиждень пролетів. А газету давай. Де я її візьму тоді? Всі турбуються про моє здоров'я. Іван Лагода до Параски підпрягається. Та й дружина його, Надія Миколаївна, вештається біля мене, удає, наче залицяється. Ну то як Лагода хоче лицятися до Параски, то, будь ласка, повештайтесь. Тільки не жартуйте, а насправді. Тоді мені спокійніше буде. Тільки не грайте комедію, щоб збити мене з пантелику». Глібов лежав мовчки. Думки гризли мозок, відганяли сон. «Жаль мені Кониського. Заарештований бідолаха. Та й я позбувся кращого кореспондента. Ось Андрущенко вже 2 місяці мовчить. А як би хотілося поговорити віч-навіч. Що з ним? Невже трапилась оказія?» Леонід Іванович розплющив очі. А в кімнаті було темно. Свічка догоріла. Перед ним льодовими візерунками світилося вікно. Подивився, чи не прокинулась дружина, і знову заплющив очі, перебираючи думки. 2 тижні залишається до кінця року. На цьому тижні вже не вийшов листок. Знову в друкарні нікому робити газету. Мабуть, буде вимушена перерва. Об'яву про видання газети у наступному році вже не давав. Та й цензор казав, що їде на Різдвяні свята до Києва, то, може, погодити з Парасею і поїхати з нею в Ніжин? Ех, Ніжине, і чом ти не ближче до Чернігова? Не спізнився б я тоді до Тараса. 2 не пощастило мені. Вперше, коли Кобзар був у Родзянків і послали за мною, приїхав уранці, а його й слід прохолов. Образився на пана і втік. Не встиг я. Хоч би у труні було побачити, так не встиг і в Ніжин. З самої весни не був у тестя. Образиться. Поїхати? Поїхати. Йому уявилося, як пара коней тягне сани. Корінна напружується, біжить, а пристяжна не хоче, упирається. Фурман її і лагідною мовою, і батогом, а вона ніяк не хоче тягти. Ще й заважає. «А, точнісінько, як у мене», – порівняв редактор. «Я тягну, а цензор та друкарні тільки заважають». Повернулися Глібови з Ніжина після Різдвяних свят. Почалося навчання в гімназії. Після уроків до Леоніда Івановича приходило багато людей. Учні, знайомі, передплатники його газети. Всі чекали рішення редактора. Та редактор зараз і не збирався братися за газету. За час відпочинку його обличчя посвіжішало, в очах знову з'явилися іскорки й іронічна посмішка. Лист-відповідь від землеміра не приніс добрих вістей. Через кілька днів Іван Олексійович їде в Москву. Подружжя подумки проводжало дорогу людину, і хто зна наскільки. Засумувала Параска Федорівна. Вона поважала його, і хто знає її думку, може, Іван подобається їй. Леонід Іванович побоювався за Андрущенка.
Його стремління будь-що розповідати всім, кого зустріне на життєвому шляху, про Герцена і Огарьова, про людей, що розсіялися по всій країні і несуть людям правду, про несправедливий державний устрій, про колокол, неминуче тягло до катастрофи. У колі друзів Глібов іронізував з приводу безперервних засідань губернського у селянських справах присутствія. Вже відбулося 170 засідань, а землі як не було у селян, так і немає. Як ходили вони на панщину, так і ходять. У кожного поміщика були впливові захисники і усякими вивертами та хитрощами робили так, щоб не дозволити ущемити себе. Знав поет байку Крилова «Совет мишей», що показувала ніби оці чернігівські засідання. Переробив байку, а назву лишив попередню «Мишача рада». Чутка про повстання у королівстві польському досягла Чернігова на початку лютого. Слідом за першими відомостями прийшли інші, а серед них і майже невірогідна. Російські офіцери перейшли на бік повсталих. Жодної думки на підтримку повсталих не можна висловити людині, яку погано знаєш. Доноси були явищем звичайним, і люди враз опинялися в числі неблагонадійних. А це недовір'я начальства, обмеження і без того куцої волі. Чутки про польські події, як і всі інші, що досягали Глібова та його оточення, обговорювались у вузькому колі. Серед прихильників поета тільки Степан Ніс з недовір'ям ставився до повстання. Всі ж інші підтримували поляків і бажали їм визволитися з-під опіки третього відділу та інших установ царського уряду. Під впливом бурхливих подій друзі одностайно радили Глібову продовжити видання Чернігівського листка. Він і сам охоче повернувся б до редакторської роботи і видання газети, яку любив, мов дитя, і без якої сумував. Але взяти на себе весь тягар видання газети було ризикованим для здоров'я. Рання весна розвеселила Подільський край. Додала сили і Леоніду Івановичу. Здавалось, наче і бачити став краще. З настанням теплих днів якась дивна сила розбуджувала в ньому потяг до рідного Чернігівського листка. Все більше і більше сумував за газетою. А тут ще й звідусіль заяви на газету йдуть від передплатників. Ну то, може, візьмете мене в помічники? Та й будемо видавати газету. Першим відгукнувся на його думку Ілля Дорошенко. Давайте працювати, щоб листок не загинув. Ілля Петрович не гадав одержати таку відповідь, бо пам'ятав відмову Олександру Лазаревському. А діставши згоду, замислився. Він добре знав, що Леонід Іванович був господарем свого слова і вимагав того від інших. Коли так, брате, то давайте без похабців радитись. Давайте, погодився Глібов. Ми два редактори, а коштів нема ні у вас, ні у мене. А де гроші візьмемо на видання? Я не бажаю влазити в борги, як це ви робили, Леоніде Івановичу. Треба сподіватися, що будуть і борги, і вороги, і буде до біса роботи. Інколи у газеті не знайдеш жодного рядка з тих, що хотів би бачити. Леоніде Івановичу, звернувся Дорошенко, а може ще когось візьмемо? Такого, щоб і гроші були, та й помічник не зайвий буде. І хай постійно займається друкарнею. А кого ж брати? Щоб і не пустомолотий і охочий до роботи чоловік був. І з грошима. А у Олександра Матвійовича, обережно нагадав Дорошенко. Та хто зна, невпевнено відповів Глібов. Може, образився на мене за торішню відмову? Я не впевнений, але гадаю, що він погодиться. Ну, треба, щоб не погодився, а захотів, поправив його Глібов. І беріть цю розмову на себе, бо мені незручно. Набивався Скибинський, то, може, хай би він всіма друкарськими справами й займався? Оце якби нас було 4, то робили б до пуття газету. Мали б час і собі щось написати. А як потонеш у клопотах, то будеш господарником, а не редактором.
В установах ще був робочий час, то Ілля Дорошенко від Леоніда Глібова пішов у губернський статистичний комітет до Олександра Лазаревського. Той одразу погодився йти до редактора. Вони знайшли ще Скибинського і разом прийшли до Глібова. Цього ж дня було вирішено всі питання щодо видання Чернігівського листка. Чутка про відновлення видання газети швидко облетіла всіх друзів редактора. До контори редакції, що, як і торік, містилась у книгарні Кранца, прийшов Опанас Маркович. Досвідченого етнографа поважали всі, запросили сісти. У Кранца замовили самовар. Гість звернувся до Глібова. Олександр Кониський прислав листа з заслання, з Вологди. Просить подати яку-небудь допомогу Лободиній сім'ї у Полтаві, адже залишились жінка і 7 діток. Степан Ніс радить підписку зробити заради цього. То чи буде від того що, чи ні? А чого ж не буде, одразу підтримав Глібов. Не відстанемо від інших, підтримав Дорошенко. Маркович узяв клаптик паперу, записав своє прізвище і вказав суму грошей, що він дає на допомогу сім'ї Лободи. Потім записав себе Глібов, дістав з кишені грошей і поклав на папір. Те ж саме зробили Дорошенко, Лазаревський та Скибинський. Кранц приніс самовар, і я запитав, задля чого складка. Одержавши відповідь, він записав і себе і теж поклав гроші. Господар почувався своєю людиною у колі редакції. Кранц поналивав у чашки чаю, сів до столу. Маркович втягнув носом повітря, усміхнувся. «Не відмовлюсь», – відповів на запрошення попити чаю. «Чистий грузинський чай. Це не часто зустрінеш». Далі Маркович звернувся до Глібова. «Жаліється Олександр Якович на вас за те, що ви не пишете йому». «Так, не пишу, Олександре Васильовичу. Боюсь», – щиро зізнався Леонід Іванович. Кониський писав з Вологди у Полтаву. А що з того вийшло? Не знаю. А я знаю. Перехопила поліція ті листи і заарештувала ще кількох людей. Мені ж треба бути ще більш обережнішим. При моєму хворобливому стані таке втручання у моє життя – погибель. А ще ж треба хоч раз байки видати, бо багато хто брався та все ніяк. «Хто зна, може й правда», – сказав Маркович, піднімаючись. Глібов з помічниками лишилися писати оголошення про видання газети у 1863 році. Видання Чернігівського листка до цього часу було не зовсім справне, диктував Глібов. Часом видання його зовсім припинялось. Чи винна в цьому редакція? Так, безперечно. Зобов'язавшись видати передплатникам певне число номерів, певні строки, вона повинна була виконати свій обов'язок. Але, визнаючи себе винними, ми просимо дозволу указати на пом'якшуючі провину обставини. На своє виправдання скажемо, що газета поглинала весь наш час. Ми працювали для неї безкорисливо, зовсім без співробітників. Не знайшовши подальших слів, редактор спитав: «А що далі?» «А може так напишемо», – запропонував Лазаревський. «Нам пощастило залучити до постійного співробітництва кількох чоловік, участь яких, сподіваємось, забезпечить успіх нашого заходу. Це дає нам можливість відновити видання з 1 травня цього року. А тепер слід нагадати для передплатників програму газети», – додав Дорошенко. Коли оголошення було готове, Глібов, як редактор, підписав його, а Ілля Дорошенко взяв з собою, щоб зайти до цензора і одержати дозвіл. Тепер співробітники газети кожного дня після обіду збирались у приміщенні редакції. Обговорювали, які матеріали ставити в черговий номер, які замовити. Для цього номера підготували початок повісті Пантелеймона Куліша «Дівоче серце», байку Мишача Рада, статтю викладача Ніжинського ліцею про історичну науку на Заході, повідомлення Номиса про видання етнографічного збірника, укладеного Марковичем. У текст статті про селянське питання, яку написав Олександр Лазаревський, редактор долучив свої слова про те, що народ
розуміє волю по-своєму, а й інколи зупиняє обов'язкові роботи. В іншому місці, натякаючи на реформу, додав з іронією: 19 лютого пройшло так благополучно, наче його і зовсім не було. Залишивши помічників видавати газету, Леонід Іванович на якийсь час поїхав до Києва. Ще взимку заступник попечителя Київського учбового округу Михайло Тулов запропонував йому видати збірку байок накладом учбового округу. Треба було довести цю справу до кінця. Михайла Андрійовича Тулова байкар пам'ятав добре і ніколи не забуде. 3 роки вони жили і працювали поруч у Ніжинському ліцеї князя Безбородька. Один – професор російської словесності, другий – студент. Ліцеїст Глібов на той час уже видав свою книжку, виявив неабиякі знання з російської мови, і це помітив професор Тулов. Перші байки українською мовою Леонід показав Тулову. Ще й думав, чи показувати українські байки професорові російської мови Михайлові Андрійовичу, який любив українську мову, а той гаряче підтримав молодого байкаря. А через 2 роки, коли батько Леоніда взимку, переїжджаючи Дніпро, провалився під лід, тяжко захворів і помер, Михайло Андрійович всіляко піклувався про долю улюбленця. Після смерті батька студент Леонід Глібов залишив ліцей, та через рік знову відновив навчання. Професор Тулов був одним з тих, хто радив молодому поетові надіслати байки до губернської газети. Того ж року, коли з'явились у газеті перші байки, Михайла Тулова перевели директором Немирівської гімназії. Так вони розлучилися 10 років тому. Потім інспектор казенних училищ Київського учбового округу Михайло Тулов інформував попечителя округу Миколу Івановича Пирогова про поета-байкаря Леоніда Глібова і цим сприяв його переведенню з Чорного острова до Чернігова. Тулов сприяв також одержанню дозволу на видання газети. Тепер Михайло Андрійович домовився про видання байок. Книжка піде в серії для народного читання та призначається учням гімназії і народних шкіл. Після повернення з Києва Глібов з'явився до редакції схвильований, привітався і почав мовчки ходити по кімнаті. Друзі і співробітники знали, що це ненадовго, що їхній колега не вміє мовчати, і Глібов заговорив першим. Мене схвилювали польські події. Ні до кого особисто не звертаючись, сказав він. А я гадав, що не вийшло з книжкою, полегшено зітхнув Ілля Дорошенко. Та з книжкою все гаразд. Одразу передали рукопис у друкарню. Тут інша справа. Польське повстання навесні докотилося до Києва. Ось вам деякі подробиці цього виступу. Ще задовго до повстання в костьолі співались польські гімни, якими підбурювали поляків. Усе йшло з університету. Багато хто, як і ми, співчував полякам. Їм бажали визволитися з-під опіки їхніх височеств. Та вони захотіли дуже багато. Ні, ви навіть не зможете уявити собі, що захотіли поляки. Вони хочуть, щоб правобережна Україна була приєднана до царства польського. Мені розповідали, що Київський повстанський комітет, є у них такий, розповсюдив грамоту до народу, в якій обіцяє землю тим селянам, які приєднаються до повстання. Ні, вставив Олександр Лазаревський. Наші селяни на це не підуть. Хай не розраховують. Мені довелося, може, більше за вас усіх бути серед селян. Вони на землю проміняють усе на світі. І батьків, і царя. Але під чужу державу заради землі не підуть. Не підуть, підтримав Леонід Іванович. Ну що ж, будемо чекати нових вістей з того краю. Агент землі і волі. Змилені коні мчали по Московському тракту. Подорожній байдуже дивився на знайомі краєвиди. Важкі думи обсіли його. Не так-то просто виконати завдання московської організації «Земля і воля» і створити відділення на Україні. Вже кілька спроб створити такі філії у Києві та Полтаві
провалилися. І ось нове завдання – Чернігів. Аби не доручення, помчали б коні Івана Олексійовича, обминаючи Чернігів, на Київ, а там до Василькова. Тоді не було б з ним згортків та пакунків, а разом і побоювань, не пробігав би холодний вітерець під серцем при зустрічі з жандармами. За тиждень безперервної їзди Іван Андрущенко звик і до запаху кінського поту, і до легкої дорожньої тряски. Він згадував гурток бібліотека казанських студентів і підпільний студентський гурток Аргірополо та Зайчневського, втечу Кільсієва, до якої доклав рук і розуму. Йому було приємно відчувати свою необхідність. А чи не одержить знову тривожний лист від брата Євгена з попередженням про небезпеку, як це було минулого року? Наступна зустріч з Глібовим та Параскою Федорівною радувала. Іван Олексійович сумував за їхньою щирою дружбою. Йому хотілося знову друкуватися у чернігівському лістке. О, тепер у нього ще більше гарних думок, які хочеться викласти у газеті. Та чи вдасться обминути цензора? Ось нарешті і губернське місто Чернігів. Воно насувалось на приїжджого горами, дзвіницями, кількома великими будинками. Подорожній хвилюється. Йому стукає у скронях. На зупинці прибулий зібрав свої пакунки, сказав собі «годі хвилюватись» і пішов до Степана Носа. Речі звалив у куток кімнати, змучений приліг на канапу і задрімав. У сні йому вважали, що хтось мацає руками його одяг, перекидає пакунки. Злякавшись, підскочив. У кімнаті, як і раніше, ні душі. Слабкий духом став, подумав про себе і зараз же почув шарудіння за дверима. «Батечку! Іван Олексійович, з самої Москви! Здрастуйте, голубчику!» – привітала його Анфіса Іванівна. Іван Андрущенко з властивою йому ввічливістю відповів на вітання старої, зрадівши, що це була саме вона, а не хтось інший. «А як тут Степан Данилович, живий-здоровий?» «Слава Богу! Лікарює по-старому. А чи не одружився?» «Та все збирається обабитися, та щось ніяк». «А чи не чули щось про Леоніда Івановича?» «Нічого», – здивовано подивилась стара на гостя. «Та чи здоровий, питаю, чи буває тут?» «А, он про що?» «Да все так, як і раніше. Над газетою б'ється. На силу жаліється, хворіє». «А ви б відпочили, чого підскочили?» «Наче вдарив хто», – запропонувала носова служниця. «Та не заснує, а лежати ще важче. Піду краще до Леоніда Івановича. Можна одягти?» Андрушенко зняв з гачка вишивану свитку, аби не кидався у вічі столичний одяг. Батечку, краще не одягайте. Губернатор заборонив носити». Та він і торік забороняв, та не всі його слухали. А зараз одягаються хлопці чи слухаються? Одягаються на гуляння. А в контори не пускають до роботи. То і я одягну сорочку свою, а свитку Степанову не так привертатиму до себе увагу. «Пашенько, дивись, хто прийшов, радій!» – гукнув дружині Леонід Іванович, побачивши на порозі Андрущенка. Всі троє обнялися. «Поїхали ви до Москви, і ми з Леонідом Івановичем наче втратили вас», – мовила Параска Федорівна. «Та знає він, знає, Пашенько, що нам як брат», – підтримав чоловік. «Сумував і я за вами, друзі, за Черніговом, за сонцеокою Україною, і знову сумувати за вами буду». «Чому?» – вирвалося у Параски Федорівни. «Їду працювати у Васильків, а в Чернігів заскочив мимохідь провідати друзів. Якщо є такий наказ, нам його не відмінити, але листок наш ви не забудете?» – запитав Леонід Іванович. «Я газету вашу люблю ще більше, ніж раніше. І в Москві знають про газету, і цінують її. Загальнолюдяний, демократичний, як зараз кажуть, напрямок листка здобув йому повагу людей, які думають про долю Росії». «А кого ви маєте на увазі?» – запитав Глібов. Іван Андрущенко трохи подумав, уважно подивився на господарів
і пошепки вимовив: «Іскандер та його друзі в Москві». Параска Федорівна ледь чутно проказала: «Знову». Глібов уважно подивився на дружину. В його очах вперше блимнула суворість. Параска Федорівна це побачила, тихенько відступила і знову взялася за вишивання. «З нашого листка більше не візьмете», – мовив редактор. «Наша цензура стежить за моєю газетою, як жандарм за політичним. Все більше доводиться давати обяви або зовсім чисті місця залишаються. Статтю про Герцена до цього часу не можуть забути. Викликали мене на головомийку. Підписки беруть про недопущення крамоли у газеті». «А це передвісники закриття видання», – попередив Андрущенко. «А газету треба берегти. Одне добре слово у газеті більше допоможе бідному люду, ніж 1000 вимовлених пошепки за зачиненими дверима. Та цензурну ж стінку не пробити, а на ризик іти не можна. І газету закриють, і собі лиха наробиш». «Так, не можна», – погодився Андрущенко. «Ну і скільки ви будете шепотітися?» – утрутилася Параска Федорівна. Зараз, душенько», – відповів чоловік. Іван Андрущенко розповів про існуючу політичну революційну організацію «Земля і воля», про відозви і листівки, які вона розповсюджує, про цілі, про Герцена. Розповідав з осторогою, не називаючи прізвищ, адрес. «Сідайте обідати», – запросила Параска Федорівна і почала подавати на стіл. За обідом Іван Андрущенко сказав господареві, що хоче розповісти про всі ці справи вірним людям і мати від них підтримку, коли його і не буде у Чернігові. Після обіду кудись пішов, мав намір повернутись до носа. Чернігів жив старим життям. Безлюдні вулиці підмітав вітер і знову розкидав загублене з возів сіно. Кожного ранку, тільки но сонце ставало над пругом, чередники збирали голосними вигуками кожний свою череду. Пастухи гнали на луг кіз, за годину галас людей і тварин вщухав, і тиша знову панувала над містом. Після Москви Чернігів здавався Андрущенкові селом. Усе тут ніби спить. І хати, і люди. І дуже хотілося розбудити місто. Придивлявся до людей, відгадував їхні думки, але висновки його були невтішні. Страх перед царем та жандармами сидів у людях глибше, ніж спрага незвіданої по-справжньому волі. Наступного дня Андрущенко зустрівся з Іллею Дорошенком в редакції газети. «На цього можна покластися», – думав після зустрічі. Ні поглядів, ні войовничого духу цей вчитель не змінив. Якщо не з Тищинським, то, може, з ним удасться домовитись, щоб очолив організацію у Чернігові. При новій зустрічі поставлю перед ним питання Руба, вирішив землемір. Через 2 дні після приїзду до Чернігова Андрущенко домовився про вечірку у підпоручика гарнізонного батальйону сторожової охорони Олександра Білозерського. Тільки но стемніло, прийшли Іван Андрущенко і Степан Ніс. Хазяїн затулив вікна віконницями, замкнув двері. Не запалюючи каганця, всі троє чекали Олександра Тищенського, який заради цієї зустрічі прибув з Городнянського повіту. Сиділи мовчки. Довго тяглась кожна хвилина. Присутні знали про справжню мету вечірки. «Олександр Амфіянович любить запізнюватись», – порушив мовчанку господар. «Не можна квапитись у нашій справі», – заперечив Андрущенко. «Тут годиться діяти за прислів'ям 7 разів відміряє, 1 раз одріж. Чи то хвіст за ним приплентається, чи то підозру когось викличе. Треба бути обережним. А чим живе Москва, Іване Олексійовичу? Про що думає люд колишньої столиці?» – запитав Ніс, щоб знову не настала осоружна тиша, якої він страшенно не любив. «У Москві частина людей бореться за свої ідеали. І ми боремося», – докинув Ніс. «Але ідеали можуть бути різні. Ось моє відвідання Чернігова якраз і полягає в тому, щоб досягти єдності ідеалів», – твердо відповів Андрущенко.
А яких саме? Запитав Ніс. Які то люди, борці, чи підемо ми з ними? І собі поцікавився підпоручик. Почну з другого запитання. Існує велика таємна організація, яка зветься «Земля і воля». Я представник цієї організації. Іван Андрущенко замовк. Він дивився в обличчя присутніх, але в темряві майже нічого не бачив. «Продовжуйте, кажіть», – попросили друзі. Завдання цієї організації – повалення самодержавного трону. За яким це правом один чоловік чи одна сім'я панує над мільйонами таких, як сама? Нам кажуть, від Бога. Але ж Бог створив усіх. Тож виходить, що й корені у всіх однакові. А вже потім розділились. Хто в царі, хто в поміщики, хто в різночинці, а хто і в кріпаки. Ви Бога не чіпайте, запротестував Степан Ніс. Ми й не чіпаємо його. Хочемо розправитися з самодержавством. Тихше, будь ласка, нас можуть почути, застеріг Білозерський. Завдання організації, вів далі Андрущенко, встановити демократичну республіку. Народ давно чекає волі, і ми, хто бачив горе і сльози та нужду народну, повинні допомогти людям одержати давно очікувану землю і волю. Ось чому й організація має таку назву. А хто керує землею і волею? – спитав Ніс. Точно не знаю, але все тягнеться до Іскандера. А що може дати організації такий глухий закуток, як наш Чернігів? У столиці вся сила, а чернь завжди підкориться. До нас доходять тільки накази, які ми повинні виконувати, пробував заперечити Степан Данилович. Далі мову повів Андрущенко. У столиці піднімуться люди проти урядових установ, а від вас прийдуть вірні солдати розправлятися з нами. Пам'ятаєте Безуглівку? Тож солдати придушили селян. Не один Шульговський. А якби серед солдатів були свої люди та сказали «Ні, вельможі, кому орати, тому і їсти». Куди б тоді тікав той офіцер? Треба робити так, щоб спершу від столиці відкотилась провінція, а потім легше буде і там, на горі. Вірно говорить Іван Олексійович. Такі справи треба робити разом, приєднався до попереднього промовця Білозерський. Треба сіяти в народі правду, відкривати людям очі. Нехай подивляться і побачать свою злиденну, скалічену третім відділом і жандармами Україну і Росію. До речі, а чи знаєте ви такого вірша «Долго нас помещики душили»? Олександр Матвійович вам продекламує. «Долго нас помещики душили, становые били, и привыкли всякому злодею подставлять ми шею». Тихше, цього разу застеріг Андрущенко. Господар вийшов у сіни і одразу ж повернувся з Олександром Тищинським. Як і раніше, сиділи без світла. «А хто тут є?» – запитав Тищинський, коли його посадив на табуретку Білозерський. «Степан Данилович, Іван Олексійович та нас двоє», – відповів господар. «Декламуйте далі вірша», – попросив Андрущенко. «Слухайте, Олександре Амфіяновичу», – збуджено продовжив Білозерський. «В страхе нас квартальные держали, немцы муштровали. Что тут делать? Долго ль до напасти? Покоримся власти». Тищинський перебив Білозерського. «Мироеды теми пробавлялись, над нами ломались, мы де глупы, как овечье стадо, стричь да брить нас надо». «Ха, цими віршами ви мене хотіли здивувати?» – сміється Тищинський. «А я їх давно знаю». «Шкода, що немає світла. Прочитали б відозву, якої ніхто не знає». Іван Олексійович приклав руку до кишені. «Щось придумаємо». Господар запалив каганця, затулив його з одного боку розгорнутою книжкою, щоб світло не падало на вікна. Андрущенко підсів ближче до вогника, дістав папірця. «Свобода номер 1». Так зветься відозва, завірена печаткою Російського Центрального комітету «Земля і воля». Він обвів поглядом присутніх. Друзі сиділи збентежені, очікували.
единственным источником всех бедствий, терзающих Россию, есть самодержавный деспотизм. Под влиянием его сложился весь гибельный порядок вещей, давящий нас и губящий всякое развитие. Самый поверхностный взгляд на все отрасли русской жизни подтверждает эту очевидную истину и убеждает, что все они парализованы и убиты бессмысленным самодержавием, составляющим непрерывную иерархическую цепь, начинающуюся самодержавным императором и оканчивающуюся самым последним чиновником, таким же самодержцем в сфере ему подчиненной. Уродливые попытки разных реформ еще нагляднее выставляют всю несостоятельность самодержавия. Мнимое разрешение крестьянского вопроса, лишение народа его собственности, земли и избиение крестьян, судебная реформа, сохраняющая прежний административный произвол под именем предупредительных мер и, естественно, не могущая ввести правильного суда при существовании деспотизма, лицемерные заботы о благе народа и новые обременительные налоги и поборы, разоряющие преимущественно беднейшие классы народа, прошлое либеральничание и закрытие воскресних школ. «Ага, закрили деспоти і в нас», – докинув Тищинський. «Тихо, не заважайте», – попросили всі разом. «Единственного источника народного образования, – продолжил Андрущенко, – закрытие университетов с бесчеловечными преследованиями лучшей учащейся молодежи, нелепое разглагольствование об уничтожении цензуры и свободе печати – вещь немыслимая при самодержавии, и окончательная передача литературы в полное распоряжение третьего отделения и Валуева с компанией, шутовские планы благодушного монарха с одной стороны, казематы ссылки на каторгу з другой. Андрущенко раз у раз підводив голову і помічав, як, не відриваючи очей, на нього пильно, радісно дивився господар. Тищинський замислився. Здається, слова відозви його не зачіпали. Весело хитруватий вираз Степана Носа не змінювався. Читець почав швидше вимовляти слова, бо відозва довга, а час іде. В окремих місцях, які здавались йому особливо важливими, слова вымовлял сповільнено. Организация наша составилась из людей, непоколебимо убежденных и по слишком очевидно данным, что при неспособности правительства революция в России неизбежна, что она неминуемо разразится в восстании ограбленного и подавленного народа, и что при жестокости и тупоумии правительства она может получить исполинские размеры кровавой драмы, если все, или, по крайней мере, большинство способное и честное из образованных классов не станет на сторону доведенного до восстания народа и не обессилит тем самым окончательно правительство, лишив его какой бы то ни было пользы в диком упорстве. В этой задаче ясно стремление так называемых революционеров предотвратить или, по крайней мере, ослабить то кровопролитие, которое правительство вызовет своим дальнейшим существованием. Пусть все те, которые могут и готовы вместе с нами энергически и непрестанно, не щадя себя ни в каких трудах и опасностях, служить народному делу, присоединяются к нам. Доступ к нам такие люди найдут всегда и везде, при посредстве наших столичных, провинциальных і заграничних агентів. Андрущенко дочитав відозву. Витер під з чола, відкашлявся. Ковтнув холодної криничної води. І знову став готовий до пояснень, суперечок, захисту. А зітхнули полегшено й інші. Навіть до бувалого Тищинського, який пройшов уже добру школу нелегальної боротьби у 3 університетах імперії, відозва «Свобода номер 1» була найсміливішою з усіх, які він чув. Але були в ній незрозумілі думки. Не все й запам'яталося, та узнати хотілося все одразу. «А як ми повинні дивитись на польські події?» – запитав Олександр Білозерський. «Кожна нація має право жити самостійним, незалежним життям», – почав відповідати Андрущенко.
Ми повинні бути на боці повсталих поляків, а не підтримувати царя. А чого б не так? Мало нас поляки поневолювали? За що ж їх підтримувати? З неприязню відгукнувся Ніс. Нас пригноблювали польські поміщики, багатії шляхтичі. А при чому тут народ? Наші Терещенки, Бродські, хіба ж не такі, як поляки? Розпалюючись, доводив Андрущенко. Поляки, я маю на увазі народ, терплять від своїх поміщиків та ще й від російського царя. Інша справа, коли це спілка двох чи кількох рівноправних народів. Така спілка зміцнює кожну націю, сприяє її розвитку. Якщо ж це не спілка, а нав'язування волі царя народові іншої країни, тоді це вже пригноблення. Що може дати російський царат польському народові? Ось що. Свою перевагу сили і безправне становище поляків. Поставки на утримання армії, якої вони ж повинні й боятися, додав Тищинський, перебивши Андрущенка. Олександр Білозерський уважно слухав. Усі ці думки були для нього нові, незвичні. Вони вражали його правдивістю і сміливістю. Не знаходив пояснень для себе, чому раніше він цього не розумів. Чому він, як сліпа вівця, вірив офіційним повідомленням, не задумуючись, чи логічні вони. Промова Івана Олексійовича пробудила в ньому повагу до польських повстанців. Тепер він зможе пояснити своїм близьким знайомим, як треба розуміти польські події. Захоплені новинами, друзі просиділи довго. Коли перевалило за північ, Степан Ніс сказав, що за його хатою вже, мабуть, ніхто не стежить. Усі пішли до нього. Тепла літня ніч поглинула все. На сході вже палахкотіла ранкова зірниця, легкий вітерець шемотів у листі акацій, а десь у Єлецькому монастирі перегукувалися сови. Ішли мовчки, подвоє, щоб їх не почули ні випадкові, ні підставні люди. Попереду Ніс та Андрущенко, за кілька кроків одних рухались тіні Білозерського і Тищинського. У носа посідали за стіл, і знову більше за всіх говорив Іван Андрущенко. Його добре розуміли Тищинський і Білозерський. Степан Ніс то погоджувався з усіма оцінками становища в країні, то раптом починав заперечувати, не вміючи пояснити, чому заперечує. В одному він був переконаний твердо. У Росії весь державний ланцюг, починаючи від царя і кінчаючи почтом дрібних урядовців, пронизаний поліцейщиною, переслідуванням будь-якого вільного слова. Господар ліг спати, а гості продовжували розмову. Спокійний шепіт інколи переривався невитриманим гучним словом. Потім знову все тонуло у шепоті. З надвору долинув дзвінкий голос півня. Йому відповів другий. Друзі прислухались. Втомлені і задоволені цією зустріччю та розмовою, Білозерський і Тищинський вийшли з хати. Таємниця. Вже кілька днів Олександр Білозерський перебував у доброму настрої. Товариський за своєю вдачею, він з'являвся на постах батальйону внутрішньої охорони несподівано. Жартував з вартовим, навіть не розпитуючи про чергування, і зникав так само несподівано, як і з'являвся. Насолоджуючись ранковою прохолодою, підпоручик побував на сторожах у в'язничному замку та біля губернаторського будинку. На шляху до штабу батальйону заглянув до книгарні Кранца. В редакції Чернігівського лістка ще не було нікого. Він узяв газету, свіжа друкарська фарба тихнула на нього важким запахом. Заходився читати. «Хіба офіцер ще не дочитав битву під Кумейками?» Несподівано почув голос Кранца, який дивився в газету через плече Білозерського. «Коли б ви бачили, яка тут буває черга, коли мають привезти з друкарні газету? То все через той твір Куліша. Кажуть, що де є грамотна людина, то збирається у неї повна хата сусідів, і господар читає для всіх». «А от я ще не мав часу прочитати», – відповів підпоручик. «Тоді, може, читали відповідь Добротворському, яку написав Олександр Лазаревський?»
знову запитав книгар. Ще ні. Ну, тоді скоріше читайте. Це ж не тільки цікаво, а й важливо. І написав же ваш тезко Олександр Матвійович Лазаревський. Підпоручик заглибився в рядки. Заметка на письмо господина Добротворского. Добротворский, старший учитель русской словесности в Нежинской гимназии, пишет издателям «Московских ведомостей», что в литературе нашей в недавнее время явились личности, которые силятся не только образовать и распространить решительно никому не нужную у нас самобытную, будто бы малороссийскую литературу, но и навязать простонародью Юго-Западной России первоначальное обучение на малороссийском наречии. Ввиду этого факта господин старший учитель русской словесности Добротворский долгом считает заявить свое убеждение публично, что затея этих господ не только совершенно излишняя, бесполезная, но и положительно вредная. Знову нападають на українську мову? І що вони хочуть? Звернувся Білозерський до Кранца. Звісно, що. Вже давно чутка йде про підготовку заборони української мови, відповів Кранц. Ні, ви послухайте, яку знахабнілу підлість меле оцей старший учитель. Затея эта в высшей степени противна духу и самим коренным потребностям русского народа населения здешнего края, внося чуждый нам латинопольский элемент в русское народное образование. Читаючи далі, Олександр Білозерський раз у раз вигукував лайку на адресу Добротворського за його писання. Але читав мовчки. Конечно, почтенный педагог разумеет здесь тот уродливый книжный язык, которым писали в XVII веке Лазарь Баранович, Галятовский и другие. Спешим успокоить Добротворского. Язык Лазаря Барановича и Галятовского может еще тревожить только таких почтенных педагогов, как он сам. Мы рекомендуем для знакомства с ним, уже звертаючись до Кранца, вголос читав Білозерський, прочесть на первый раз хоть 3 книги: «Кобзарь» Шевченко, «Записки о Южной Руси» Кулеша и сборник песен Метлинского. Ну і добре ж сказав мій тезко. Білозерський підняв очі до Кранца. Хай знають, що в Україні весь народ розмовляє українською мовою і тільки урядовці з міст. А нагадайте, будь ласка, чим же закінчується стаття, попросив книгар. Мы смеем надеяться, что по прочтении этих книг господин Добротворский перестанет тревожиться превратно понятыми затеями, дочитав підпоручик і задоволено прокоментував. Добре, молодець Лазаревський, врізав у саму пику. А хіба редактор тут стоїть осторонь? Ви ж розумієте, що це виклик усій офіційній політиці уряду, мовив Кранц. Білозерському здалося, ніби хтось ворухнувся за книжковими полицями. І він враз підхопився з стільця, потім, спрямувавши погляд у бік полиць, додав зміненим голосом. Офіційну політику уряду не чіпайте. Я представник цього уряду. Що з вами, Олександре Матвійовичу? Зніяковіло запитав книгар. Гість прошепотів. У вас хтось є? Та що ви, добродію? Хіба я починав би цю розмову, якби хто був, чи якби я не знав ваших поглядів? Виправдовувався господар. На цьому розмову закінчили. Кранц почав переставляти книжки, хоча в цьому й не було потреби. Білозерський знову заглибився в читання. До кімнати увійшов редактор. Чорні кучерявенькі баки, коротка борідка підстрижена, довга біла косоворотка підперезана ремінцем, що закінчується мідною оправкою і звисає збоку. Прибулий поволі пройшов до свого стільця. «Ну, то чого мовчите, наче посварилися?» – запитав, привітавшись. «Та ні, не мовчимо, тільки на вас згадували». «У нас була гаряча розмова, Леоніде Івановичу», – підтвердив Білозерський. «Я казав, що мій тезка добре дав у тому Добротворському». «Так, дав», – не зразу відповів Глібов. «Ми йому, вони нам». «Хто?» – не зрозуміли присутні. «Та Добротворський же», – відповів Глібов. «Знаєте приказку? Коваль коня кує, а жаба й собі ногу дає.
Так і оця жаба хоче набути слави. Та поквакає, та й перестане, розсудив Кранц. Та якби ж то так, відповів йому Глібов. Добротворський підквакує Каткову та Валуєву. Оце йду з губернського правління. Там одержано наказ міністра Валуєва, який суворо забороняє українську мову. Мені наче ножем у серце врізались ті слова. Не було, нема і ніколи не буде української мови. Хіба вистачить у нього сил заборонити мову, хоч він і міністр? Хіба він примусить мільйони українців говорити нерідною мовою? Дивно, чого в них там у столиці більше – туподумства чи зневаги до простих людей? А як же листок? Тепер увесь буде російською мовою? – запитав Білозерський. Ну, газета буде, як і раніше. Ми єдині в світі пишемо українською мовою, і це не тільки робить нам честь, а й накладає великий обов'язок, відповів Леонід Глібов. Білозерський хотів би довше побути з Глібовим, який багато знає, на все одразу дасть відповіді, розтлумачить однаково просто чи якусь дрібницю, чи справу, що стосується усього народу. Але час було йти. На шосейній вулиці Білозерський підібрав гнучку лозинку і, поплескуючи нею по халяві, почав насвистувати марш. Липневе сонце заповнило вулиці задухою, навіть легкий вітерець кидав у лице гаряче повітря. Пересохло в роті. Під важким картузом з металевою кокардою спітніло волосся. Ну і спека. Наче всю силу сонце кинуло на наш бідний Чернігів, сказав він, переступивши поріг штабу батальйону. Та мені за цими стінами наче й немає спеки, у тон йому відповів Герасимов, перебираючи в папці папірці. Та от тільки як вийду під сонце, зразу задихаюся. Скупатися б, сходити на Десну. Білозерський сів за свій стіл, дістав з дерев'яної шухляди рапорти охоронців. Уже давно він мав бажання зблизитися з поручиком Герасимовим, у якого раз у раз виривалося невдоволення. Нерідко він висловлював крамольні думки. Піддавшись настрою, Білозерський запропонував поручику зараз же гайнути до Десни купатись. І вони пішли. Під час прогулянки Герасимов лаяв губернатора за заборону з'являтися в установах в українському національному одязі. «А чи не прийдете ви до мене ввечері, поручику?» – раптом запитав Білозерський. «А чого ж не прийти? Прийду», – не задумуючись, пообіцяв Герасимов. «По кухлику пива потягнем». І він дотримав слова. Ще не встигли подовжитися тіні, а сонце втратити денну яскравість, як поручик уже витирав запилені чоботи на порозі у Білозерського. «То, кажете, пане поручику, Голіцин не любить українського одягу?» – почав Білозерський. «Та, кажуть, він став таким після наказу з Петербурга. А що в тому наказі, Бог їх знає. Хіба ж нам доповідають? Та нікому ж наче не заважають кольорові шаровари та свитка з вишивкою. Так ні ж, начальство хоче нав'язати свою волю», – мовив Білозерський, сідаючи навпроти поручика. «А начальство належить слухатися. Без нього було б погано Росії». Поручик наливає 2 кухлі чернігівського пива, розставляє їх і загадково посміхається. Пригублює кухоль і довго п'є маленькими ковтками. І знову не може зрозуміти Білозерський, погоджується Герасимов чи відкидає його розмови. Він дивиться на широке лице товариша по службі і не може визначити, хто ховається за маленькими, лукаво примруженими оченятами. Великі червоні набряки під очима доповнюють цей незрозумілий вигляд обличчя. Поляки підняли повстання, бутівники не послухались царя, а що з того вийшло, продовжував Герасимов. Ну, не можна ж сказати, що поляки тільки програли. А в чому ж ви, пане підпоручику, бачите їхній виграш? Повстання розбудило Польщу. Вулкан народного гніву клекотатиме, доки прорветься. Білозерський наповнив кухлики, підставив хліб, сало, пильно подивився в набряклі очі і продовжував. А справді, чи винуваті поляки? Забудьмо на хвилину, що це поляки, і уявімо, що Туреччина здобула перемогу в Кримській війні, і Чернігів перебуває під її владою.
Сиділи б ми мовчки, склавши руки, і підкорились би туркам, чи ні? Да ні за що. Герасимов від невдоволення скривив губи. А чому ж поляки повинні підкоритися Росії? Повсталих звинувачують, та вони ж не винні. А хіба я один так думаю? Білозерський озирнувся навкруги, швидко вийняв з кишені бланк медичного рецепта, густо списаний дрібним почерком. На мить затримав погляд на поручикові, наче випробовуючи його. Буде збережено у таємниці те, що я покажу і розповім. Чи ні? Буде. На мене можна покластися, відповів Герасимов. Обіцяю мовчати. Білозерський розгорнув рецепт, вихопив всередини тексту слова. «Кто слыхал о 25-м годе в крещеном народе? Когда б мы тогда не глупы были, давно б не тужили. Поднялись в то время на злодеев Кондратий Рылеев, да полковник Пестель, да иные бояре честные». Господар простягнув листочок гостеві. Той взяв бланк медичного рецепта, уважно перечитав, роздивився бланк, де написано «Чернігівська лікарська управа», про щось своє подумав. Нічого особливого, просто написав якийсь поляк, байдуже мовив Герасимов. А чому така байдужість? Здивовано запитав господар. Невже ця таємниця не цікавить вас? Вражений байдужістю поручика, забувши про будь-яку обережність, Білозерський знову дістав з кишені аркуш паперу. Це відозва до селян. У вас клаптик землі, та боятися вам нічого. Відозва зветься «Долго давили вас, братцы». Ось послухайте початок. «Долго давили вас, братцы, мучили работой, секли розгами да кнутами, водили жен и дочерей ваших к барину. Все вы терпели. Все надеялись, вот где батюшка-царь вспомнит о вас, бедных, да и защитит вас. Вот и вспомнил об вас царь. Написал 5 лет тому назад манифест «Хочу де крестьян освободить». Поверили вы царскому слову, и уж так-то сердешные молились Богу за своего избавителя. А царь тем временем собирал советы из помещиков, судил-доредил с ними и, наконец, дал вам волю. Прочитали вы эту волю, пораскинули вы умом-разумом, да и призадумались. Ничего-то тут не поймешь. Что это за воля такая? Вольные вы люди стали, только земли-то вам не дали. А хотите иметь землю, так выкупайте ее на свои кровные денежки. Вольные вы люди стали, и уж помещик не смеет вас тронуть. Да может он пожаловаться начальникам, а те хоть полдеревни готовы передать или сослать в Сибирь. Не поверили вы этому? Не поверили, чтобы царь обещал волю дать и не сдержал своего обещания царского. И подумали вы, что обманывают вас, помещики да чиновники, что не царские они волю указ читают. И послал царь вразумить вас, своих генералов, и стали они вразумлять вас розгами, да солдатськими штиками, да пулями. Закінчення відозви дав читати Герасимову. Хто зна, що було б, якби це все здійснилось? Це було б страшне безладдя. Поки ми живемо, хай краще буде, як є, висловив свою думку Герасимов, дочитавши відозву. А ви чули, що у царстві польському є комітет російських офіцерів, які борються на боці поляків? Запитав Білозерський. Чув. Тільки я не підтримую ні тих офіцерів, ні поляків. Можна мати свою думку, але цей вірш і відозва і польські події кличуть нас самих звільнитися від царської тиранії, пошепки додав Білозерський. Все це заслуговує на більшу увагу. Я відкрию ще одну таємницю. Обіцяєте мовчати? Обіцяю. Білозерський подивився навкруги, наче шукаючи когось у кімнаті. Почув за дверима шарудіння. Мабуть, прийшов хтось зі своїх. За вікнами вже споночило. П'ятилінійна лампа, підвішена до стелі, кидала слабке світло. Прийдемо в іншу кімнату, тут денщик возиться. Білозерський показав на двері. Герасимов лінькувато підвівся за столу
і неохоче поплівся за господарем. Великі чоботи гучно гупали по підлозі металевими підошвами. Господар сторожко озирався на поручика. Тихше, тихше. В сусідній кімнаті, хвилюючись, він забув запросити гостя сісти. Сам сів на табуретку, залишивши Герасимова влаштовуватися, як знає. Таємниця, розумієте? Важлива таємниця. Може, дехто за відкриття такої таємниці не пошкодував би дати купу грошей, а ми повинні її берегти. Берегти тому, що хочемо щастя і волі своєму народові, шепотів Білозерський. Та ви сідайте, поручику, запросив нарешті, помітивши, що гість стоїть. Поки поручик сідав, Білозерський дістав із комоди якісь папірці і почав їх розгортати. Ось, відозва до народу, свобода номер 1. Білозерський дав у руки Герасимову подивитися аркуш. Російський Центральний народний комітет «Земля і воля», читає Герасимов на круглій печатці. Ця таємна організація зветься «Земля і воля», пояснив Білозерський. Справді таємниця. А я думав, ви жартуєте. Що ж, бажаю таємній організації успіху. Ось сам боюся приєднатися, а радий би допомогти, серйозно мовив Герасимов. Потім узяв брошуру «Що нужно народу». А хто ж бере участь у змові? Які у вас сили? Білозерському стало приємно, що і його вважають учасником таємної організації проти існуючого ладу. Він намагається показати свою обізнаність у таємних справах. У змові бере участь багато людей. Вони живуть у різних місцях імперії. У здійсненні задуму нас підтримують усі шари суспільства. Велику надію ми покладаємо на Малоросію. 3 дні тому в Чернігів приїхав з Москви один студент. Не скажу, що землемір, хай він цього не знає, подумав Білозерський і додав. Цей студент зв'язаний з керівництвом таємної організації в Москві і Петербурзі. Він же й привіз ці відозви, і всі таємниці йому відомі. Стій, здогадався поручик. А чи не той це студент, якого я бачив з носом? Він самий. Розумна голова. Я ніколи у носа не був, а він запрошував. Треба зайти посидіти. Не виявляючи своєї зацікавленості, мовив Герасимов. Там, мабуть, і студента застану. Можна застати. Він зупинився у носа, але через кілька днів поїде на Київ. Білозерський хотів продовжувати розмову про відозви, бажаючи схилити гостя до своєї думки. Але поручик, пославшись на втому, пішов. Герасимову спалось погано. Йому снилася земля, багато власної землі. А почалося все з прибуття самого імператора на губернські дворянські збори. У президії сидить монарх. Всі інші в залі. Притихлі, покірні, на обличчях жодної усмішки. «Я прибув, щоб засвідчити свою повагу до генерала Герасимова», – каже цар. Герасимов подивився собі на одне плече, на друге, а там золоті генеральські еполети. Йому стало жарко, млосно. Він погладив рукою еполети і трохи заспокоївся. А цар сидить навпроти нього, ще й усміхається. Герасимов озирнувся, побачив, що всі в залі теж усміхаються. А усмішки ті ні більші, ні менші, а точнісінько такі ж, як і в царя. Закрив монарх рота, і всі позакривали. Ось імператор, цар, монарх запрошує його до столу. Розгортає золоту папку, виймає аркуш з великим імператорським гербом і зачитує. «Синові вітчизни, найвірно підданішому дворянинові Герасимову дарую 1000 десятин землі». І Герасимову всі аплодують. Навіть цар. Просто з дворянських зборів попрямував Герасимов обходити свою землю. Вклоняються йому селяни, гроші виносять за викуп землі. «Не бажаю віддавати землю, навіть за гроші», – каже він селянам. «А гроші мої, бо по моїй землі ходите». І забирає гроші. Від тих грошей вже кишеня трохи не трісне, а він все йде, утомився.
Сідає відпочити, а селянин біжить з ослоном, хоче підставити. Селянка несе пухову подушку підмостити. А він як сів, то й провалився кудись. Летів, поки прокинувся. Пригадав сон, а поруч з монархом оті відозви заборонені, що вчора бачив. Перевернувся на другий бік. Зрада. Поручик Герасимов прокинувся на світанку. Перевірив на офіцерській формі, чи всі гудзики, почистив чоботи, порозгладжував усі складки на штанях. Робив усе не поспішаючи, бо знав, що в батальйонній канцелярії ще немає нікого. Вже пройшли на пашу череди, підняту пилюку вітерець вигнав з вулиць, вийшов з дому до відкриття канцелярії. По синьому плюшевому небу піднімалося розжарене сонце. Вже котрий день ні хмаринки. Ще вночі, коли поручик прокидався від тривожного сну, вирішив донести про все чуте і бачене самому губернаторові. О 8 ранку Герасимов уже був у батальйонній канцелярії. Одразу ж після нього прийшов Перейма. З титулярним радником у поручика були давні дружні стосунки. Користуючись відсутністю інших офіцерів, Герасимов розповів усі подробиці вчорашньої зустрічі з Білозерським. Він знав, з ким радитись. Перейма і Білозерський недолюблювали один одного. Перейма запропонував свої послуги. Вже через кілька хвилин вони разом входили до командира батальйону внутрішньої охорони майора Вірзера. Слухаючи їх, майор частенько перепитував, занотовуючи доповідь. Коли всі питання були з'ясовані, Вірзер підвівся. Підвелися й офіцери. «Ви вільні. Дякую за відданість вітчизні», – сухо вимовив командир батальйону. Перейма козирнув і, повернувшись по-військовому, пішов до дверей. Герасимов залишився стояти. Він здивовано дивився на майора. «Ви маєте ще щось сказати?» «Так». Герасимов вмить відчув себе ображеним і приниженим. Він зібрав усю свою мужність, як перед великою небезпекою, напружуючи внутрішні сили і стримуючи голос, який починав тремтіти, сказав просто в лице майору. «Я хочу доповісти про все особисто начальнику губернії князю Голіцину. Князеві буду доповідати я. Я прийшов до вас тільки попередити, щоб потім ви не сердились на мене, що я хотів доповідати губернатору». «Я князю доповідатиму», – сухо промовив майор, далі трохи м'якше додав. «Начальство буде поінформоване, що ці відомості я дістав від вас. Ви вільні», – стримано закінчив Вірзер. Герасимов пожалкував, що прийшов до майора. Холодний піт прокотився по тілу, побагровіло лице від люті. Подивився на Перейму, який чекав його біля дверей, і, забувши козирнути, вийшов. «Не розумію, чого ви домагались від нього?» Герасимов промовчав. У цю мить він був здатний рвати й кусати. Ненавидів усе начальство за кар'єризм, хоч і сам був таким. Ненавидів Перейму за те, що той запропонував іти до Вірзера. Щоб остаточно не втратити першості в цій справі, поручик вирішив негайно доповісти також поліцмейстеру міста майорові Ляшенкові. «Ви ще щось хотіли?» – знову запитав Перейма. Поручик трохи охолов. Повертаючись до попередніх думок, уразливо відповів. «Через цього Вірзера не дістанеш і подяки, не те що дарунка». «Якого дарунка?» – не зрозумів Перейма. «Годі!» – роздратовано махнув рукою Герасимов. У цей час Вірзер вже прямував до губернатора. «От дурень!» – думав Вірзер про Герасимова. «Ну хіба так приходять з такими відомостями?» Прийшов, наче дівка до пана. Соромливо, застережливо. Та треба вриватися, щоб двері тріщали. О, тоді зрозуміють, тебе і не обійдуть. І до самого губернатора. А якби був тут міністр, то й до самого міністра. Варта безборонно пропустила свого командира батальйону. І ось кремезний, з чималим черевом майор уже біжить східцями на другий поверх. Задихавшись, вривається до кімнати.
Хто в князя? Запитав у передпокої. Нікого. Прошу доповісти начальнику губернії про мене. Терміново. Державна справа. За хвилину, коли губернатори ще доповідали про прибуття командира батальйону внутрішньої охорони, Вірзер без дозволу зайшов до кабінету губернатора. Біг, втомився, випалив, наче його тут чекали. А що ж трапилось? Вірзер розповів усе, що він уже знав. Губернатор зажадав, щоб він повторив розповідь. Замах на державний устрій? Це ж зрада. Це ж замах на його імператорську величність. Схопити і зачинити негайно, лютував губернатор. Він швидко ходив туди й сюди по м'якому килиму. Кроків не чути було, тільки де-не-де поскрипувала підлога з узорчатих дерев'яних плиток. Ні, губернатор князь Голіцин зупинився проти Вірзера. Все будемо вирішувати потім. А зараз негайно заарештувати підпоручика Білозерського. Як і хто це зробить? Запитав Голіцин, коли Вірзер ще не встиг розкрити рота. Відчинив двері. Поліцмейстера Ляшенка до мене. І, вже звертаючись до Вірзера, продовжував. Білозерського заарештують Ляшенко та жандармський ад'ютант. Ми не дамо посягнути на могутність Росії. Монарший трон вічний. Так точно, скочив зі стільця командир батальйону. Пане Вірзер, ви вільні. Решту я зроблю сам. А ви поки нікому і нічого. Білозерського першим допитував сам губернатор. Переляканий поручик у всьому зізнався. Зробив це несвідомо, без злого умислу. А землемір вже поїхав. І справі кінець, запевняв губернатора. Такий був його хід, щоб вийти з вельми скрутного становища. Та хід був невірний. Варто було губернаторові почути ім'я Носа, у якого спинявся землемір, як його наче окропом ошпарило. Я казав, що носіння української одежі – ознака неблагонадійності. Ось вам вишивана сорочка й шаровари, потім вільнодумство, а зараз зрада. Я попереджав Носа. Він обіцяв, та не виконав своєї обіцянки. Тепер шкодуватиме, кричав Голіцин. Його лице почервоніло, потім на ньому виступили білі плями і застигли. Після зізнання Олександра Білозерського губернатор віддав розпорядження заарештувати та обшукати Андрущенка і Носа. Не минуло і 2 годин після доповіді Герасимова Вірзеру, а вже кавалькада мчала до квартири Степана Носа. Попереду, на чолі зі взводним, солдати. За ними жандармська парокінна повозка з 2 понятими. А навколо гарцюють верхи на конях 2 жандарми. Пристав, поліцмейстер та штабс-капітан корпусу жандармів. Степан Ніс побачив крізь вікно, що козаки оточили хату, а валка людей у мундирах і цивільному пішла до вхідних дверей. Бач, наробили мені сорому на все місто. По вас поліція прийшла. З докором підбіг до Андрущенка. Андрущенко подивився у вікно, миттю вхопився за чемодан, та вже було пізно. Першим до хати ступив поліцмейстер Ляшенко. Слідом штабс-капітан Шпеєр. Пристав, 2 жандарми та 2 понятих. «Хто тут Андрущенко?» – грізно запитав Ляшенко. «Що це? Арешт? Може, непорозуміння? Зрада на місці чи повідомлення з Москви?» – блискавично промайнули думки в Івана Олексійовича. «Я», – відповів спокійно. «Ми прибули заарештувати вас і зробити обшук». «Дурниці?» – знизав плечима землемір. А в самого мозок кипів від думок. А як же відозви? Як з нелегальною літературою? Адже вони в чемодані. Чи виявлять? Проект Конституції Росії. «Починайте», – розпорядився Ляшенко. Ніс пішов у другу кімнату, зачинив за собою двері. Взяв з полиці скрипку, смичок, і весела мелодія наповнила всю хату. Вона пробивалася крізь зачинені двері, вікна. Здивовані байдужістю господаря, офіцери оглядались на двері. Господар відчинив вікно.
Хай люди знають, що це мене не стосується, подумав Степан Ніс. Козаки скоса поглядали на вікно, бачили в ньому Скрипаля. На вулиці збирався натовп. Біля дверей лежали Андрущенкові речі. Штабс-капітан Шпеєр розв'язав мішок, витяг ковдру, подушку, помацав, покрутив у руках і кинув на долівку. Потім кинувся до чемодана. Відкрив його. Зверху лежала прасована білизна. Загинув, загинув, вистукувало серце Івана Олексійовича. Знайдуть. Шпеєр 2 пальцями піднімав кожну одежину і кидав поруч з чемоданом. Андрущенко підсвідомо дивився на рухи штабс-капітана, а бачив тільки 2 пальці з великими брудними нігтями, що опускалися і піднімалися. Та ось викинуто останню сорочку. Схилившись, голови офіцерів б'ються одна об одну, щоб скоріше побачити дно чемодана. Воно завалене тоненькими брошурами, аркушами паперу з густо надрукованими рядками. «Що це?» – запитав Шпеєр. Він підняв 1, 2, 3. Ляшенко пробіг очима по аркушах. «Что нужно народу? Подсуд, народное право, колокол, полярная звезда. Запхайте все знову у чемодан, заберемо з собою», – наказав поліцмейстер. «Чого ви стоїте, як пень?» – закричав Ляшенко на пристава. Пристав заметушився, взяв пакунок, подивився на нього, поклав, мабуть, вирішивши щось інше. Йому під руку потрапила шухлядка, яку дістали з якогось Андрущенкового пакунка. Пристав розкрив її. Взяв верхній згорнутий вчетверо аркуш, розгорнув його і почав читати. Андрущенко люто рвонувся з місця. Його рука з розчепіреними пальцями блискавично вихопила той аркуш, рвонувши з рук пристава. Оторопілі офіцери ще не втямили, що до чого, а землемір уже всунув зім'ятий аркуш до свого рота. Почав м'яти папір зубами. «Відібрати!» – заволав Ляшенко. Жандарми схопили Андрущенка за руки, скрутили їх за спину. Пристав кинувся до рота, схопив губи, розтягує їх. Іван Олексійович клацнув зубами, і пристав відсахнувся, наче від вогню. Тоді він почав давити на щоки, хапав за горло. Андрущенко рвав руки, викручувався, а сам жував папір. Сопів і жував. Жував і хрипів. Здавив той папір у маленьку кульку і проковтнув. «Годі!» – скомандував Ляшенко. «Немає проекту Конституції. Нема. З'їв. Не дістався ворогам», – відсапуючись, думав Андрущенко. Ляшенко відчинив двері до кімнати Степана Носа. Той стояв, підготувавшись іти до лікарської управи. «Оператор Ніс, ви ведете себе недостойно. Ми робимо важливу справу, а ви тут із скрипкою голову морочите», – звернувся поліцмейстер до Степана Даниловича. «Робіть своє діло, а мені не заважайте». Степан Ніс знову приклав скрипку до плеча. «Запрошую на танці», – звернувся господар до присутніх. Ляшенко розлютовано подивився на лікаря. Шпеєр іронічно посміхнувся. Поняті стояли осторонь. А Ляшенко вже викидав Носові речі з шухляди. «Ей, не розкидайте моїх речей, а то будете їх складати». «Ми вам складемо. Глядіть», – саркастично відповів Ляшенко. Обурення, яке Степанові Носу вдалося досі приховувати, вирвалося з-під контролю. Він опустив смичок і в ту ж мить тричі з силою вдарив Ляшенка в обличчя, перехопив скрипку з лівої руки в праву, підвів десницю над головою. Скрипка вже опускалась на голову поліцмейстера, коли жандарм устиг схопити інструмент і вирвати його. Та Ніс все ж таки, хоч і без скрипки, дотягнувся рукою до Ляшенкової голови, ухопив за чуба, і біля природної лисини з'явилась ще одна менша, штучна. Жандарми накинулись на господаря, зв'язали йому руки. Шпеєр підняв з підлоги жмуток поліцмейстерового волосся. «Дайте мені, це буде речовий доказ», – звернувся Ляшенко до штабс-капітана. Степана Носа вивели з хати. Руки зв'язані, біла косоворотка розхристана, з-під неї проглядають загорілі міцні руки.
голова не покрита. Довге чорне волосся скуйовджене. Воно спадало на очі. Довгі вуса щепилися на бороді. Полонений, та й годі. За ним ішов Іван Андрущенко. Теж пом'ятий. Натовп гудів. Здивовані люди губилися в здогадах. Кожен, хто підходив, одразу ж запитував, за що, чого? Всі знизували плечима. Солдати оточили в'язнів. За ними повозка. Навкруги стали вершники. Заарештованих повели до в'язничного замку. А в цей час по місту вже повзла чутка. Заарештовано Носа. Заарештовано землеміра. 2 тижні тому скінчилися заняття в гімназії, і тепер кожного ранку Глібов, Дорошенко, Скибинський збирались у конторі газети «Укрранца». Ще Ніс і Андрущенко не дійшли до в'язниці, а чутка про їхній арешт вже добігла до редакції. Надто неприємна новина для всіх нас. І побратима жаль. Так зреагував Дорошенко на цю звістку. Да, треба чекати неприємностей. Адже ж ви знаєте, скільки людей забрали у Полтаві? Мабуть, і тут буде така справа. Можна чекати візиту жандармів до редакції, застеріг Глібов. Вони швидко переглянули папери, що, на їхню думку, могли зацікавити жандармів, і розійшлися, щоб і вдома зробити те ж саме. Того ж дня жандарми зробили трус в Олександра Білозерського. За наказом губернатора радник Чернігівського губернського управління Білецький разом із штабс-капітаном Шпеєром негайно розпочали слідство. Давній служака канцелярії губернатора Білецький незвичайно радів дорученню. Такому довір'ю радів і Шпеєр. Вони пішли до в'язничної камери, де склали речі, відібрані в Івана Андрущенка, і почали їх переглядати. Ввечері Білецького та Шпеєра викликав до себе губернатор. Вислухавши першу доповідь, Голіцин залишився задоволений. Ще пак. Тепер він доведе свою відданість його імператорській особі. Наступного дня депеша про захоплення антиурядових відозв та арешт Андрущенка і Носа полетіла до Петербурга, до 3-го відділу власної його імператорської величності канцелярії. Глібов хвилювався. Вдома він довго не знав, що робити. Тинявся по кімнаті. Що б не починав робити, все випадало з рук. «Пашо», – нарешті звернувся до дружини, – «трапилось лихо. Загубив у своїх паперах нову байку?» – перепитала Параска Федорівна. «Заарештували Івана Олексійовича і Степана Даниловича». Параска Федорівна ніби прикипіла до стільця. Вона по-дитячому просто була рада появі Андрущенка. Перший день приїзду обнімала і цілувала його, скучивши як за братом. Вона могла повірити будь-чому, тільки не такій жахливій звістці. Очі стали широкими, чорні брови вигнулися, з-під розкритих метеликів губ проглядали рівні білі зуби. «Що з тобою?» – злякався Леонід Іванович. «Так, нічого», – ледве вимовила вона. Леонід Іванович допоміг дружині перейти на ліжко. Наче знесилена довгою важкою хворобою, Параска Федорівна злягла. Її хвороба відтіснила тривоги, і Леонід Іванович заходився лікувати дружину. Він пригадував свої медичні знання, набуті у лікаря Бонішевського та під час підготовки до вступу на медичний факультет Київського університету. На його щастя, хвороба була короткочасною. Вже наступного дня Параска Федорівна піднялась. Редактор ще зранку почав переглядати редакційні папери, котрі були вдома, і відбирати всі кореспонденції, будь-коли надіслані Андрущенком. Вишукував його листи. На це йшло багато часу, бо Глібову доводилось кожний аркуш підносити до ока і придивлятись. Особливо довго і ретельно шукав кореспонденцію Андрущенка з Козельця, яку він торік не наважився навіть пропонувати цензорові. Але так її і не знайшов. Все зібране склав у чималу торбину, зав'язав мотузком і відніс до підвалу, де був льох, у якому взимку зберігали картоплю та інші овочі. Повертався до кімнати трохи заспокоєний. Ішов і думав, як би хоч трохи розважити дружину. «А чи знаєш ти, Пашо, як запорожці до Петербурга їздили?» «Ні»,
То ось послухай. Він обняв дружину за плечі і почав тихо розповідати. Раз якийсь адмірал умовив царицю посміятися із запорожців, що приїхали у столицю. Покликали їх обідати і дали ложки з довжелезними ручками, оправленими з обох боків гострими, як бритва, смугами. Якщо взяти за кінець такої ложки, не можна дістати до рота, а нижче не можна взяти, бо поріжеш руку. Сіли запорожці за царицин стіл, і що б ти думала? Подивився якийсь курінний на ложки і каже: «Оце цариця, так цариця. Знать добре, яким косарям які коси. Цими ложками і накормитися можна доброму чоловікові, і ворога черкнути, якщо здумає образити. Ану, Спиридоне, чи Пилипе, відкрий рота». І, набравши ложку борщу, подав через весь стіл іншому запорожцю в рота. Той з'їв. І, набравши свою ложку, подав курінному. Так і інші зробили. Повставали братчики після обіду, наче і в них були такі ложки, як і у всіх. Леонід Іванович змовк, любовно подивився на дружину. Під тим лагідним поглядом засоромилась Параска Федорівна. Її очі потеплішали, зволожилися, обличчя посвітліло. Чоловікові стало легше. Помилка Андрущенка. Білецький та Шпеєр тепер не поспішали. Петербург повідомлено, буде вказівка, думали вони. За тиждень все переглянуто, все перечитано, все обговорено, підготовлено доповідь князю Голіцину. Губернатор перечитав рапорт поліцмейстера, доповідь Білецького і Шпеєра, радісно потирає руки. Він почуває себе переможцем. Викрити антиурядову змову, яка розпустила коріння на всю Росію, може пощастити раз в житті. Центральний комітет змовників знаходиться у Москві та Петербурзі, а Чернігів, де на чолі він, князь Голіцин, спромігся це зробити. Таку пильність і відданість імператор повинен оцінити. На молодому красивому обличчі губернатора задоволення. Тепер можна писати розгорнуту доповідь хоч самому імператорові. Він взяв аркуш, на якому у верхньому лівому кутку штемпель начальника губернії, і почав писати. Панові керуючому третім відділом власної його імператорської величності канцелярії. Чернігівський поліцмейстер під час ранкового рапорту 10 сього липня 1863 року доніс мені, що у квартирі тутешнього гарнізонного батальйону підпоручика Білозерського в ніч з 9 на 10 були читані невідомою людиною різні друковані відозви проти урядового змісту. Він підняв очі, подивився на портрет Олександра, що висів на стіні, і йому здалося, наче цар підморгнув. Продовжую, запевнив він самодержця і знову взявся за перо. Виклав усі обставини, за яких було схоплено Андрущенка та Носа, про їхній арешт та обшуки у Білозерського, Андрущенка й Носа. Після цієї розповіді, що зайняла майже 5 сторінок, губернатор почав викладати висновки. Перше. Незважаючи на заперечення Носа та Андрущенка, в цих двох особах не можна не бачити знарядь протиурядової пропаганди. Висилку того і другого у віддаленій губернії під суворий нагляд поліції вважаю вкрай необхідною. Друге. Андрущенко, який ковтає якусь записку, та Ніс, що бив кулаками поліцмейстера, хотіли зробити через це особливий ефект. Третє. З осіб, з якими листувалися Андрущенко і Ніс, та листи яких знаходяться серед додатків до зізнання, особливою плодючістю та велеречивістю відзначається учитель тутешньої гімназії Глібов, переміщення якого за розпорядженням його начальства в одну з віддалених губерній на нижчу посаду вважав би я вкрай корисним. Як для прикладу, так і особливо для попередження його шкідливого на учнів впливу. Четверте. Список осіб, знайдений у Носа, стосується розповсюдження книжок і не має відношення до справи. П'яте. Особливу увагу необхідно звернути на лист,
писаний до носа з Полтави Пильчиковим та Лободою. Цей лист кидає деяке світло на справу і показує досить виразно, до якої міри брехливі запевнення тих осіб, які кажуть, що навчання дітей читати по-малоросійському має єдину мету освіти народу. 6. На мою думку, справа ця повинна бути закінчена вищим адміністративним порядком. Цивільний губернатор князь Голіцин. Він закрутив гусячим пером останню паличку свого прізвища так, що довга вихляста риска нагадувала пташине крильце, і відсунув папір. Далі відкинувся на спинку крісла, заплющив очі і завмер, наче заснув. Губернатор був задоволений собою. Нарешті там, у Петербурзі, оцінять його дії. Тепер монарх буде радий, що призначив Голіцина на пост губернатора однієї з найстаріших губерній Росії. Задоволений губернатор сидів довго, а коли розплющив очі, відчув, що зголоднів. За обідом подали кавказького вина більше, ніж звичайно. Про це не треба було питати у князя. Лакей бачив його очі. По обіді князь ліг відпочити. Увечері повернувся до кабінету, щоб одержати останню доповідь поліцмейстера. На столі лежала шифрована депеша. Прочитати її міг тільки він, губернатор. Князь поклав поруч з депешою чистий аркуш і почав писати літери. З літер складалися слова. Чим далі розшифровував депешу, тим похмурішим ставало його обличчя. З самозакоханого і впевненого, зле і розгублене. Прийшов доповідати поліцмейстер Ляшенко. «Слухайте, що нам пишуть», – одразу до нього звернувся губернатор. «З Петербурга. Чернігів, князю Сергію Павловичу. На вас ремствують тут за м'які дії по справі Носа та інших. Прошу звернути на це увагу. Міністр Валуєв». «Я зробив усе, що міг, невже?» Майор не договорив. «Геть звідси, помічники!» – істерично горлав губернатор. «Ви кожний для себе, платню, ордени. Заради цього ви й служите. Геть, мерзотники!» Переляканий Ляшенко втік. Губернатор знову перечитав повідомлення. Перекреслив товстим олівцем третій пункт доповіді і почав писати по-новому. З осіб, з якими листувалися Андрущенко та Ніс, і листи яких знаходяться серед додатків до дізнання, особливою плодючістю та велеречивістю відзначається учитель місцевої гімназії Глібов. Це людина, на мій погляд, зовсім пуста. Викладач поганий, а між тим тут, у своєму колі, він користується незаслуженою репутацією розумної людини. З листів до Андрущенка можна бачити і його напрямок, і виворіт думок. Цей виворіт несвідома, але безумовно ненависть до всіх, хто вищий та заможніший за нього. Дружина його також не без гріха. Собою вона непогана і у колі місцевих так званих свитників грає досить важливу роль, але, з іншого боку, по властивій жіночій статі багатомовності насичена тим, що чує в цьому колі. Я вважав би за необхідне усунути з посади учителя Глібова, відняти у нього право видавати чернігівський листок і зробити йому суворе напучення. На першій сторінці збоку написав «Переписати» і залишив до ранку. На ранкову доповідь майор Ляшенко йшов ні живий, ні мертвий. Та цього разу губернаторський гнів обминув поліцмейстера. Губернатор сам покликав його до кабінету. Як почувають себе арештанти? Плечі з генеральськими еполетами подалися вперед. Він аж зігнувся над столом, нетерпляче чекаючи відповіді. Які новини в місті? Білозерський кається, Андрущенко завів знайомство з фальшивомонетником, Ніс захворів на запалення легенів, звелів принести йому настою страв, лікується. Глібов з дружиною виїхали до Ніжина. Я казав вам берегти в'язнів, як свої очі. Ми ще не знаємо, яка буде відповідь з Петербурга,
А у вас один уже захворів. Обов'язково вилікувати, чуєте? Доповідайте мені, як і раніше, вранці й увечері. Ад'ютанта, горлав Голіцин. Відправте цього листа до Петербурга. Так ось, пане майор, знову звернувся до Ляшенка. Годувати добре, берегти від напасті і ще краще стерегти. Бо як втече хоч один розбійник, то вас посаджу в тюрму на те місце. Слухаюсь, пане генерал. Чому в Глібове не взяли підписку про невиїзд? Не було вашого розпорядження, пане губернатор? Як утік, то хай. Ми знайдемо його і в Ніжині. За хворим Степаном Носом, як і до хвороби, невпинно стежив охоронник. Це ображало лікаря, але він намагався бути в добрих стосунках з охороною. Я знемагав від спеки, звернувся Ніс до охоронника, і не знав, куди сховатися. А у вас, бач, як прохолодно. Куди там тому Деснянському берегові? Ще краще, ніж у воді. Охоронник мовчки сміявся. Боявся відповідати, щоб не донесли начальству. Послухай, голубе, я розкажу тобі про пана та лакеї, хочеш? Той мовчки хитнув головою. Проходять лісом пан з лакеєм. От лакей, ідучи попереду, протяг за собою рукою гілляку, що нависла над стежкою, та тоді й пустив, а вона випрямилась та лусь пана по лиці. А щоб тобі добра не було, як міцно б'ється, кричить пан. Подякуйте, пане, що я ще притримав капусну гілляку, а то біда було б, відказує лакей. Добре ви людина, лікарю, каже охоронник і поспішає від камери. У перші дні арешту до Андрущенка через двір долітала пісня Степана Даниловича. Землемір з задоволенням слухав співака. Настрій корінного отамана трохи заспокоював і його. Він добре розумів, що арешт і все інше лихо скоїлися через нього. Тепер кілька днів уже не чутно пісні. Затурбувався землемір. Згодом фальшивомонетник приніс звістку про хворобу Носа. А ще більше хвилювала відсутність зв'язку з центром і неможливість погодити свої дії, щоб звести слідство на другорядних людей. Він турбувався за долю землі і волі, за її керівників, друзів, що не знають про небезпеку і, захоплені зненацька, можуть зазнати лиха. Іван Олексійович втратив сон. Гарячково працював мозок. Фальшивомонетник приходив до Андрущенка кожного дня після сніданку. І сьогодні прийшов. Мовчки сів на дощате ліжко і почав щось колупати. Іван Олексійович придивився. Той тримав в одній руці шматок товстої шкіряної підошви, а в другій розплюснутий цвях та уламок скла. На шкірі чітко вимальовувалась печатка губернатора. «От такий пройда може й допомогти», – подумав Андрущенко і звернувся до нього по допомогу. Другого дня фальшивомонетник привів до Андрущенка хлопця. Лиця семінариста ще не торкалася бритва. Довгий м'якенький пушок укрив верхню губу і підборіддя хлопця. Під носом вогко. Брудна одежа віддає затхлістю. «Хто ти?» «Грицько Альфонський». «А ти за що тут?» «Випадково взяв чужі речі». «Фу, випадково можна спіткнутися і ніс розбити. А куди тебе переганяють?» «У Борзну, через Ніжин». «Передаси у Ніжині листа?» «Передасть, як миленький», – суворо промовив фальшивомонетник. «Бо ось», – він уламком скла провів у повітрі перед горлом. «Та передам, а чого ж? Ну то прийди завтра по листа». «А що ж писати?» «Кому?» – задумався Іван Андрущенко. «Керівництво землі і волі не видам». «Звідки відозви?» «Скажу, при від'їзді з Москви на Україну невідома особа принесла пакунки, залишила з анонімною запискою і просила доставити до Києва, а передати тому, хто перший з'явиться по них. Таку ж відповідь повинен знати у Москві Холодовський-Цибульський, а в Петербурзі напишу Смирнову, хай передасть редактору вже забороненої основи Василю Білозерському, що заарештовано його брата Олександра.
Цього буде досить, щоб пішла чутка про арешти у Чернігові. А там уже довідуються всі, кому треба. Аби попередити, щоб поховали всю літературу. Надішлю до Леоніда Глібова у Ніжин. Хай перешле за адресами. Іван Андрущенко дістав папір та олівець, який приніс йому фальшивомонетник, і, прислухаючись до кроків у коридорі, почав писати. Почув гупання охоронника, швидко склав аркуша і поклав його під ніжку стола. Кроки затихли у другому кінці коридору, знову взявся до писання. Раз у раз ховаючись, до вечора встиг написати тільки 2 листи. Один у Петербург, другий у Москву. Ледве почало світати, заходився писати лист Глібову. По старій пам'яті дозвольте, Леоніде Івановичу, востаннє, мабуть, раз обтяжити вас проханням. Олівець тремтів у руці, напружуючись, затискав дужче пальцями і писав далі. Пан Альфонський передасть вам 2 листи, для мене дуже важливих при теперішніх обставинах, які не відмовтесь переслати за адресами. Так ось як, Леоніде Івановичу, жив це чоловік, жив, співав, мудрував, а тепер сидить. Донесли. І донесли, то, здається, на удачу, мабуть, удачлива людина. А що тільки він одержить за це? А втім, повинен чекати заохочення, бо така розпуста та ницість, як доноси, завжди у нас заохочувались. Він офіцер, товариш Б-ського. Жалко мені те, що можуть потурбувати знайомих, бо все листування моє заарештоване з речами, і все це зберігається за печаткою губернатора тут же у замку. Іван Олексійович розхвилювався, не стримуючи себе, почав ходити по в'язничній камері і посилати прокляття тому офіцерову, що запродав те, заради чого він жив. Походивши трохи, заспокоївся і знову почав писати. Але надіюсь, що як-небудь обійду багатьох, а ті, кого доведеться назвати, не видадуть та й простять мене. Прошу пробачення у Параски Федорівни. Востаннє, коли я був у вас, я побачив, що вона сердиться на мене. Якщо я винуватий, сподіваюсь, що можна простити і гріх сердитися в такий час, коли я позбавляюся всього і, окрім каторги, нічого не чекаю. Дякую вам, Леоніде Івановичу. Дуже дякую за все. За увагу вашу, за дружбу, за вітання, яке я завжди у вас зустрічав. Якщо вартий, згадайте інколи мене добрим словом своїм. Це для мене багато буде варто. Я тут не можу скаржитися на особливу самотність, хоча перебуваю в секретному відділі. Набув знайомих і навіть приятелів. Певна річ, не безкорисливих, які доставляють мені всякі всячини. Народ все чудовий, здібний навдивовижу. Наприклад, за допомогою одного цвяха і шматочка скла вирізують губернаторську печатку. Цей пан, який приходить до мене бесідувати кожного ранку, утримується 8 місяців за випуск у Кишиневі більш ніж 1 мільйона фальшивих кредитних білетів. Є й інші, що не поступаються перед ним у мистецтві та спритності. Кожному своє, мовляв Гармата. Оскільки мені відомо, Степан Данилович був хворий на запалення легенів. Ставили п'явки. Тепер нічого. Співа. Інколи чую його голос через двір. Білозерський здоровий, я теж. Брат, якщо буде тут, не в Острозі, а у Чернігові, у вересні чи пізніше закінчить всі мої розрахунки з вами. Леоніде Івановичу, прощавайте. І вам, і всім вашим щиро бажаю всякого добра і всякої удачі та щастя в житті. Міцно обнімаю і цілую вас, і О. Він згорнув папірець і сховав його. Ще до сніданку Альфонський навідав Андрущенка. Озираючись, прошмигнув у камеру. В сумних дитячих очах семінариста невідомість. Усі його рухи були швидкі, поквапливі. Чи передавати? Засумнівався Андрущенко. Учора викликав пристав. Після обіду відправляють, доповів Грицько, перебивши думки Андрущенка. То передаси листа? Їй-богу, передам.
Альфонський подивився у кут під стелю, де висіла маленька іконка. Став на коліна, перехрестився. Ну то слухай, хлопче. У Ніжині в Успенській церкві є отець Федір Бордонос. Передаси йому листа для його зятя Леоніда Глібова. І запам'ятай, від цього листа залежить життя моє і ще багатьох людей. Ти не хочеш, щоб я вмер? Хай Бог милує. Альфонський перехрестив Андрущенка. А куди заховаєш? Іван Олексійович склав 3 листи і простяг їх Грицькові. Під підкладку. Андрущенко підняв полу куртки, злегка рвонув підкладку і всунув листи. То йди, хлопче, з Богом. Бажаю волі. Обняв і поцілував юнака. Семінарист пішов. Андрущенко знову залишився на самоті з думками про порятунок. Вже 2 роки Глібов не відпочивав улітку. 2 роки, а в літній час, коли всі вчителі роз'їжджалися по селах, хто до батьків, хто до друзів, редактор, працюючи за кількох, випускав свою газету. Так він розумів і відчував, що вдячні передплатники чекають виходу кожного наступного номера газети. Але ж він уже знесилений безперервною працею. Навіть деякий час зовсім не писав віршів. А без цього він не може. Як без сну, як без їжі. Заради відпочинку треба було або тимчасово припиняти видання газети, або взяти помічників. І ось Ніжин, куди так рвалася Параска. Але відпочинок видався неспокійним. Леонід Іванович тепер зовсім рідко бував у парку ліцею. Боявся залишатися на самоті. Весь час допомагав дружині вдома. Удовольняв геть усі її забаганки, аби цим прогнати від себе невеселі думки. Та вони наче оскаженілі, не давали йому спокою ні вдень, ні вночі. Що ж воно буде? Чим скінчиться? Коли? Чому мовчить Ілля Дорошенко? Адже він обіцяв написати, і щойно стане що-небудь відомо. Ілля Петрович не виконав своєї обіцянки. Побоявся написати. Спершу пройшла чутка, що прочитано листи до Андрущенка, і тепер ті люди на підозрінні. Потім почали говорити, що всі листи на пошті перечитуються. А як диму без вогню не буває, думав Дорошенко, та й писати не варто. Краще застерегти себе і редактора від неприємностей. Переказати словами через когось – це інша річ. Поки він шукав людину, яка б їхала до Ніжина, почув жахливу новину. У Петербурзі, за вказівкою самого монарха, височайше заснована слідча комісія в справі Андрущенка, Носа та інших. За вказівкою комісії Андрущенка та Носа поодинці відправили до Петербурга і ув'язнили в Олексіївському равеліні Петропавлівської фортеці. Приїхавши до Ніжина, учень Чернігівської гімназії переказав Глібову слова учителя математики Іллі Петровича. Боляче сприйняв Леонід Іванович цю звістку. Чекання чогось страшного за 1 місяць висушило поета. Він зблід, пожовк, а ще на нього погано впливали розпитування. Нарешті все розповів тестю. А я й не чекав, що така людина, як ти, залишиться осторонь подій, котрими живе Росія, відповів Федір Бордонос. Така відповідь трохи підбадьорила Леоніда Івановича. Та нова подія знову приголомшила. З черговою поштою у середу не прийшов чернігівський листок. Не тільки йому, а й іншим передплатникам. А Глібов побіг у суботу зустрічати пошту. І знову газета не прийшла. Зрозумів, що знову щось трапилося. Зібрався і виїхав до Чернігова. Зустріч. Чернігівський губернатор лютував. Тепер у самому Петербурзі стане відомо, що у підвідомчій йому губернії немає належного порядку. А приховати від 3-го відділу цей факт він ніяк не може. У нього зажадають пояснень. Відповідайте, майоре Ляшенко,
Чому заарештовані державні злочинці поводяться у в'язничному замку як вільні, наполягав Голіцин. Не можу знати, прикладаючи до козирка руку, відповідав поліцмейстер. Узнаємо, все узнаємо. Чи це зловмисно, чи через недогляд. Я наказав завести окрему справу про відсутність порядку у в'язничному замку. Ось де прямі докази про антидержавні дії заарештованих. І він потряс у повітрі розгорненими аркушами. Та якби ці листи Андрущенка до Глібова і в Москву та Петербург були відібрані в Чернігові, все було б інакше. Я кричав би, що в нас і миша не пробіжить непоміченою. А тепер що? Чекати з Петербурга вказівку, яка починатиметься словами «звертаємо увагу на відсутність порядку»? Пишіть рапорти чи пояснення, виправдовуйтесь, бо я почну з вас. Ви ж бо бачите, що листи витрушені аж у борзні, у якогось там Альфонського. Слухаюсь, пане губернатор. Сьогодні ці листи я відправляю у Петербург до слідчої комісії. Ідіть. Та не забувайте, що влада дала вам чин майора, і ви повинні охороняти цю владу. Губернатор сам написав супровідного листа до листів Андрущенка, вилучених у Альфонського в Борзні. Ще коли писав, підкреслив слова. Глібов перебував в найінтимніших стосунках з особами, які поширюють антиурядові думки під маскою поширення малоросійської освіти. Щось згадавши, губернатор наказав своєму ад'ютанту викликати Ляшенка. Поліцмейстер ще не встиг і вийти з губернаторської садиби. Відвідайте редакцію Чернігівського листка. І хоч немає цього сліпого малоросійського байкописа, гидливо кинув князь, попередьте його помічників, що газету не бажано видавати. Зараз буде виконано, пане генерал. І друге, напишіть ніжинському поліцмейстеру, хай передасть Глібову ваш виклик. Мене поки що не вмішуйте. Він потрібен нам у Чернігові, а не в Ніжині. Слухаюсь, ваше високоблагородіє. Пошту із столиці губернатор наказав доставляти йому нерозпакованою. Він знав, що дехто з чиновників співчуває заарештованим. Тим-то не дуже довіряв їм. А ось і довгожданий лист міністра внутрішніх справ. Валуєв просить міністра народної освіти дати відповідь про рішення щодо учителя Глібова. Наступного дня Ляшенко прибіг до губернатора в час, непередбачений розкладом. «Повернувся учитель Глібов», – доповів поліцмейстер. «Що ж швидко ви його викликали?» – підняв той очі на майора. «Сам приїхав. Лист ще не дійшов». «Сам, кажете?» «Тоді не чіпати його, а стежити. Найсуворіший нагляд. Коли помітять що, доповісти мені», – розпорядився губернатор. Цього дня було одержано розпорядження міністра Валуєва про заборону Чернігівського листка. Гудима йшов на виклик губернатора, не поспішаючи. Вже минув Марінгай, до будинку губернатора було зовсім близько. Але що і як казати, не знав. Власне, він не знав і того, навіщо його викликає губернатор. Та здогадувався, що то в справі учителя Леоніда Глібова. Ледве ад'ютант доповів про прибуття директора гімназії Єгора Гудими, і губернатор сам розчинив двері, запрошуючи його до кабінету. «А чи відомо вам, що ваш учитель зв'язаний з антиурядовою змовою, з поширенням шкідливої пропаганди проти самого царя?» «Ні, пане губернатор. Вважаю, що учитель Глібов має малоросійські тенденції. Він дуже любить українську мову, пише нею і тому погано впливає на учнів». «Так, пише, пане губернаторе, але хіба це впливає погано? Його дуже люблять учні, і від затвердженої програми він не відступає». «Годі», – грубо обірвав губернатор. «Хто говоритиме, а хто слухатиме? Це я вам кажу, що Глібов погано впливає на дворянських дітей». Не помічалося раніше.
Голіцин удав, що не почув слів директора гімназії. Рішуче схопив зі столу аркуш паперу. По Санкт-Петербурзькому цензурному комітету почав читати. Визнаючи необхідним відібрати в учителя Чернігівської гімназії Глібова право на редагування газети «Чернігівський листок», маю честь покірно просити ваше сіятельство зробити розпорядження про об'яву панові редакторові Глібову, що видання газети під його редакцією припиняється. Підписав міністр внутрішніх справ Валуєв. Ви все розуміли, пане директоре? Все і нічого. Оголосіть сьогодні ж Глібову про це рішення і візьміть у нього підписку. Не передоручайте нікому. Можете йти. Поведінка Гудими викликала подив у губернатора. Він сподівався на повну підтримку своїх дій. Що за людина отой Глібов, думав Голіцин. Чому він усім подобається? Леонідові Івановичу було боляче втрачати газету. Він поріднився з нею, мов з дитиною. Хоч газета була для нього самі неприємності, але вона ж і втіха. Листок наче немовля. Його безперервно треба годувати і не кидати без нагляду, бо він може закричати десятками листів, якщо трапиться в цьому щось не так, і може задоволено усміхатися разом з редактором-батьком, якщо все гаразд. Глібов-редактор ледве стримувався, щоб не заплакати. На прохання Єгора Васильовича Гудими присів, мовчки почав писати. Внаслідок відношення пана начальника Чернігівської губернії, об'явленого мені паном директором, даю сю підписку в тому, що з цього часу я припиняю видавану під моєю редакцією газету «Чернігівський листок». Учитель Чернігівської гімназії Леонід Глібов. Леонід Іванович прийшов до своєї кімнати. Отже, мене вважають причетним до справи Андрущенка Носа, думав він. А чому ж тоді в мене не робили обшуку? Слідство не закінчено, бо вироку ще нема. І нічого не чути про Степана Даниловича. Треба бути обережним, чекати обшуку. Побіг у підвал, забрав торбину з паперами, зачинився в кімнаті і заходився палити їх у пічці. Боліло у скронях, наче з серця витягували жили. Висмикував з торбини листи і кидав їх у вогонь. Гинули назавжди свідчення про найближчих людей. У відчаї впав на канапу. Минуло півдня, ніч, знову день, а він лежить. Нічого не їсть, не п'є. Згадується дитинство. Ось мов з-під землі виросла баба Одарка. Здоров був, льолику, квітчастий королику, вітається до нього. Бере маленькою рукою його руку. Як від жаркого сонця та суховіїв тріскається земля південного Кременчуцького степу, так пальці й долоні старої потріскались від води й землі. Вони оглядають квітник, що розкинувся серед великого подвір'я. Старенький приємно, що хлопчик любить квіти і докладає своєї дитячої праці до ніжних рослин. То не дарма тебе, хлопче, величають квітчастим короликом, задоволена каже стара і цілує онука. Ось і ти, щоб так дружив з усіма людьми, як квіти поміж собою, повчає баба Одарка. Не скривдив я тієї бабиної науки, думає про себе Леонід Іванович і знову повертається думками в дитинство. По сліпучому білому снігу, в батькових шапках, материних чоботях, невидублених кожушинах біжать щедрівники. Біжать, падають, схоплюються, вигукують. Ой, шумить, гуде, дібровою йде, святий вечір. Яра пчілочка діточок веде, веде, та й питається, де будем, дітки, зиму зимувать? Зиму зимувать, літо літувать. У пана Івана, у його саду нові вулики. Сідайте, дітки, по нових вуллях, а я стара, жовтої воски. Ми ж тебе, Леоніде, не зневажаєм, з святим вечором поздоровляєм, з Ісусом Христом, із святим Різдвом, і з милим Богом, і з усім родом. Добрий вечір. Розплющив на хвилинку очі. Блідий, хмарний вечір
дивиться крізь вікно. Знову заплющив очі. А ті ж самі хлопчики, серед них він, Льолик, вриваються уже з колядкою. Летіли індики, дав 3 смики, дак дядьку в двір. Ой, дядьку, дядьку, спію колядку, а мені пиріг. Летіли кури з панської клуні, дак дядьку в двір. Ой, дядьку, дядьку, спію колядку, а мені пиріг. Ішли корови до з панської діброви, дак дядьку в двір. Ой, дядьку, дядьку, спію колядку, а мені пиріг. У вікно хтось легенько стукнув. Леонід Іванович розплющив очі, придивився. Маленька пташка на підвіконні чистила дзьобик. Потерла об залізний відлив, почистила кіхтиком, знову об залізо. Він прислухався. Та стук уже не повторився. Пташка на вікні, мати сказала б, треба чекати гостей. Може, прийдуть діти? Адже через кілька днів початок занять у гімназії, подумав Глібов. А в Голіце на свої справи. Сьогодні він одержав телеграфний наказ керуючого 3-м відділом генерал-майора Потапова учинити в учителя Глібова обшук. Все листування, підозрілі папери, заборонені книги вислати у 3-й відділ. А за ним встановити поліцейський нагляд. Про нагляд князь Голіцин потурбувався раніше. Тепер він не сумнівався, що будь-який крок поета негайно стане йому відомим. Важче було з обшуком. Губернатор ніяк не міг знайти особу, якій можна було доручити цю важливу справу. Він перебрав усіх начальників у місті, потім у своїй канцелярії. Та раптом згадав полковника. Полковник вже не раз виручав губернатора у таких ситуаціях. Начальникові корпусу жандармів не треба пояснювати, хто ворог. Він має справу тільки з ворогами. Голіцин викликав до себе полковника, поліцмейстера майора Ляшенка та Єгора Гудиму. Сказав коротко: на підставі секретного розпорядження генерал-майора Потапова в учителя Глібова зробити обшук. Звернути особливу увагу на листи, підозрілі папери, заборонені книги. Все знайдене заарештувати і завтра відіслати до 3-го відділу. Полковник і майор взяли під козирок і разом відповіли: «Слухаюсь, пане генерал». Осінь ще не прийшла на сіверянську землю, а літо вже було безсиле. Передостанній день серпня здавався нудним і довгим. Леонід Іванович устав, коли сонце вже трохи зігріло землю після холодної ночі, і сидів з книжкою на березі Десни та заради втіхи віршував. Перед цим відвідав магазин Кранца, нудьгуючи, пройшовся міським садом, де не було жодної душі. Додому повернувся опівдні. Великі надії покладав на учнів. З їх приїздом стане веселіше, всього себе віддаватиме дітям. Забуде, викине з думок газету, щоб не боліло серце. Праця заступить усі неприємності. А там повернеться дружина, і він знову почне писати байки, вірші. Мрії обірвали незвані гості. До кімнати увійшов кремезний, з худорлявим лицем полковник, якому не личили великі позолочені погони. За ним, підтримуючи шаблю, поліцмейстер Ляшенко. Ледь переставляючи ноги, наче невільник, переступив поріг Єгор Гудима. «За наказом із столиці маємо зробити у вас, пане Глібов, обшук», – оголосив полковник. Леонід Іванович промовчав, тільки уважно роздивлявся офіцера. З цікавістю дивився і полковник на байкаря. Їхні погляди зустрілися. Так ось ти який відомий байкар, поет, редактор і драматург. Фізично кволий, тільки на язик гострий, думав полковник. Так ось ти який відомий полковник Шульговський, кат повсталих безуглівських селян, шеф жандармів Чернігівщини, перед люттю якого завмирає все живе, думав Глібов. Полковник наказав починати обшук. Сам почав з бібліотеки. Йому допомагав Ляшенко. Гудима мовчки сів біля дверей, господар проти вікна. Так он де ми з тобою зустрілись, пане Шульговський.
Не чекав я такого високого гостя. Мабуть, цінують мене пани, що такого посилають, думав Глібов, дивлячись у вікно. Тим часом у кімнаті на підлогу падали переглянуті книжки. Від тої зневаги до книжок серце гупало в грудях, і Леонід Іванович раз у раз притискував руку до грудей. Тим часом у Глібова роїлись думки. Це ти, полковнику, розбив своїм військом озброєних вилами і сокирами селян. Хіба не ти посік сотні селянських спин, влаштувавши у Безуглівці масові екзекуції? Хіба не ти, полковнику, заковував у кайдани селян, назавжди відриваючи їх від землі, по якій вони ходили з дитинства? Хіба не ти попалив селянські хати, де народжувались діти, які мали дожити до права на землю і волю? Хіба цього тобі мало? Так, мало, тому що ти хижак. А такий виродок без розбору кусає всіх зустрічних. То кусай, а я стерплю. Я повинен стерпіти, бо ще не всі задумані байки встиг написати. Не всі вірші, які задумав, складено. Передвечірнє сонце поволі ховалося за Болдину гору. Ось уже на його шляху встала Троїцька дзвіниця. Сонце обійшло величну споруду і зникло. А господар сидів нерухомо, як і 5 годин тому, відколи почався обшук. «Що ми напишемо у звіті, майоре?» – запитав Шульговський. «Ви будете писати, пане полковнику, вам довірено». «Ну, доведеться написати, що при найстараннішому обшуку і перегляді величезного листування та рукописів різних творів, писаних переважно малоросійською мовою, підозрілих паперів та листів, а також заборонених книжок не знайдено. Треба додати, пане полковнику, що величезне листування Глібова стосується видаваного ним листка. Обшук зайняв понад 6 годин. Це свідчитиме про наші намагання. Розумію вас, пане майор, це треба. Ми пішли, пане учителю. Зачиняйтесь, звернувся Шульковський до Глібова. Губернатор лишився незадоволений обшуком. Він викликав Білецького і наказав у звіті 3-му відділу написати припущення, що Глібов знищив листи Андрущенка. А з носом, мабуть, не було листування, бо довгий час жили в одному місті. Наступний день здався Глібову таким же нудним, як і попередній. Трохи більше звичайного затримався на березі, а потім поволі поплівся до книгарні Кранца. На порозі стояв книгар. Тільки-но Глібов з'явився біля магазину, як книгар кинувся йому назустріч, розсипаючи поздоровлення. «А невже ви думали, що в мене знайдуть щось недозволене?» – запитав Глібов. «Недозволене? Та боронь Боже, Леоніде Івановичу. У мене є свій вплив на людей, поетичний. На щастя, ще не заборонений». Здивований книгар дивився на Байкаря, нічого не розуміючи. «А у вас щось шукали?» «Хто шукав?» «Шульговський». «Значить, був обшук?» Далі дивувався Кранц. «Побісились!» Він схопив з полиці книжку, подав Глібову. Леонід Іванович міг читати лише коли ставив книжку біля ока в певному положенні. «Чия це?» – запитав у Кранца. «Ваша!» Тоді підніс книжку до очей. «Байки, баєчки мої, рідненькі, видані книжкою. Любі мої!» Не стримуючи радості, говорив і говорив Байкар. Вигнання, зловісні хмари безперервного горя і образ, немов сонячним промінням розірвала радість. В душі Глібова перемішались хвилювання, то приємні, то неприємні. Обличчям текли сльози обурення і щасливого спокою. Гірка образа з боку офіційних властей та невелика книжечка «Байок», видрукована у Києві Стояновим на кошти Київського учбового округу для розповсюдження в учбових закладах, все це змусило поета шукати виходу зі становища, яке склалось. Тепер, як редактор забороненого чернігівського листка,
він вирішив остаточно розрахуватися з друкарнями та всіма іншими відомствами. Одним надсилав листи, вимагаючи сплатити гроші за передплату чи за друкування оголошень, іншим сам переказував. Та найгірше було із заборгованістю губернській друкарні. 344 карбованці сріблом. Боргу лишилося за редактором після надрукування останнього номера газети. Така величезна сума жахала Глібова. Зібравши все до крихти, він сплатив конторі губернської друкарні частину боргу – 200 карбованців. А через годину Ляшенко вже доповідав Голіцину, що Глібов не може покрити всю заборгованість. Директор гімназії Єгор Васильович Гудима одержав листа з штемпелем начальника губернії. Дістав з нього складений удвоє папірець. «Так і думав, що цей лист стосується вас, Леоніде Івановичу», звернувся до Глібова, який щойно ступив до канцелярії, і почав читати. До мого відома дійшло, що колишній редактор газети «Чернігівський листок», учитель гімназії Глібов не заплатив у губернську друкарню належні з нього за друкування означеної газети гроші. Прошу вас стягнути цю заборгованість і вислати повністю в губернське правління без затримки, оскільки в розрахунках з губернською друкарнею, що належить до губернських установ, не може бути допущено ні розстрочки, ні щонайменшої затримки. Гудима співчутливо подивився на свого колегу, а той, ніби прочитавши думки директора, проказав: «Через мене і вам немає спокою, Єгоре Васильовичу». Мені легше», – відповів Гудима, – «це моя служба. А на службі, самі знаєте, щось так, щось не так. Одне вирішується, а вже є нове ще не вирішене. А загалом це те, що являє мою працю. Ваші справи гірші. Байки та газети не догодили князеві. І де це бачено, щоб губернатор втручався у якийсь там борг? Але щось треба робити. Я повинен вжити заходів». «То я вам дам зобов'язання», – запропонував Глібов. «Добре, аби було мені для відповіді». Глібов продиктував: «Належні з мене за надрукування Чернігівського листка в губернській друкарні, окрім заплачених 200 карбованців сріблом, ще 144 карбованці я внесу в губернське управління після закінчення всіх рахунків редакції». Губернатор давно плекав злість на всіх куренівців і тепер радів обставинам, що привели до арешту корінного отамана. Налякані арештами, куренівці поховались, уже не зустрінеш на вулиці прибічників Степана Носа у вишиваній сорочці чи кольорових шароварах. Усі вони змушені показувати свою лояльність до губернатора. Та князь Голіцин не вважав себе повним переможцем, і причиною тому була присутність у Чернігові байкаря Леоніда Глібова, який так не до речі видав книжку малоросійських байок, яка стала на заваді губернатору в його заходах проти всього українського. Голіцин не вважав би себе губернатором, якби перестав домагатися правосуддя над велеречивим учителем. Це ж він, редактор-учитель, у листі до найголовнішого злочинця землеміра Андрущенка висміював його. Губернатор напав на Паливоду за те, що той ходить у свитці по селах і каламутить воду у селянському життєвому озері. Вам місця не буде не тільки в акцизному відомстві, а й ніде в губернії. Та і як можна заспокоїтися йому, призначеному самим государем-імператором, першій особі в губернії, коли не може впоратися з молодшим учителем? Ні, у своїй губернії він такого допустити не може. Єгор Гудима був до краю змучений безперервними викликами і домаганнями губернатора. Та директор гімназії – законослухняна людина. У справах призначення і звільнення він визнає тільки накази учбового округу. І хоч уже заслужив немало докорів та образ від начальника губернії за співчуття Глібову, все ж не кається. Написав запит куратору округу. На запит Гудими
новий попечитель Київського учбового округу Федір Федорович Вітте і собі запитав чернігівського губернатора, на якій підставі і чого він домагається у справі Глібова. Відчуваючи, що прямо і відверто нелегко перемогти захисників Глібова з учбового округу, губернатор затримує відповідь попечителеві Вітте і тим позбавляє його можливості прийняття якогось рішення. Хай краще не буде ніякого, ніж потім домагатися його змінити, розсудив Голіцин. Обурювала князя поведінка директора гімназії. Такого зухвальства від Гудими він не чекав. Адже суворо наказав не допускати Глібова до вчителювання з нового навчального року. Та Гудима не послухався. «Хто хазяїн у губернії?» – запитує ображений губернатор у майора Ляшенка, коли той доповів, що Глібов почав учителювати. «В моїй губернії не виконати мій наказ? Ну, такого ще не було. Я примушу їх. Нащо мені отут під носом писака, що висміює заможних людей і їх звичаї? Дивись, ще й про мене щось». Поліцмейстер Ляшенко мовчав. Після виникнення справи Андрущенка, Носа, Глібова, він одержав дозвіл будь-коли приходити до губернаторського палацу. А став частіше приходити, більше мав неприємностей. І тепер був радий, що він тільки свідок, бо ремствує князь на директора гімназії. «Ну що ж», – далі обурювався Голіцин, – «не хоче попечитель учбового округу виконати мою вимогу? Виконає міністра народної освіти. Я вже давно написав Олександру Васильовичу у власні руки. Він не зможе не реагувати. Бо я написав, що безкарність Глібова погано впливає на інших. Буде і Гудимі, бо я й на нього скаржусь». «А яку міру покарання ви, пане генерал, просите для Глібова?» – поцікавився Ляшенка. «Я вважаю неможливим залишити Глібова вчителем не тільки в Чернігові, а й взагалі в Чернігівській губернії. І так буде, як я сказав», – рішуче додав губернатор. «Міністр запитає Вітте, а що той відповість, коли його запит лежить у мене без відповіді? Міністри довго не чекають». Міністр народної освіти зробив так, як і передбачав князь Голіцин. Він зробив запит попечителеві учбового округу про вчителя Глібова і, не одержавши вчасно відповіді, написав наказ про звільнення Глібова з відомства народної освіти. Та без роз'яснення безпосереднім колам, яким підлеглий учитель, мотиву своїх дій він не наважувався виконати наказ, і тому чекав відповіді від Вітте ще 10 днів. Та коли після цього не надійшла відповідь, наказ було відправлено попечителеві учбового округу і чернігівському губернаторові. Поголос про звільнення Леоніда Глібова дійшов до кожного закутка міста. Дійшов він і до губернської управи. Завідуючий губернською друкарнею звернувся до директора гімназії, вимагаючи стягнути з колишнього редактора решту боргу. На пропозицію Єгора Гудими Глібов відповів листом, вказавши, що остаточно розрахується у наступному місяці. Невдовзі поет одержав з канцелярії гімназії атестат про свою службу, а наступного дня вніс на покриття свого боргу 44 карбованці, залишившись винним ще 100. Тепер доводиться залишити квартиру, яку надала йому гімназія у своєму пансіоні. Але ж куди йти? З дружиною? Що йому робити в місті, де всі посади зайняті? За рік по всьому Чернігові хіба що 2-3 зміни. Та ще задовго до звільнення місця кілька кандидатів починають поміж собою таємну боротьбу за цю посаду. Кожний шукає впливову особу, щоб вона замовила слівце. Починається залаштункова боротьба між впливовими особами. Дехто просить, дехто лається, дехто вимагає. Кінець кінцем їхню долю вирішує сам губернатор. А Глібов розуміє, що за чернігівських умов посісти якусь посаду
неможливо. То куди ж подітись? А чутки про справу Андрущенка Носа Білозерського-Глібова поширювалися і далі. До цієї справи став причетний і Олександр Тищинський. Його заарештували у Городнянському повіті і відправили до Петропавловської фортеці в Петербург. Так останні 2 роки після повернення з Дербського університету Олександр Амфіянович справді мав при собі заборонені видання – «Колокол», «Полярну звізду», «Листівки» й інше. Але ж їх читав не тільки він. Вони були і в Іллі Дорошенка, і в Олександра Лазаревського, і в цензора губернських відомостей, Заїки, та ще в декого. То невже всіх тягтимуть до столиці? Ні, ще не все закінчено в цій справі. В Іллі Дорошенка взяли підписку про невиїзд з Чернігова. А це вірна ознака, що за ним встановлено таємний поліцейський нагляд. На допиті питали про його стосунки з київським лікарем Федором Кістяківським, про те, чи мав він одержати від нього антиурядові папери. Яку ж силу людей притягли до слідства. І це тільки в Чернігові. Що ж діється в Петербурзі, в Москві, думав Леонід Іванович. Адже все йшло звідти. Тікати, тільки тікати. І напрямок один – Ніжин. Там пересиджу, поки вгамується буря, вирішив твердо. Останній день жовтня 1863 року. Холодний світанок. Темні дощові хмари висять над містом. Інколи одинока зірка мигне яскравим сполохом над Десною. І зразу ж зла хмарина закриє її. Та вона знову і знову виривається з-під темної завіси, аж поки розчиниться у блідому осінньому світлі. Сухий холодний вітер підсушив вулиці, проносив окремі сніжинки, хиталися розгойдовані вітром дерева. Похмуро опустивши голови, біля пансіону гімназії стояло 2 коней, запряжених у великого воза. Вони вже змерзли, тулились один до одного боками. А Леонідові Івановичу було жарко. Він скинув кожушок, щоб не заважав рухатися, і носив на воза книжки, рукописи, папери. Майна в нього нема. Ліжко, на якому вони спали, гімназичне, стіл і стільці теж. Домашнє начиння вже на возі, а паперам ще не видно кінця. Напередодні віддав чимало рукописів Олександрові Лазаревському. Багато книжок подарував Іллі Дорошенкові. А я все ж набирається повний віз. Нарешті все на возі. Леонід Іванович востаннє зайшов у кімнату. Ні, це не його кімната. Інша. Ось тут стояв стіл, завалений рукописами і листами з усіх кінців імперії. Під стіною полиці з книжками, підвішена до стелі лампа та підсвічник на столі. Поруч лупа. На стіні мисливська рушниця, ріг та сухі заячі хвостики, нанизані на нитку. Леонід Іванович зазвичаєм присів, щоб ще повертатися сюди. Так зробила вчора і Параска Федорівна, від'їжджаючи поштовою каретою. 5 років у цій кімнаті, подумав Глібов. Часу багато, а написав мало. Все робив для газети. Писав, редагував, клопотався, і все зникло. Нема нічого. Тільки 2 баєчки створив тут. Мишачу раду та пан на всю губу. Шкода. Була б ця книжечка повніша, більше радощів було б людям. Він притис книжку до грудей, і стало трохи легше. З усіма друзями попрощався кілька днів тому. Не можна, щоб приходили сюди. Це зайвий донос губернаторові. Прощавай, гімназія, прощавай, Чернігове. Попереду Ніжин. Яка доля чекає там? В очах затуманіли сльози. Поліцмейстер Ляшенко був зовсім іншої думки про від'їзд Леоніда Глібова. Він чекав цього. Попереджений про від'їзд Байкаря, майор прибіг, ледь почало світати. А згодом ще підходили люди, дорослі, діти, побоюючись поліцмейстера, трималися віддалік. Та ось Байкар сів на воза, і в присутніх увірвався терпець.
Вмить біля Глібова зібралася велика юрба. Кожний хотів пробитися наперед і потиснути поетові руку. Щасти вам! Бажаємо повернення! Чернігів ніколи вас не забуде! Ми будемо писати! – кричали учні гімназії. Ляшенко тримав сюрчок біля рота. Віз поволі виїжджав на Київське шосе. Юрби людей, що стояли на валу, махали руками, кашкетами. Їм відповідав Глібов. Поліцмейстер прямував за возом до самої застави, і тільки коли Глібова не стало видно, він перехрестився і поспішив до поліцейської дільниці писати доповідь про цю подію. Начальникові Чернігівської губернії князю Голіцину, писав Ляшенко. Учитель тутешньої гімназії Глібов, що перебував під наглядом, у зв'язку з відставкою відбув на місце проживання в місто Ніжин. Нагляд за ним я передав ніжинському поліцмейстеру цього числа. Крапля сонця. Федір Федорович Вітте був принциповою людиною. Він виконав наказ міністра про звільнення учителя Глібова, але водночас доповів про свою незгоду з цим рішенням. Куратор учбового округу вважав себе демократом. Часто добре згадував колишнього попечителя Пирогова, а насправді усував його починання. Він вислуховував помічників та чиновників учбового округу і дуже цінував здібності інспектора казенних училищ Михайла Тулова. Дехто навіть вважав їх товаришами. І ось Вітте залишив Київ, поїхав до Варшави на посаду попечителя учбового округу. Замість нього призначено князя Олександра Платоновича Ширинського-Шахматова, який переводиться з Віленського учбового округу. Учбові заклади Києва, а ще більше чиновники самої канцелярії учбового округу чекали нового попечителя. Широкий Славутич, обминаючи піщані коси та острови, велично котився до моря. На південних схилах київських пагорбів де-не-де ще жовтіло листя. Воно, наче сивина, прикрашало абрикосові та черешневі хащі. А вдень цегляні двоповерхові будинки вузенького Хрещатика ще нагрівалися сонцем, і тоді ставало душно. Такого погожого осіннього дня прибув до Києва Ширинський Шахматов. Поки підберуть йому квартиру в будинках, що належать учбовому округу, попечитель тимчасово зупинився в інспектора гімназії. Наслухавшись ще увільно про київських попередників Миколу Пирогова, барона Ніколаї та Федора Вітте, Ширинський Шахматов вже мав уявлення про справи Київського учбового округу. Чув він і про Михайла Тулова, який у боротьбі проти церково-парафіяльних шкіл проповідував безбожність. Учитель Микола Богатинов усе навчання зводив навпаки до волі Божої. Перший, один з найрозумніших людей у краї, автор дисертації «Нарис історичного розвитку логіки від Аристотеля до Гегеля» та досліджень про поезію і роман, яким нема рівних в усій Росії. Та погляди Тулова не відповідають офіційним настановам. Другий – дуже обмежена людина, автор статті «Враження пасхального богослужіння», яка разом з цікавою книжкою «Байок Глібова» розсилається до всіх навчальних закладів округу. Ширинський Шахматов повинен нарешті покласти край усім непорозумінням, що створив тут Пирогов, і відмінити всі непотрібні починання. Віддані цареві люди є скрізь. Є розумні, є обмежені. Та князеві більше подобаються обмежені. Вони потрібні, бо, не задумуючись, виконують його волю. Але окремі розумні працівники відомства освіти впливають на молодь. Позбавитись їх не можна, бо нікому буде займати посади. Отже, він змусить розумних людей працювати на користь імперії. Микола Богатинов хотів скоріше підписати відомість на розсилання книжок для учбових закладів. Та як прикро, що князь Олександр Платонович ще не прийняв справ округу. Хочеш не хочеш, а звертатися до інспектора Тулова.
Багатинов вибрав хвилину, коли Тулов був самий, і зайшов до інспектора. Вгледівши, хто увійшов, Тулов не міг навіть початого слова дописати. Він поклав перо, підвівся і, не приховуючи зневаги, дивився на низькорослого повного чоловіка. «Підпишіть, будь ласка, відомість на розсилання книжок». Багатинов простягнув аркуш. «Як завжди, мене не запросить сісти і сам не сідає», – подумав він. «Жодної людини він не приймає так погано, як мене. Зараз неодмінно причепиться до чогось, аби вилаяти». «А чому ви не включили до розсильної відомості байки Глібова?» – запитав Тулов, не відриваючи очей від аркуша. «Так уже ж нікуди. Великі посилки. А хіба треба кінчати університет Святого Володимира, щоб зрозуміти, як зняти щось, а натомість покласти байки? А що ж зняти, коли усе потрібно школам? Зніміть статтю Багатинова». «Ви зневажаєте мене, пане Тулов», – ледь чутно проказав Багатинов. Він уже шкодував, що прийшов до інспектора. «А чому не включили до списку картини з життя малоросійського краю?» «Нема. «Досить», – перебив інспектор. «Зневажати одну людину, яка того заслуговує, це не гріх. Але зневажати цілий народ, його багатовікову культуру – це не те, що гріх, а можна сказати підлість. Уже рік, відколи з'явились байки Глібова, а ще й досі 500 примірників ви тримаєте на полицях у складі. Чому вони лежать? Чому не дійшли до читача? На вашу думку, сміх та гостре сатиричне слово не впливає на виховання людини? Я прийшов з іншим, а ви, пане інспекторе, взялися за мої погляди». «Не заперечую. Релігія відіграє виховну роль», – далі вів Тулов, ніби й не чув Багатинова. «А чого ж ви заперечуєте все, що стосується української мови? Я цю мову не вигадав і силоміць не впроваджую, а лише оберігаю від таких, як ви, що хочуть її відібрати в людей. Я Бога не заперечую і, повторюю, не заперечую релігійного виховання. І хай ці дві форми будуть поруч. Чого ж ви?» Заперечуєте, зрадів Багатинов, що почув потрібне йому слово. «На вас була скарга, що ви проповідуєте безбожність. Але ж скаргу зроблено навмисне, як крок у боротьбі, що велась і ще тепер ведеться між нашими учбовим округом та київським митрополитом Арсенієм за те, якими бути навчальним закладом, народними училищами чи церковно-парафіяльним школам. А візьміть відомість, переробіть і прийдете знову». Тулов сів, показуючи, що розмову закінчено. На широкому прищуватому обличчі застигло невдоволення. «Доладно говорить», – подумав Багатинов. «З таким важко сперечатися. А не прийду я до тебе більше. Прийду до попечителя». Михайло Тулов краще за решту чиновників знав навчальні заклади округу, бо ніхто стільки не їздив по селах, повітових містечках, містах. При ньому це вже 5-й куратор учбового округу. Всі попередні були ним задоволені. А як Ширинський Шахматов? Оце перевірить сам князь найближчими днями. І для цього є чудова нагода. Нового попечителя знайомити зі станом справ учбового округу буде інспектор Михайло Тулов. «А чи не почнемо з книжкового складу?» – запропонував Ширинський Шахматов. «Я хочу знати, що ви даєте читати дітям. Адже саме від книжок найбільше залежить виховання». У книжковому складі їх зустрів Багатинов, якого здивувала несподівана поява попечителя і Тулова. Посеред складу, а в кілька рядів стояли полиці, заставлені книжками. Князь брав по одній з кожного видання і, переглянувши, ставив назад. Його погляд привернули великі барвисті картини, віддруковані на папері. «А це що, Михайле Андрійовичу?» «Картини для наочного навчання». «Чому на цій?» – князь показав на першу. «Убога селянська хатка і мужик оре землю одним худеньким воликом. Чому не панська кам'яна будівля і веселі хлібороби разом з паном? То була б картина життя, якщо ви вже хотіли показати Малоросію». Я нікого не скривдив, князю,
замовивши такий малюнок. Адже тут і так перебільшення. Хіба кожний селянин має хоча б худенького волика? Та й хаток кращих у селян я не зустрічав, а гірших бачив доволі, відказав Михайло Тулов. Ми повинні утримуватися від будь-чого, що може посилювати ворожнечу між селянином і паном. Я за обопільну повагу. Людську гідність не повинен принижувати будь-хто, відповів Тулов. Оця мені більше подобається, показав князь на іншу, на якій зображено 3 пари волів цугом, на гарбі з мішками панна, а мужики плечима допомагають. Це повага до жінки, поправив Тулов. То добре, що ви все розумієте. Це робить вам честь, пане Тулов. Попечитель пройшов у кінець складу. А чому ці книжки запилені, наче цілу вічність лежать? Показав Ширинський Шахматов на чималу купу книжок на підлозі. Це байки Леоніда Глібова. Вони написані малоросійською мовою, і їх вплив на учнів сумнівний, відповів Богатинов. Він подав князеві книжечку, скоса поглядаючи на Тулова. Спохмурнівши, попечитель перегорнув кілька сторінок. А чого ж це автор починає байку з мірошника, а закінчує зовсім іншим? На світі є такі пани. Без діла сотні всюди сують, а за недогарок вони людей і лають, і мордують. Або тут про лева та мишу, а закінчується знов паном. Скажу я, люди добрі, і вам. До казки приказка годиться хоч і панам. Не плюй в колодязь, пригодиться, води напиться. Чую я ще вільно про ці байки. Вважаю це видання шкідливим. Так, шкідливе, поспішив погодитися Богатинов. Я не хотів би, хвилюючись, мовив Тулов, щоб ми з князем розходились у думках і оцінках. Це найкраща книжка для читання учням наших училищ. Тут і мова народна, яку всі розуміють, вона і цікава, її захочуть читати. Повна думок, це примусить мислити. Байки оригінальні, їх уже кілька років читають у Чернігівському театрі. Я не терплю ніяких суперечок. Ви в цьому переконаєтесь найближчим часом, суворо попередив Ширинський Шахматов. Новий попечитель відвідував гімназії, училища, школи. Всюди він наганяв жах. Зникали рештки шкільних звичаїв, введених Пироговим. Микола Богатинов радів. Чи то почув його голос попечитель, чи сам прийшов до такого висновку. Та як би там не було, наказ є наказ. Можна його виконати негайно, але він почекає кілька днів. Хай усі довідуються, що Ширинський Шахматов наказав знищити решту книжок байки Леоніда Глібова. А він влаштує видовище. Хай радіють його прихильники і хай луснуть від люті вороги на чолі з Туловим. Богатинов поголився, одягнув новий чорний костюм, прилаштував на товсту червону шию краватку, що розкинула крильця, наче метелик. Він чекав цього дня. Тільки-но прийшов на роботу, а вже кілька чоловік прибігало просити хоч би по одній книжечці байок. Але він не дасть нікому. Хай і слід малоросійський щезне. Ну, хіба що окружному інспекторові Куліну, якщо той прийде. І Кулін прийшов. А чого ви радієте, Миколо Дмитровичу? Запитав Кулін. Виконую наказ князя Олександра Платоновича. Палитиму шкідливе чудернацьке писання Глібова. Він брав пакунки книжок і акуратно, щоб не забруднити свою одежу, носив докупи посеред двору. Кулін постояв мовчки кілька хвилин, виходячи, кинув. А ви чули новину? Важливішою, як я виконую зараз, нема. Є. Богатинов зупинився. Ширинський Шахматов призначив своїм заступником Михайла Тулова. Завідуючого книжковим складом, наче блискавка пройняла. Він оторопіло затупцював на місці. Вітер сіпнув коротке волосся, пробіг по смаглявому обличчю. У пригніченому настрої він переносив решту книжок. Один примірник залишив собі, щоб посміятися під час поганого настрою.
Сірник спалахнув відразу. Завідуючий складом підняв книжку за обкладинки, підніс вогонь. У пухких пальцях, наче схоплена за крильця пташка, забилась книжка. Рвалася з рук, підскакувала над вогняними язиками, намагалась протидіяти, та не просилась. Натішившись чужим болем, Богатинов кинув її на землю, взяв другу, третю, 10 і ще довго запалював сухі листочки, аж поки величезне вогнище не охопило всю купу книжок. Чернігів, Ніжин, Чорний Острів, Седнів, Київ, Хмельницький, Львів, Одеса, Ленінград, Москва. 1968-1969 роки. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.